Підтримайте наш канал на канапі. Підпишіться. Василь Рубан. Помирав, уражений проліском сніг. Роман. Геть англійців у всякому випадку. Хай ваші хлопці забираються хутчій, а тоді він наїжджав на нього, бо не міг втримати коня. А тоді, підсумував він, ледве не торкаючись Філдінга губами, ми з вами станемо друзями. Але чому ми не можемо бути друзями зараз? Сказав Філдінг, англієць, в гарячому пориві обнімаючи його, індійця. Я дуже хочу цього, і ви цього хочете. Але коні не хотіли цього. Кожен тягнув у свій бік. І не хотіла цього земля, що піднімала на шляху вершників ущелини, в яких один повинен був пропускати іншого. І храми, і водойми, і пташки, і падло. Всі не хотіли цього. На сотні голосів повторюючи «Ні, ще не час», а небо відповідало «Ні, тут не місце». Форстер. Поїздка в Індію. Закінчувались нарешті холоднуваті весняні ранки і наступали теплі, майже літні. Тому Сава ходив на роботу у жакеті. О 6:45 сонце вже добряче піднімалося над Овидом. Підходив до цегельного заводу. Ходити із Саві до шляху, кудою ішов маршрутний автобус, доводилось кілометрів зо 2, але літом, у добру погоду, навіть приємно. То восени, як устанеш о 6 годині, ще темно, та коли мокрий сніг, виходиш ото з дому, як колись у армії, на нічний пост. Кожуха не дають, бо на дворі 0 градусів і вітер з мокрим снігом. Кожух попсується, а в шинелі, хоча зверху ще й плащ-накидка, вийдеш, то тепло тримається якраз доки дійдеш до поста. А ще як стояти в полі під усіма 4 вітрами, то треба весь час бігати. Такий пост був біля ГСМ. Спочатку починаєш швидко ходити навкіл, потім ще швидше, потім бігом. Нападає суха втома. Починаєш робити вправи з автоматом то в одній, то в другій руці, не притишуючи кроку. І вже коли бігати нема сили, а холод стає терпким, а тіло ніби дерев'яним, залишається лише монотонне чекання. Коли вже ідеш і не завважуєш світлих кругів від освітлювальних ліхтарів, що виривають з темряви шматки колючої загорожі. Коли вже байдуже проходиш понад зарослим кущами виярком, який далі переходить у величезний яр, порослий лісом, не боячись, що хтось схопить за горлянку і забере автомат, тоді приходила зміна. Годинника Сава на пост не брав, щоб не поглядати на циферблат, бо тоді час зовсім зупинявся. Але коли в душі щось тенькало, Сава точно знав, що вже йдуть. І ось в одному місці темрява ніби загусала. Вже певен був Сава, що йдуть, хоча аж ось чулося чигикання автомата об шинелю чи сумку для патронів. Кроки. Це вже було напевно. Армія. Роки, що пройшли марно. Нічого не минає марно. Змужніння, досвід. Де б не був, не жив, не мріяв, не надіявся, нічого не минає марно. Воно все марнота, коли не вмієш радіти. А от зараз ходиш на роботу, їси алюмінієвою ложкою з порцелянової чи металевої тарілки з написом «Общепіт». Колись любив ліверну ковбасу і цигарки «Прибой». А зараз лікарську по 22 копійки і цигарки «Прима». І вже робота стала за потребу, бо сім'я. А то малим ніяк не міг второпати, як ця людина не може обійтися без систематичної праці, бо їй треба систематично їсти. Десь із-за гори віяв ніжний легесенький вітерець, перелітав від квітки до квітки і загортав усе у тепло. Минаючи роздоріжжя, Сава краєм ока побачив, що з-за повороту плавно викотилась біла Волга, відчуваючи спиною, що вона вже ось-ось наздоганяє. Сава зійшов на бічну стежку, не озираючись. Біла Волга
заїхавши трохи поперед нього, м'яко зупинилась. Двоє дверцят миттю відчинились. Чоловік із передніх дверць вийшов і звернувся до Сави. «Ну як тут проїхати до траси?» «А, їдьте просто», – махнув Сава рукою. А другий чоловік, такого ж віку, як Сава, тільки ситіший, тримав задні дверці рукою, а одна його нога стояла на дорозі. Мужчина в чорному костюмі, той, що вийшов з передніх дверей машини, сказав: «Ми з КДБ, сідай у машину». Не торкаючись за Саву, а лише вправно, жестикулюючи руками біля самих його плечей, посадовив Саву в машину. Сава вдав, що не звернув уваги на переміну обставин. «О, то нам по дорозі. Від вашої установи недалечко до моєї роботи». Разом з тим, як хряпнули дверцята, розум почав відрубувати від тіла ті щупальці, якими воно ще ось-ось вибирало з оточення насолоду жити, мати сім'ю. Для цього довелося йти до ЗАГСу, і чоловік із заковзаними рукавами урочистого синього державного костюма дозволив власним підписом і печаткою спати з жінкою в одному ліжку, хоча це робилося і без того. Але тоді йому, щоб заховати сором, довелося сміятися, а чиновник затримав руку з печаткою над бланком свідоцтва про одруження, бо Сава був такий несерйозний. З того й пішло. Савина дружина нещодавно поїхала до своїх батьків, бо там ближче до пологового будинку і можна викликати швидку допомогу, а в селі, за 6 кілометрів від Києва, дорога ґрунтова, і коли заряджали дощі, то вагітну потрібно було везти возом до КПП, що на окружній дорозі Києва, і там просити міліціонера, щоб спинив машину. Проте зараз це вже був не його клопіт. Не його клопіт кожен день вирушати на роботу і приходити з роботи, де чекає молода дружина. Уже пожив трохи, заспокоював себе Сава, поки потрапив у машину до цих хлопців. І можна радіти, якщо є добрі спомини, а не будеш радіти, то все одно твоє минуле у тебе ніхто не забере. Все-таки за 26 прожитих років ніколи не сумував. Навіть бувало весело. Траплялися такі придибахи, що про сумування навіть і не думалось. А може, вже занадто засидівся, і оці хлопці рятують тебе від нудьги? Сава обізвався. А я думав, що авто буде чорне. Він чекав на це авто, як і кожен український інтелігент. Не знав, як це буде, але завжди чекав. Це чекання передалось йому від покоління батька і матері. Вони були вчителями, і хоча за своє українство і думати боялися, але все одно чекали. Чекали, коли приїдуть і скажуть «збирайся». Тому чолов'язі, що сидів поряд з шофером, мабуть, командир опергрупи, сподобалось Савине подивування, бо він озвався: «Дивак ти! Хто ж буде сюди їхати службовою машиною?» Озираючись до себе, він відчинив свої дверцята і зробив комусь знак рукою. Сава теж озирнувся. Ще одна «Волга» порожняком пливла за ними по частих вибоїнах. «Ого! Аж 2 машинами!» Утішив себе Сава вголос і зачепив гонор старшого опергрупи. «Забагато для тебе 2 авт». «Мабуть, старший лейтенант», – подумав собі Сава. Совісно йому, що вони аж 2 «Волгами» ловлять самотнього Саву з сумкою в руці. У Сави вже був знайомий старший лейтенант з КДБ, котрий познайомив його з капітаном. З тим своїм лейтенантом Сава багато про що перебалакав. Ще як працював редактором у видавництві, а не двірником в інституті, як от зараз. Вони, молоді працівники видавництва, якраз тоді вивозили тираж до магазину, щоб врятувати прогресивку. Сава приймав і складав на автофургон пачки книжок, коли його покликано до телефону. Отоді в нього з'явився свій лейтенант, який набивався в товариші. Бо Перегодя, після того, як Сава заповнив анкету, запропонував наступного разу зустрітися десь за містом,
на моріжку за пляшкою. Вони, бачите, робили у видавництві паспортну перевірку і виявили, що у Сави тимчасова студентська прописка. Обмовившись про те, що Сава незаконно проживає в місті Києві, лейтенант пропонував свої послуги, а сам тим часом водив пальцем по анкеті, уточнюючи для себе дещо про Саву. Як то, де працюють Савині батьки, які нові прізвища сестер по заміжжю, де вони працюють і живуть, і таке інше. У всьому цьому доскіпуванні Сава відчував підозру до всього свого роду. У свого лейтенанта було добре овальне лице, прямий, трошки витягнутий на самому кінчику, загнутий донизу ніс, зеленуваті карі очі зі смішинкою і пряме зачесане назад каштанове волосся. «Ви, звичайно, здогадуєтесь, що я працівник КДБ», – уточнив він своє службове право. Сава здогадувався, бо та жінка, яка віддала паспортними справами, зразу його передала цьому хлопцеві, котрий, мабуть, здібніший, ніж Микола Петрович, теж лейтенант, з яким Сава познайомився ще, коли був на першому курсі в університеті. Тоді його викликали у військкоматний кабінет університету, і там Саву чекав Микола Петрович. Цей звинувачував Саву в тому, що Сава не цікавиться політикою. Погрожував наскаржити деканові на Савину ідейну нестійкість, і що йому не місце в університеті. Сава запитав Миколу Петровича, яке він, мовляв, має право, стороння до університету людина, нав'язувати деканові свою думку. Проте Микола Петрович запевнив, що як чесний громадянин, комуніст і працівник КДБ, він просто не має права змовчати. Подарував на прощання номер свого службового телефону. На той випадок, коли в Саві заговорить совість радянської людини. Сава тоді на прощання запитав, чому це шпигуни хочуть з'явитись йому на очі. Але Микола Петрович не зрозумів жарту. «А де ваш попередник?» – запитав Сава свого лейтенанта. «Хто?» «А, Микола Петрович?» «О, він з вами розмовляв російською мовою», – сказав Леонід Андрійович таким тоном, ніби якраз у тому, що у того Микола Петрович говорив з Савою російською мовою, і була його невдача. «Маємо успіхи. Кедебісти українізуються», – подумав Сава. А цей же Леонід Андрійович говорив трохи культурницькою українською мовою і був задоволений з власної вимови. Він так полюбив українську, що навіть виправляв деякі Савині русизми. І це нагадало Саві перший курс. Тоді вони теж виправляли один одному вимову, бо віднині мали стати носіями і популяризаторами української мови на Україні. Гірко звучить. «То я читав ваш вірш у журналі «Ранок», – підігрів Леонід Петрович, свій лейтенант КДБ. «Він, правда, дуже короткий, але в тому рядку, де ви говорите, що думаєте про дівчину, то дуже гарно», – торочив лейтенант. «Він настільки лаконічний, що тобі, чортів хлопче, навіть нема про що говорити», – подумав Сава і сказав. «Я не хочу продовжувати з вами розмову. Зрозумійте, Саво, наша країна перебуває в капіталістичному оточенні. До нас посилають туристів, шпигунів і гостей шпигунів. Це все криється за культурними зв'язками. Я вам дам прочитати про це книжки. Ви молодий, здібний літератор. Могли б з ними зустрічатися. Вам не доведеться розповідати про своїх друзів. Ми часто їздимо за кордон. Я не хочу звинувачувати українських емігрантів у шпигунстві», – сказав Сава і додумав своє речення. «Ви, товаришу лейтенант, не визначаєте, хто наші вороги, а хто друзі. Ви збираєте інформацію, а головний діагноз ставиться в Москві. А там, дивись, як побачите, що мене можна на чомусь шантажувати, то змусите й за своїми товаришами шпигувати. Не можна бути таким аполітичним. Ви ж комсомолець. Ви що, проти радянської влади?
Ви уявіть собі своє становище. У вас фактично немає ні диплома, ні прописки, але ви одружені, ваша дружина навчається. Варто нам підняти трубку, і ваш директор буде говорити з вами про те, щоб ви залишили роботу. Бач, як заговорив. Отой, хто щойно пропонував дружбу, щоб ото розпити пляшку десь на Морішку. Знав, де можна найняти за півціни добру квартиру в центрі Києва, люто подумав Сава. А та нудота, що поселилася в грудях, тоді, коли він здогадався, що перед ним кадебіст, розлилася у животі. До горла підступила блювота. Знаєте що, робіть собі так, як знаєте. Ніхто вас не вблагає, поки не продасться. Є в мене що їсти чи нема, є в мене робота чи нема, це моя справа. Я б цим не клопотався, коли б ви не сунули туди носа. Ви вигнали мене з навчання, вигоньте ще й з роботи. Ви мене невірно зрозуміли. Ми вас не вигонили з навчання. А за що, цікаво, вас вигнали? Проте Сава посоромився сказати лейтенантові, що той знову бреше. Знайомився ж із справою перед тим, як викликати на розмову. Навіть віршика аналізував. Не хотілося дуже сікатись у вічі. А лейтенант вже просив дозволу на наступну розмову. Сава дав згоду. Все одно не відчепиться. Можливо, не треба було одружуватись, а ставати професійним революціонером. Але не було в українському відродженні революційного професіоналізму. Все якось самі щирі здоровкання за руку, а втома душі наступала. Можливо, вона була завжди. Ще в 10 класі наздоганяла світова скорбота, вічний знак на душі людини. А це вже просто, коли всі добряче випили, Сава вперше в житті справляв свої іменини, 25-ліття. Сава вийшов у коридор, потім у вестибюль, потягло на свіже повітря. Куняла на кулаці вахтова, якийсь студент не хотів іти спати і грався з гуртожитським котом. Сава знайшов у ящику ще одне вітання з днем народження і вийшов на вулицю. Із саду підіймався паркий туман. З вікон лилася, падала каскадами, летіла шматками, вищала тупою пилкою, гриміла громом музика усього світу. Одноразове звучання найрізноманітніших мелодій, і це було прекрасно, як студентське сумбурне життя. Сава не сказав слово «прекрасно» вголос, а тільки подумав «прекрасно», а потім пом'якшив цю несподівану патетику словом «гарно». В освітлених вікнах весь час рухались тіні. У всяку годину ночі, а у дворах гуртожитків чути спів, музику, і тільки зранку до обіду буває затища. Студенти люблять довго спати. Коли Сава повернувся з надвору, танці в кімнаті змінилися бійкою в коридорі. Петро, великий, битюгуватий хлопець, і Степан, Савин однокурсник, та сусіда по кімнаті, наступали на Миколу Чоботаря. Бо коли всі танцювали і запрошували дівчат в переміжку, то все було спокійно. А коли Микола повів п'яну Людку до своєї кімнати, то Степан зачинив перед ними двері і став, зіпершись на них плечима і склавши руки на грудях. Петро кинувся розбороняти, а оскільки недолюблював Миколу, ненароком пару раз підсадив його під дихало. Так що Микола осів на підлогу. Проте згодом знову вів Людку у свою кімнату. Але Степан вдруге зачинив перед ними двері. Петра вже в цей час десь не було. Дівчата бігали навколо двох розлючених хлопців, ніби розбороняючи, а хлопці дослухались вереску розпасійованих самиць. Микола несміло забурмотів. Якби сам на сам, я б тобі дав, якби сам на сам. Він бачив, що їм не вдасться побитися сам на сам, бо тут бігає тічка розгарячених дівчат і хлопців. Тому сміливіше і голосніше заявив.
Якби сам на сам, я б тобі дав це до Степана. Сава почув у Миколиних словах безпечність і, відтиснувши гурт розставленими руками від закутка коридора, звільнив хлопцям майданчик для герців. «Ану ж, давайте, сам на сам», – сказав Сава, відчуваючи смак бійки. Вже потім Сава подумав, що він недосвідчений суддя, бо треба було розвести супротивників і добре їм утовкмачити, що це вже треба сам на сам. Бо Микола думав, що ще буде речення «ходім, поговорим без свідків», а Степан зразу отямився і почав частими ударами місити Миколу знизу догори в лице. Микола безпорадно затулявся руками. Це бачили всі, і це вже було безглуздо. Сава відштовхнув Степана від Миколи, але Степан, п'яний і розпашілий від своєї такої видимої перемоги, від того, що він теж боявся сам на сам, але це вже було позаду, побілів. У куточках рота виступила піна, очі, наче нічого перед собою не бачили, лише супротивника. Налітав і налітав на Миколу, уникаючи Сави. «Ну, досить», – просив його Сава, – «досить! Вистачить з нього! Чуєш, Степане? Досить! Досить, бо вдарю!» Але Степан немов оглух. І Сава, подумавши, що від удару Степан отямиться, упівсили вдарив його в щелепу. Степан від струсу став осідати, але, не осівши зовсім, знову став на рівні і кинувся на Миколу. Сава схопив Степанову голову під руку і потяг його від гурту. Микола ж зайшов у ту кімнату, де були іменини. Побачив, що Людки там вже нема, схопив зі столу порожню пляшку, стукнув нею об край столу і зі шматком гострого скла вискочив геть. Сава, покинувши Степана в умивальні, кинувся припрошувати дівчат до десерту, але вже нікого не зумів затримати. Тільки на майданчику другого поверху зіткнувся з Миколою, який кудись поспішав з уламком пляшки. А коли Сава доходив до своєї кімнати на першому поверсі, то зустрів у коридорі Степана з тупим кухонним ножем у кишені сірих штанів. І йшов Степан на другий поверх. Сава вже не зупиняв. Знав, що ці обидва кавалери побігли до 85-ї кімнати, де жила Людка, але чомусь був певен, що це вже останні жести на кону. Ніхто нікого не буде вбивати. Це вже просто кіно. У кімнаті під тумбиком спав Петро. Потім виправдовувався, що сів для того, аби дивитися на дівочі ноги, тоді як вони танцюють. Івана вже десь не було. Льонька Місніченко пішов до дівчат, поламана гітара, побитий будильник, виделки на підлозі. Все це замішано на свіжому київському торті, на 2 київських тортах, які так і не були спожиті до десерту. Сава втратив будь-яку надію зібрати гостей пити узвар. Вже й Степан, нероздягнений, спав просто на покривалі, а гуртожиток переходив на нічне дихання. Сава вийшов у коридор і повільно пішов сходинками на другий поверх. Там жіноче царство. Інколи тягне походити перед зачиненими кімнатами. За кожними дверима спало 4 жінки. 4 жінки спало за дверима кожної кімнати. І хотілося помалу-помалу іти цим коридором. «Людко!» – гукнув Сава через увесь коридор. Людка зачекала його перед одним із дверей. «Ходімо погуляємо. Хай цей чад трохи з голови вийде». Вона зразу згодилась. Навіть не зайшла до кімнати. Тільки Сава ще забіг за болонівим плащем. На дворі потемнішало. Світло від ліхтарів на стовпах трохи розріджувало темряву, але поміж рядами розложистих старих яблунь було таки поночі. Сава вибрав стежку, і Людка слухняно йшла, хоча ввела ця стежка у найглухіший куток саду. Власне, це була і не стежка, а занедбаний давній обніжок. Колись це був колгоспний сад, а потім тут набудували гуртожитків. Ідучи, Сава з сильним притиском пригортав Людку до себе, але вже не цілував у губи, бо вони були якісь далекі. Вона не опиралась, і Сава втратив апетит.
Вони йшли, і нарешті Сава сказав: «Досить. Давай посидимо». «Давай», – охоче погодилась Людка, і Сава кинув на траву літній плащ. Від цих болонівих плащів важко відмивати землю і розтерту рухомими тілами траву. Здавалося б, змив водою і вже, але земля втирається в дрібнюсінькі заглибини, і все одно залишається сіра пляма. Сава згадав, як Галя Кравченко старанно витирала свій болонівий плащ мокрим рушником. Недавно. А зараз вони з Людкою сіли на Савин плащ і сиділи мовчки. Не хотілося нічого починати. «І чого ж ти її аж сюди привів?» – подумав собі Сава. «Чи так часто маєш біля себе отаких гарних чорнявих з білим волоссям і синіми очима дівчат? У Людки прізвище Піонтківська. Вона напівполька, напівукраїнка». Сава обережно поклав на її похиле плече руку, обгорнув тонку точену шию і поліз за виріз плаття. Пальці ковзнули по твердій ключиці і торкнулися ніжних оксамитних персів. Людка різко скинула руку. Чи ти ба?» – подумав Сава, цілуючи Людку в губи і розкладаючи тим часом її на плащі. Людка не чекала такої переміни погоди і на якусь мить, ослабнувши під Савою, стала наче сталева пружина. Сава навалився на неї усім тілом і цілував, чекаючи, поки вона притомиться і заспокоїться. Хоча губи видавались йому шорсткими і несмачними. Але ще за мить він вже не розрізняв смаків. Лівою рукою, притиснувши Людку до землі, правою вже відчував голий пружний Людчин живіт, підсовуючи руку так, щоб стягти шовкові літні трусики. В цю мить Людка ледве не вирвалась, і Сава швидко висмикнув руку, пославши її на допомогу лівій, утримати Людку під собою. Тепер він знову цілував Людку і терся щокою об її щоку. Вона схопила зубами його за підборіддя, стиснула, чекаючи, поки Сава закричить і випустить її. «Відкуси й виплюнь», – прогарчав Сава. Вона побоялась, що відкусить, і розтулила зуби, а Сава тим часом знову вивільнив праву руку. Не перестаючи цілувати, розірвав її легкі труси на стегні. Вже майже втиснувши своє тіло між її ноги, він цілував Людку, глибоко засовуючи язик в її рот, коли Людка стиснула в зубах його язик і різко потягла до себе. Десь у корені язик затріщав, і терпке відставання його від порожнини рота перейшло в туманіючий біль. Не випускаючи язика, Людка вивільнилась з-під Сави. Потім розтулила зуби, встала і почала обтріпуватись. А Сава, безпорадно полежавши на своєму плащі, встав, зло матюкаючись. «Ох, ти ж відьма! Мать твою перетак і в крові, в печінку! Ох, ти ж стерво відьомське! Ох, ти ж відьомське кодло! Щоб ото так нівечити мужчину! Ох, ти ж колода холодна!» Вивергав він свої болі, відчуваючи, як швидко розпухає йому язик. Ось вже майже не повертається в роті. Людка сама злякалась, та ще й думала, що зараз Сава почне її бити. Підбіжком рвонула до гуртожитків, але Сава не збирався її наздоганяти. Він замовк і стояв, потупивши очі в траву, немов ошелешений обухом бугай. В голові і в грудях було порожньо й бридко. Весь час спльовувалась солонувата густа слина. «З кров'ю», – подумав Сава. Але кольори не розрізнялись у темному садку. І тоді він особливо сильно відчув глибоку, давню нудьгу. Відчув, що втомився. Втомився не від оцих борюкань, а від холоду губів. І це втома не від старості, і не від кількості пригод, бо розпізнавав він її і перед демобілізацією з армії. Сава ще тоді злякався цієї втоми, чи нудьги, чи суму за своєю самицею. Але потім заспокоївся, зрозумівши, що нудьга приходить періодично, а між цими періодами залишається чимало часу, щоб відчути благо існування. Проте
Рівне, спокійне існування не запам'ятовується. Немає минулого. За день перед тим, як оце кадебісти везли Саву до Києва, його зустрів капітан, начальник свого лейтенанта КДБ. Зустрів випадково. Так можна було подумати. Так Сава спершу й подумав. Це вже потім він зрозумів, що і та порожня Волга їхала за ними не випадково, а привозила команду для обшуку в Савиній хаті. І капітану молодші опера влаштували випадкову зустріч з Савою в тролейбусі. А зустрівся він з капітаном, коли їхав зі стаціонарного обстеження, бо його хотіли забрати в армію на перепідготовку, але він туди й не хотів. Дружина ходила якраз на останньому місяці, та й горло своє він у армії залишив, застудив. Та й взагалі, кому хочеться на літо йти у військові табори. Ще на першому курсі він підполковнику Саніну сказав, зло брало, той сказав, що не хоче цієї військової кафедри. Навіть уявляти не хоче. Не те, що знову вивчати кулемет і автомат. Підполковник тоді почав одолдє про патріотизм. Вот із таких і ізменники получаються. Але це Саву ще дужче образило. Бо хто ж це, як не Сава, тільки що відбухав 3 роки військової служби в сержантській школі. Ще 2 місяці тому взводом командував, а підполковник йому оце таке загинає. Змушений був тоді прикусити язика, бо вимітать з університету. Так начальник військової кафедри сказав. Не знав полковник, що взвод, яким командував Сава, був найкращий у батальйоні. Не знав і того, що після того, як Саві вирвали гланди, від горлопанства на плацу в 20-градусний мороз, горло знову захворіло, і до демобілізації Сава міг проваландитись у санчастині. Але Сава тягнув законну лямку, і після строєвої на морозі полоскав горло тройним одеколоном. Старався. Та й совісно було все спирати на командира відділення. 3 роки віддай і не гріши. А тут знову одягай ношену на попередній лекції кимось гімнастерку і чоботи. Бредота. Сказав на комісії, що не може пити холодної води. А як вип'є, то болить горло і кров у жилах починає клекотіти. А сам себе у той час почуває, як розбиті ночви. Полковник з комісії знав, що молоді хлопці у армію йдуть за охоти, а вже на перепідготовку не рветься ніхто і викручується хто як може. Сказав полковник Саві, що вони мають право брати на перепідготовку на терміни, які б у сумі становили ще 3 роки, і послав на стаціонарне обстеження. Саві тоді відразу згадалися чутки, що десь на Дніпропетровщині забрали на перепідготовку всіх активних учасників обговорення роману Олеся Гончара «Собор». І йому стало не по собі. На перепідготовку беруть тільки влітку, на 2-3 місяці. Та якщо КДБ буде спекулювати священним обов'язком служити батьківщині, то почнуть після 3 років служби ще 18 років влітку в таборі брати. Сам в тюрму попросишся. Через 3 дні після відвідування військкомату йому прийшла повістка з'явитись на стаціонарне обстеження в лікарню водників. Чорнобородий лікар був породистим чорнявим українцем. Молодий, але солідний. Вставляв у свою києво-російську мову колоритні українські слова, бо Сава з ним говорив українською. Ось уже 3-й рік намагався Сава говорити в побуті і на людях українською мовою. Тільки замовляючи в майстерні костюм, він говорив російською. Бо єврей, хоч ти йому і червонець ткнеш, однак не буде старатися, бо з нього невзавтра вивітриться ота зверхність перевертня над українцем. Не так часто ті костюми шиєш, щоб псувати фасон тим, що ти поговорив з євреєм гарною українською мовою. Не відчує він тоді в тобі господаря становища, і буде твій костюм брижитись під лопатками, а вилоги, бо він знайде спосіб виштовхати тебе з примірочною, щоб ти все те аж вдома побачив. А от з лікарем Сава говорив українською мовою, і лікареві це подобалося. Вислухавши скарги на здоров'я, лікар передав Саву санітарці, і та повела його в сусідню кімнату.
Показала, де душова, забрала всі цивільні манатки і вийшла. А спідні штани не мали однієї шворки, і Сава так-сяк закрутив їх на своїй тонкій талії. Думав, притисне резинкою верхніх смугастих штанів, але і верхні були широченні. Коли Сава одягся, штани довелось тримати в руках, і обшмуляна кімната з бетонованого фарбованою брунатною фарбою облізлою підлогою стиснула його. От мене зараз поведуть по коридору, а я й не знатиму, що мене ведуть до крематорію. Чогось так подумалось. Не вірилось у чесність виконавців гуманних законів. Костюм, паспорт і записник з папірцями забрала санітарка. Жінки вдома немає. Баба поїхала на тиждень до сина. Ніхто й не бачив, що я отримав повістку. Ніхто не бачив, куди я пішов. Мати не знатиме, де мене шукати, до якої з цих організацій звернутися. А всі можуть сказати, не знаємо, шукайте де-інде. Жоден адвокат за діло не візьметься. У Савиній свідомості прокинувся і затрепетав страх батьків, бо всі знали, що можуть прийти, забрати і кінець. Оце безособове слово «можуть», безлике «можуть» забирало людей уночі. Дехто думав, що слово «можуть» означає вороги партії, і перед смертю кричав «За батьківщину, за Сталіна». А це і був сам Сталін, генеральний секретар комуністичної партії. А оці, що можуть прийти і забрати, це рядові комуністи. Проте на цей випадок у Сави вже була інша фраза «Слава Україні!», бо лице ворога нарешті вдалося розрізнити в пітьмі. Проте слово «крематорій» з кінофільмів про німців, про наших, яких називають діти в кіно, Сава ще багато чого не знав, але й того, що знав, вистачало. Нещодавно прочитав «Один день» Івана Денисовича Солженіцина. От ще хіба між людей говорять, що смертників змушують добувати уранові руди. А ще раніше чув, що коли треба було багатьох розстрілювати, тоді як судили трійки, перший секретар райкому, начальник міліції, прокурор, то стріляли просто над дровами. Вихований в дусі любові до людини, до кожної людини, Сава не міг собі уявити, як це людина, яка підносить пістолета до потилиці іншої людини, не переймається співчуттям, боязню гріха, настовбурченим на мозочку волоссям жертви. Виховані Достоєвським на страху перед убивством ближнього, стоячи за стіною вселюдської любові, ми не бачили, як розстрілюють масово, холодно, безжалісно. Потяглися довгі коридори із скляними шафами та самотньо нипаючими хворими, чисті й витерті доріжки і вазони біля вікон. Почуття самотності не залишало Саву. Сестра відчинила перед ним двері з цифрою 5 і вказала на ліжку під вікном. Панцирна пружина, застелена матрацом і простирадлами, трохи перетягнута на один бік, прийняла Савину вагу в свої залізні кільця. Ще йдучи коридором і зустрічаючи людей у смугастих і брудно-сірих халатах, Сава намагався всім своїм виглядом показати, що він не хворий. Не збирається тут лікуватися, а просто йде на обстеження. Але знала про те лише сестра. А інші хворі не думали, чи Сава хворий, чи здоровий. Вони лише тихо дивились у вікна, а чи м'яко ступали взутими у лікарняні шлапаки ногами по бавовняних вицвілих доріжках і зникали. Хто за поворотом коридора, хто в процедурному кабінеті. Та, власне, і сам Сава знав, що здоров'я – це поняття відносне. Оберігався трохи, не пив пива, газ води, не їв морозива. Залишив заняття боксом, бо горло дало ускладнення на серце, і коли Сава переходив з тренування, то від напруженої роботи лівою рукою відчував глухий біль у всьому вузлі м'язів лівої частини грудей. Проте він міг багато бігати. Майже все інше, що дозволяли собі люди, Сава міг,
робити, і їсти, і пити. Він зрозумів, що так можна жити, і намагався зовсім не звертатися до цих проклятих лікарів, що серед них відсоток справжніх фахівців дуже невеликий, а головна маса – це ті ж посередності бюрократи, що і в інших незліченних радянських установах. Їм не жаль твого здоров'я і чорнила на виписування рецептів. Правда, і лікарів нападає апатія. Одно те, що зарплата мала, а з другого боку люди себе не бережуть, курять, п'ють, а потім хочуть, щоб лікар із мертвого робив живе. Сестра ж мимохідь вважала Саву хворим, бо чого б він оце тут ходив? Та й знала вона, що здорових людей нема. Всі вони хворі, але потроху обмежують свої забаганки і виживають. Так склалося, що збігав перший рік служби в армії, а Сава ще не зазнав радощів близькості з жінкою, якщо не рахувати поразки в останню перед дорогою в армію ніч. Тоді сільська піонер-вожата опиралася його намаганням цілу ніч, і коли вже безсилу лягла впоперек ліжка, він від безсоння, перетравленої горілки і молодості та недосвідченості лише притулився до заповітного місця і змушений був без почестей відступити. Коли батя, командир частини, давав команду шагом марш, а оркестр гримів міддю, зелені квадрати військових рушали з розводу. На повороті всі переходили на звичайний крок і повертали голови до дверей полкової друкарні, де стояла Люся, мініатюрна дівчина в шубці. Перед нею проходило кілька тисяч молодих, здорових, сильних хлопців, і кожен пришивав Люсю своїм бажанням до цегляної стіни. Люся щулилася і, ховаючи лице за хутряний комір, боязко зиркала на солдатню. Наступною подією для частини був прихід Ріти. Ріта йшла від КПП через плац по діагоналі до солдатської їдальні. Велика, пишна тілом і молода. Було їй 18 літ, але вже до ладу сформована, з гарним струнким станом і дуже гарним рум'яним лицем. На папірно-білій шкірі лиця світилися, полум'яніли рум'янці, розтікаючись і переходячи в свіжу білість біля вух і підборіддя. На чистий білий лоб спадало пухке каштанове волосся. Ріта з'явилася в частині, коли до армії на правах надстроковиків, чи як їх називають макаронників, почали приймати жінок. Одного разу, теплою весною, вона в капроновій білій ковтинці перейшла плац по діагоналі. І з того часу всі солдати і офіцери, вікна яких виходили на плац, дружно повертали голови і пасли Ріту очима, аж поки вона не ховалася за дверима. Хто він? Той щасливий мужчина, який володіє Рітою. Жінка ж, якщо вона дійсно таки жінка, хай вона гарніша за богиню, все одно віддається чоловікові. І чим вона гарніша, тим їй байдужіше, який навроду чоловік її кохає. Бо вона достатньо самозакохана, щоб закохуватись у ще когось. Тому-то поети і нарікають на холодність красунь. У Ріти чисті голубі очі з перламутровими білками і сліпуча посмішка, зуби як перемиті. Але казали, що вона іноді не своя, ніби дурнувата трохи. Проте вологий блиск очей з їх смішливою грайливістю і пишні губи, загнуті кутиками вгору, виказували в ній темпераментну жінку. Солдати і сержанти могли тільки мріяти про Ріту. Долені все ж об'єкт для мрій, бо дивилась вона на солдатів з презирством гарної простячки. Вона любила офіцерів. У солдатській кухні іще працювали жінки. Це були дебелі молодиці. Про цих жінок не треба було мріяти, а просто йти до них. Могли до них ходити і сержанти, і рядові.
котрі розбитніші, бо в сержантській школі всі рядові салаги. Через певний термін їх розсилають по Союзу. А була Наталка, туга молодиця десь із Слобідської України. Служив Сава в Ярославській області. Була Ріта. Була Вірка, що як загне матом з віконечка роздачі, то зразу тобі перехочеться до бавки. Було ще кілька жінок-прибиральниць, і була Ліда Потапівна, акторка, як подумки її називав Сава. Ліді Потапівні було десь за 40 років, але лице в неї не зіпсутим зморшками, ніби у людини, яка не робила на своєму віку важкої роботи. Лице було повне, світле, очі мала голубі, а волосся русяве, гладенько зачесане на боки з проділом через усю голову. Було в ній щось від російських красунь, яких знімають у кіно, а очима грала наче акторка, хоча й з відтінком сільського кокетування. Жила вона на хуторі, недалечко, кілометрів 4 від районного містечка, де стояла Савина частина. Як закінчував Сава навчання в сержантській школі, їздили вони в ліс по будівельний матеріал для частини. На лугах якраз косили отаву. А села в Ярославській області невеличкі, крім тих, які тягнуться понад дорогами. Не села, а хутори. І в кожному хуторі всі вікна забиті дошками. Чоловіки виїхали, десь добувають нафту, валять ліс, збільшують чисельність населення Москви до 15 мільйонів. А жінки заповнили собою районні містечка. Там, де ще не всі хати забиті дошками, на вулицях не видно було, щоб гралися діти. На лугах, а жінки косами вимахують, наче вервечки запізнілих журавлів. Сава вперше побачив, щоб жінка косила. А лише підтоптані молодиці доживали віку на хуторах, колишніх займанках прадідів. Ті поля, що вони їх викохали серед цих безмежних лісів і встигали обробити коненятами, потроху втікали під ліс. От і Ліда ходила на роботу в військову частину кожен день 4 кілометри туди і 4 назад, через ярки. Сава вже, може, 1000-й раз перебирав у пам'яті Наталку, Вірку і Ліду-акторку. Як би до котроїсь підсипатись, щоб та нарешті дала. Наталка грубувата і насмішкувата. В неї, здається, і сім'я є. Вірка некрасива, старша за Наталку та ще й лайлива. А от хіба до Ліди Потапівни? Вона, може, і старша за Вірку, але ніби інтелігентніша. Як ото сільські жінки, котрі працювали наймичками в інтелігентних сім'ях. І не лайлива. Трохи було не по собі, що вона набагато старша за Саву. Сава намагався себе переконати, що їй ще нема 40. Але це не вдавалося. Тут, у Росії, жінки матюкаються на рівні з чоловіками. Хлопцям з України від того ніякого. Не те, щоб вони таких вивертів словесних не знали, але якось з-поміж жінок це у нас на Україні не заведено. Та й чоловіки при жінках або в сім'ї матюкаються лише деякі, а Лідка-акторка майже не лається. Правда, раз, як Сава ще салагою ковзав масну кахельну підлогу між паровими котлами з жирною шматкою, вона його так матюкнула, що він посковзнувся на ще не витертій засмальцьованій підлозі і трохи не впав. Але часто від Лідки він лайки не чув. Цього разу, простеживши, як хлопці розважили по порціях масло і замкнувши комірчину, Сава у білім халаті вийшов у довгий кухонний коридор і побачив, що Лідка збирається додому. Було десь близько 11 години вечора. На дворі темнувато. Сава швидко відшукав Петра Кравченка, віддав йому пов'язку і ключі, збігав у казарму по бушлат. Вночі біля озера холодно, тут і влітку, як дивишся в неділю футбольні змагання між батальйонами, на плечі шинелю не кидаєш. І швидко обійшов усі закапелки солдатської кухні.
Пішла, похолов Сава і підбіжком вискочив на стежку, яка дерлася з яру на гору, а потім згори спускалася в долину озера. А Лідку він наздогнав якраз за перевалом, хоч трошки і знітився від того, що вона так раптово перед ним виникла, але гукнув: «Лідо, ти не боїшся оце сама через ярки? А чого мені боятися, як ти проведеш? А звідки ти знаєш, що я тебе проведу?» «То не проведеш, то я й сама дійду». Ішли мовчки. Саві було не по собі, і він хапався руками за навислі кущі, обламуючи галузки з клейкими листочками. Проходили понад кладовищем бойових літаків. Солдати знали це місце, бо вся частина добувала собі тут дюраль на вставки в погони і лопати для відкидання снігу. Це був колишній аеродром Сталінового сина Василя, а зараз тут валялося з десяток скелетів бойових літаків. І один майже цілий маленький винищувач. «Як синок Сталіна приїздив, – озвалась Ліда Потапівна, – то котра дівчина йому сподобається, возив її на аеросанях по озеру, а потім її вже ніхто не бачив. Моя сестра пропала безвісти у 16 років. Одразу в хату не пішли, а стали на високому відкритому ганку милуватись весною. Земля ще парувала від денного сонця. Біля озера накопичилась молочна мла, а тут, на горі, туман не згущувався, тільки плавав пасмами поміж почорнілими, набряклими до весняного тепла гілками. Саві трохи полегшало, бо зараз він хоч і не говорив, але обіймав Ліду Потапівну за плечі. Лапати дівчат йому було не первина, але тут він просовував руки до її повних, теплих, гладеньких, ніжних цицьок з набігаючими твердинками сосків під доторками його холоднуватих пальців. Лідка мліла від такої ласки і замріяно клала голову Саві на плече, згадуючи свою молодість і, либонь, думаючи, що це б зараз у неї міг бути такий син. А так, вона зараз молода, майже дівчина, бо стоїть із оцим майже незайманим молодим гарним хлопцем. І цей хлопець її аж до ранку. А в них же тут кажуть, где хохол побивав, там русскому делать нечего. Лідка голосно, щасливо засміялася. «Дай я тебя поцелую, родненький ты мой, соколик ты мой ненаглядный». Взяла Савину голову у свої шорсткі від кухонної роботи долоні і поцілувала в лоб. Хотіла поцілувати в губи, але передумала. І тільки цмокнула, не торкнувшись. Сава відчув, що йому хороше і соромно. Відчув, як розпливається вогонь сорому по щоках, бо йому нараз видалося, що це його цілує мати. Він скучив за матір'ю. Оце вперше в житті не був дома аж рік. Але у тіні від дашка ганку вони з Лідкою не бачили облич одне одного. Лідка, не даючись Саві, котрий норовив покласти її на віничення, що лежало на ганку, відступила на сходинки, а Сава, на мить забувшись, чого він сюди прийшов, не випускаючи Лідки, задивився на дерев'яне різьблення, котрим був прикрашений ганок. Тут не було війни, і збереглося дуже багато старовинних дерев'яних хоромів, прикрашених майстерним плетивом різьбленого і пиляного дерева. Хати, роблені зрубом із обтесаних колод. Поки не було колгоспів, був мужичку час годинами, днями і місяцями різать мережку. Одного разу, бігаючи по командира роти, Сава був зв'язковим на час тривоги. Сава заходив у таку хату, але здивувався, що в хаті, такі гарні зовні, були маленькі низенькі кімнатки, бо підлога піднята дуже високо, а чорні від миття дерев'яні стіни поглинають простір. І тоді Сава, дивуючись, думав, чому це вони не можуть помазати в хаті стіни білою глиною, як це робиться на Україні. Але будувати хату і жити в ній кожен народ учився сам по собі.
пристосовуючись до умов і успадковуючи досвід предків. Час ішов. Сава майже в розпачі, що от знову нічого не вийде, взяв Лідку на руки і став носити по ганку, наче малу дитину. Спав на думку вірш, і Сава почав читати вголос. «Как синий цветок, запрокинув голову, ты смотришь на тучи. Как красный цветок, чуть раскрыты губи зовучі». Ліда Потапівна раптом запручалася і стала на ноги. «Не треба, не говори так, не треба», – з острахом просила вона. Лідка відчувала, що слова ці чисті, натхненні, і голос у Сави чистий, і почуття, хоча він не може ніде подітись від того, що йому хочеться жінки. На дворі сіріло. Сава думав про те, що десь за годину-дві йому треба бути в частині. Його взяло зло, і він буркнув на Лідку. «Пішли чи що? Мені скоро в частину». Лідка від того окрику стала ніби менша, запобіглива. Прочинила сіни, а в темних сінях тихо спрямувала Саву в ще одні двері. «Сюди». «Бо в кімнаті сестра з дітьми», – шепнула. Він зайшов. З малесенького віконечка цідилось трішечки місячного сяйва. Мабуть, це була комора. Через морок не можна було побачити, що там по кутках. І Лідка десь зникла. Лідка виявилась позад Сави. Причиняючи двері, торкнулась його. Налапавши її, він зрозумів, що вона сидить на тапчані, застеленому поношеними куфайками чи ковдрами. Мовчки поклав Лідку, похапцем стягнув їй труси до колін, хоча вона хотіла йому допомогти, і заходився розчохлювати себе. Ремінь як швиргонув, то він забрещав бляхою десь аж у протилежному кутку. Потім ледве знайшов. Лідка з дрожем у голосі просила: «Не спіши». Сава поліз на Лідку, але не міг ніяк втиснутися між її ноги і досадував. «Та скинь же ти мої труси хоч з одної ноги», – здогадалася Ліда Потапівна. Сава виконав цю корисну пораду і нарешті зсунув. Лідка, чи Ліда, чи Ліда Потапівна, того не було видно у цьому темному кутку. Була під ним, була його. Жінка була покірна і піддатлива, а він, Сава, був мужчиною, володів нею. Сава ішов понад озером. Не дуже поспішав, сонце ще не виглянуло за обрію, а вже по озеру попливла рожевість. І туман відірвався від води метрів на 3. Не було ніякого тріумфу. Було трохи гидко самого себе. І Сава вирішив покупатись. Знав, що вода холоднюща, але відчував, що як покупається, то буде легше на душі. Роздягнувся біля прибережної лози, що вже випустили зелені листочки, швиргонув у воду свої труси і голий пішов. Вода і тіло парували. Бррр. Сава присів у воді і наввимашки проплив кілька метрів понад берегом. Швиденько вискочив, одягнувся похапцем, одежа приставала до мокрого тіла. Він довго не міг всунути ногу в холошу галіфе. Побіг у частину. Коли вже добігав до загорожі, тіло пашило здоровим молодим вогнем, а сонце вже добрим краєм визирало за обрію. Просто через кімнату під стіною хворий не спав, байдуже дивився в стелю. Його велике непорушне тіло ніби відділялося від голови і потопало в пружинах панцирного ліжка, а голова, як на поплавку, теліпалась на білій подушці. Цього вже добряче обіклало. Чомусь без співчуття, навіть зловтішно подумав Сава. Хворий, що лежав обіч, відповів на Савине вітання, але якось із затримкою. Цей хворий мав коротке квадратне тіло, і коли вставав, щоб причинити двері, то навіть у піжамі по ньому було видно, що це якийсь начальник. Директор, завідуючий чи керуючий. Обоє були колись начальниками. Бо про того, що лежав мовчки і не вставав, лише 2 рази на день просив клізму, квадратний хворий із заздрістю казав, що він якийсь зав. Лице
у глухуватого квадратного хворого землисте, а під очима страшні синякі набряки. Обоє вони здавалися Саві мерцями. І жаль було лікарів, котрі хотіли поставити їх на ноги, щоб вони досиджували на своїх посадових партійних місцях до смерті. «Ідіть на обід», – запросила санітарка, прочинивши двері. Той, що дивився в стелю, знав, що це не до нього, бо навіть не поворухнувся. А той, що мав синяки під очима, почав крутитися на ліжку. Нарешті якось розвернув тіло і почав зсуватись. Поки не сунувся так, щоб ноги зігнулись на канті ліжка, вони стирчали, як задубілі. Раптом безвільно зігнулись в колінах і впали на підлогу. Він сів, шукаючи ногами і очима шлапаки. Сава зіскочив з ліжка, узув свої капці і солодко потягнувся. Коли почуваєш себе сяк так і перебуваєш у лікарні перший день, то найкраще, що там є, це ліжко з чистими простирадлами. Як повернешся лицем до стіни та не бачиш сусідів з їхніми тумбочками, заставленими склянками з жовтими ліками, недопитим чаєм і пігулками, можеш солодко подрімати, не беручи собі в голову ніякого клопоту. А в їдальні Саву трохи занудило від колись білих, а зараз жовтих чохлів на стільцях і скатерти, від тяжких шовкових гардин і чисто вимитих фікусів. Хворих було мало, і Сава вибрав собі місце за столом, щоб бути від інших якнайдалі. Прийшла санітарка, познімала скатерті, столи виявились рябими, покриті пересохлими, вилущеними цератами. Як тільки вона зняла скатерті, залу заповнили хворі в писастих і сірих халатах, чоловіки і жінки. Вони обсіли столи, затиснули Саву, і він вже не мріяв бути окремо. Навкруги сиділи мужчини із землистими блідими лицями. Другу половину зали заповнили такі самі жінки. Замелькали алюмінієві чайники, ложки, виделки. Ті, хто тут вже прижився, почали витягати з холодильників масло, яйця, булки і все, що їм дозволяли їсти лікарі. Сава сидів, тримаючи руки на колінах, а мужчини із землистими лицями, добра половина яких була ще й не голена, розіклали лікті, баночки, згортки, коробочки, геть зайняли стіл, бо Сава гидував класти руку на почорнілу церату. Сава намагався і не дихати, і не рухатися серед цих, як йому здавалося, безнадійно хворих людей, хоча знав, що його не могли покласти в інфекційне відділення. Подали першу страву. Сава одразу зрозумів, що це юшка для хворих. Ще десь років із 15 тому він їв таку юшку в районній лікарні. Ще коли Сава ходив по вулицях Києва, у ньому зародилось відчуття, що його весь час обкрадають. Одержуєш зарплату, враховують податок і бездітне. Потім ходить комсорг і продає лотерейні квитки. Потім ходить парторг і продає лотерейні квитки. Потім ходить профорг і збирає гроші на газети та журнали. Тоді всі вони втрьох збирають членські внески. Потім ходить агент страхової компанії і гвалтує тебе страшними життєвими бувальщинами, щоб ти застрахував себе, всю свою сім'ю, хату і худобу від усіх лих. Потім ходить агент військово-патріотичної спілки, спорту, товариство по боротьбі з алкоголізмом, зелених, охорони пам'ятників архітектури. Тоді збирають гроші на подарунок іменинникам цього місяця. А тоді вже й сам складаєшся на пляшку на 3 в честь зарплати. В їдальні Саві здавалося, що його обкрадає кухар. Не докладає в котел м'яса, щоб щось принести додому та ще й начальству дати. В магазині продавець повинен щось недоважити до своєї мізерної зарплати та ще й директору дати. Але Сава вперто боровся з цим страхом, як перед обкраданням у самому собі, бо соромно було обвинувачувати людей у дріб'язкових крадіжках. А згодом Сава звик до цих дармових споживачів його зарплати, заспокоївши себе тим, що по теорії відносності щось повинно залишатися їм з жінкою. За столом
Сава сидів і думав. Думав, що найбільший злочин – це обкрадати хворих і ув'язнених. Але тут обкрадають найбільше. Обкрадати людей без костюмів і паспортів, бо вони не можуть вдарити чи заявити до суду. Після обіду Сава завів на цю тему бесіду з ходячим квадратним хворим. «Крадуть і лікарі, і кухарі», – уточнив колишній начальник. «Та й не крадуть вони, а просто беруть. А ми вже все одно недовго». «Як? Тут же ж не всі безнадійно хворі». «З дому приносять багатьом передачі. Бачив, усі витягали масло з холодильників. Я ці лікарнянські страви ще як малим куштував, то і зараз вони такі ж самі на смак. А звідки ви?» «Я оце вже 5-й рік, як у Києві. Дивуєтесь, що розмовляю з вами українською мовою? Я думав зразу, що ти з села. Я і є з села. Як з армії демобілізувався, наново довелося свою мову вчити. Так на сержантській службі на російський лад язика наламав. Та все одно, якою мовою говорити. Треба говорити російською мовою. Незабаром всі люди будуть говорити російською. Ага, і в'єтнамці теж. Нещодавно я бачив у кіножурналі, як в'єтнамські діти з 1 класу вчать російську. От я теж українець, а не говорю українською мовою вже років 40 і нічого. Ви й самі не говорили, і дітей своїх у російські школи віддали, бо боялися за свою шкуру. Були ж на керівній роботі. Боялись, щоб вас не запідозрили в націоналізмі і не послали ведмедів пасти. А зараз, хоч вам кілка на голові тишеє, не признаєте, що вас до того змусив страх. Ні, мене ніхто не змушував. За Сталіна все правильно було. Сава відчував, що безглуздо звертатися до людини з відмерлими почуттями. Але не будеш же весь час мовчати. А він, оцей, ще підлікується і буде й далі керувати. У нас начальники на пенсію не йдуть, а зразу в могилу. До кінця на посту, куди його поставила партія. Владолюбство – єдина пристрасть старих, котрих вже не цікавлять жінки і гроші. А може б ви згадали про те, як за Сталіна люди зникали? Як позакривали у Києві вузи, бо викладачів попересаджали? Слухай, а ти часом не з тих, що біля пам'ятника Шевченку у травні збираються? Я раз тудою йшов, коли ви там хуліганили. І мені це нагадало День нації в Німеччині. Ага, із тих. То ти вчишся в університеті? Вчився, тобто. А за що ж тебе вигнали? За те, що біля пам'ятника? За все разом. Не треба піддаватись закордонній агітації. Ви спершу боялися, а тоді подумали, що може так і треба. А раніше ти теж так думав? Ні. Раніше я вірив у доцільність нашого мовчазного порядку. Повз мене пройшла смерть Сталіна. Для дорослих це було закінчення одного з найтяжчих випробувань. А для таких, як я, сушені лушпини, присолені, 1947 року були смачні, як цукерки. Я тільки добре пам'ятаю, як їздив у місто по хліб. Зимою на кузові полуторки страшенно мерз. Наскільки мені тоді було років, не пам'ятаю. Може, 12. Так воно все й минулося за положеноє. Нещасливе дитинство за щасливе майбутнє. Але коли я служив 3-й рік в армії, у 1963-му, нам перестали давати на обід білий хліб, а чорний був важкий і глизявий. В армію прийшов не схожий на інший призов молодих хлопців. Мені казали: «Товарищ сержант, а вы знаете, что в Подмосковье плакаты с портретами Хрущова грязью замазані?» Не знаю. Хоча для мене це звучало як порушення дисципліни, але рука вже не тягнулася писати донос, як у декого в 30-х. А вот как это, что при Жукове, говорят, как на губу сажали, воду в камеру напускали? Не знаю, говорю, не знаю.
Це тоді я вперше відчув, що чогось такого не знаю. Чогось, крім того, що написано в газетах і шкільних підручниках. Я був за них старший. Вони вже щось собі думали. А я ще вважав, що коли вже Сталін не думає про нас, то думає Хрущов. І нам знову думати не треба. З нас знято обов'язок думати. Тим часом для комуністичних вождів просто людина вже давно перестала бути суб'єктом. Це був народ, якому не болить. Хоч то його і сотнями тисяч угроблю на великих будовах. А ви ким при Сталіні були? Запитав Сава. Капітаном річкового пароплава, а потім начальником пристані. То як скажете, багато тоді зла було? Правильно все тоді було. Я не пам'ятаю, аби щось вирішувалось несправедливо. Бо ви вирішували. Ви та ще перший секретар. Може, ви тоді і першим були, та директор заводу, ковбасні чи пекарні. Ну, взагалі, партактив. А в армії я таку собі зручну теорію придумав і солдатам її розказував. Був, мовляв, капіталізм, то й Сталіна доймали пережитки капіталізму, і він робив помилки. Ну, ми ще тоді не знали, які грандіозні помилки вмів він робити. На наступного генсека ці капіталістичні пережитки вже менше впливатимуть. І таке інше. Так і доцегипаємо до вершин. Все він правильно робив. Так треба було. А я не розумів людей, які плакали, коли він нарешті помер. І не розумів свою покійну бабусю, яка по його смерті тихо сказала, але так, щоб і батько мій чув: душогуб. Солдати з того взводу, де служив Сава, закінчували будувати полкову кочегарку, яку було винесено далеко в поле аж до яру. З тиру долинали автоматні черги. Сава лежав у траві, вбираючи в себе щедре сонце із запахом різнотрав'я, і слухав мільйонноголосі мелодії трави. А Валька пішла у яр, до струмка, по воду. Вона тут ще з кількома дівчатами керувала роботою солдатів. Сава потягнувся, встав і пішов по стежині вслід за Валькою, аж на дно глибокого яру. Тут було вогко. А Вальку він зустрів, як вже вона йшла назад із пляшкою води. Схопив її в обійми і притиснув до себе, безглуздо сміючись. Але вона вирвалась і втекла. Зустрів її після того вже аж пізньої осені на танцмайданчику в містечку. І ледве впізнав. Вона його впізнала. Виявляється, вона після того поглядала на нього з вікон недобудованих казарм, а він про неї думати забувся. А це здибались. І виявилось, що живе вона у долині озера за якихось 500 метрів від загорожі. Хата її була внизу, біля дороги, але вони пішли нагору. На самій горі був недіючий монастир, але вони знайшли у схилі гори затишну виїмку, і там Сава почав її лапати, норовлячи покласти на холодну суху траву, а вона вперто не давалась і сердилась. Так і пішов він тоді, не домігшись. І на наступну суботу було так само. Хіба що коли Валька вже не могла відбиватися від його настирливих домагань, то сказали, що їй сьогодні не можна. Сава не вірив, але від такої заяви почервонів. Проте, коли Валька вже мала зайти в хату, то сказав, що їй подобаються настирливі чоловіки. В тому і спустошення він найсильніше відчув тоді, коли розлучався з Валькою назавжди. Це були душевні муки, про які ніхто не знав. Як їхав у поїзді додому і раптом почув, що радіо заговорило українською мовою, то аж затрепетав мимоволі. У конотопі на нижній лаві під ним розмістились дідусь із молодесенькою внучкою, ну, років їй 14. Вона все щебетала: «Дідуню, дідуню». А Сава слухав трепет у грудях і нарешті зрозумів – це Україна, її рідний голос. В Бахмачі вискочив на перон, а на пероні молодиці і баби із яблуками, грушами, помідорами, малосольними огірками, вареними кияхами припрошують співуче, мілозвучно, рідно. Поступав в університет і ходив по Хрещатику, залитому сонцем. І все те армійське
було вже далеко. А тоді це була мука. Як зустрів у автобусі Вальку, коли возив солдата зі свого взводу в районну лікарню, то пальто її благеньке ледве сходилося на животі. Глянув, лице задерев'яніло, відвернувся і дивився у вікно. Вона хоч його помітила, але помітила і переміну в лицях. Теж не озвалася. Вночі довго не міг заснути. Перекидався з боку на бік, на спину, на живіт безліч раз. Тепло і ніжність прокидалось в ньому. Уявляв себе батьком. Але думав, я ще молодий і не вмію заробляти грошей на сім'ю. Хлопці з села хоч шоферські курси позакінчували. Я ще не готовий до цього. Ні. Не можна. Ні за що не можна. Любові тут ніякої не було. Вона тут заробляє 30 карбованців на будівництві казарм, третина зарплати інженера. А він удома завклубом заробляв 35. Я думаю тільки про себе. А потім знову її живіт. Вона, здається, крім мене, ще зустрічалася з єфрейтором з автороти. Невеличкий такий зростом. Можливо, навіть поперемінно. Ні за що. Я нічого їй не обіцяв. Хоче охмурити мене молодого. Ні. Вона просто хоче і чоловічої ласки, і, якщо вдасться, дитину. Дехто з хлопців жениться. Отоді аж на 3-ю суботу зустрілися. Знову пішли на ту гору. На горі було вітряно. Ось-ось мав випасти сніг. Над ними свистів холодний вітер. І від того, що небо було безхмарне, вітер здавався скляним. Проте під шинеллю тепло якусь хвилю трималось. А з того часу, як тільки кортіло, коли рота засинала, Сава брав шинелю і біля туалету перелазив через огорожу, збігав з гори до її вікна. Одного разу постукав, як завжди, у вікно на причілку. Вальки довго не було. Нарешті прочинилися двері, і до нього долетіли крики Вальчиної матері. «Проститутка! Сука! Опять этот кобель пришел! Домой не приходи!» Валька відповіла матері так само, але тихіше. Саві зробилося соромно, бо мати мала рацію. Він зводив чужу дитину. Але виправдовувався перед собою, що Вальці нічого не обіцяв. Валька тоді теж щось говорила, що їй сьогодні не можна, але вони дуже скучили одне за одним. Вона мала на увазі, що може бути дитина, але він її не зрозумів тоді. Оце аж зараз згадав, коли стрінув її в автобусі. Нарешті Сава заснув. Вітер ніс велику білу кулю. Куля легко летіла з синіми прожилками на поверхні від маленьких вихорів. Всередині її чулась вага, мокра і важка, як набряклий сніг. Сава чув, що він плаче, але дивувався, чому очі сухі. Здавалося, що із очей річкою ринуть сльози, але очі були сухі. Квіти гасли і гасли, такі гарні. Можливо, коли б захотів поцілувати таку квітку, то попік би губи. Ці квіти могли бути червоними маками. Проте маки у порівнянні з ними вічні, то ненароджені діти вмирають і повертаються назад у землю. Діти, обдурені нами, викликані нами і відштовхнуті. На півроку раніше відпустили з армії, щоб скласти екзамени у вуз. Приїхав додому з університету на зимові канікули. Був морозець, сніг відтінювався синівою. Повітря, наче смачна вода. Сава з шумом вдихнув його, не видихаючи, ще вдихнув. Двері стукнули. З-за порога стрибнув його молодший брат. Але не встиг він стрибнути вдруге, як веселка снігу засипала йому лице. Проте це не зупинило брата, і він обома руками штовхнув Саву в сніг. На подвір'я вийшла сестра Оксана і закричала, сміючись: перестаньте, дурні!» Вони встали і почали обтріпуватися. «Батько казали, що заколемо сьогодні порося.
Каже, що ти давно не був вдома, щоб трохи поїв свіжого м'яса, та й з собою яку шкварку візьмеш. Дядько Степан прийде. Батько йому ще вчора сказали. Як тебе не було, то я дядькові допомагав. Я, Саво, різав і телят, і корів. Дядько Степан сидів на лаві і стругав кілочок, щоб заткнути ним дірку в грудині кабана від шпички, а мати налила йому 100 грамів. Скільки він вже їх переколов. А зараз вже перед цим ділом чарку п'є. Ой, Сава, на то запрошує мене Семеньо різати козу. Я на неї подивився, а вона на мене та ме. Отоді мене щось за серце стисло. То я й кажу Семену, хай її хтось інший ріже. І от зараз п'ю 100, бо завжди, коли ріжеш, ніби переступаєш якусь межу. Всім так? Чи є люди, що й не зригнеться? Не знаю. Може і є. Мешик все одно ту козу зарізав. Сава зняв двері в хліві. Брат вигонив порося, прив'язане за задню ногу на подвір'я. Дядько почухав порося за вухом, але воно вже все знало і було перелякане. Дядько рвонув на себе ліву передню ногу кабана, брат смикнув за шнурок, і кабан уже лежав майже на спині. Брат міцно тримав шнурок при самій нозі, і порося лежало якусь мить догори ногами, не дригаючись. Сава й собі взяв кабана за праву передню ногу, хоча обійшлося б без нього. Шпичка раз відскочила від напруженого тіла, а за другим разом з тріском полізла в шкіру. Кабан виснув і зразу ж захарчав. Переривистий вереск все більше переходив на хрип. Захлинається кров'ю, думав Сава. Кров, мабуть, вже заливає грудну порожнину. Мати вимивала гарячою водою бодню для сала і вишкрібала її ножем. А Оксана, сестра, бігала по хаті, мила баняки, каструлі, горшки. Хлопці ж тільки-но вийшли на двір, а зараз будуть колоти. Батько взагалі пішов десь за хату. Різкий виск увірвався в хату. Оксана стала як зачарована. Руки самі погладили стегна і обвисли, трошки затерпли. Задушливий клубок у грудях вибухнув 1000 дрібних блискавок. Прохолодна радість затріпотіла полум'ям десь внизу живота і на кінчиках пальців. Дитина крикнула в колисці. «Їсти, їстоньки, моя манюня, зараз, зараз!» Оксана рвучко підняла дитину і притулила її рожеві вуста до чорно-червоного соска. Дитина тісно заворушила губами. У вікні замигало вогнище. Смалили. Нога поросяти шарпалась, і Сава ніяк не міг її втримати. Це агонія, агонія. «Пустино, хай доходить. Живучий гад!» Обсмалили. Сава прислухався до себе. Занадто сам себе загальмував. Нічого ніде не обізвалося. Дорослішаєш, жорстокішаєш. Коли дядько зняв грудинку і черпав кров квартою в горщок, раптом протягнув братові кварту і блиснув очима. «На, покуштуй!» Кварта повна крові парувала на сонці. Дядькова рука була холодна по саме серце, а братова гаряча, аж тиснуло в грудях. Він рішуче протягнув руку, ковтнув 2 рази і втерся долонею. «На, ще й ти!» – протягнув кварту Саві. Сава ковтнув і зауважив, як на верхній губі в брата горить смужка крові. Потім дядько піддав їм на плечі по половинці кабана, і вони занесли його до хати. А печінка і найсмачніші шматочки, вирізані дядьком Степаном, вже смажилися. Тим часом батько сходив, покликав свою старшу сестру, тітку Антоську, дружину дядька Степана, та сестру Мотьку з Семеном. Колись давним-давно, як забивали велику звірину, ласували всім родом. Зараз же зібрались найрідніші. При Сталіну смалили вночі, вугіллям, через відро без дна. Коли сиділи за столом і мали перед собою свіжину та по склянці горілки випили, і на лобі в дядька Степана вже по зморшках під рівчачками заблищав, він і каже: «А ти знаєш, Саво, Іван Микитин повісився.
Чого йому, дурню? А? Такий хлопець. Ні, Саво, ти дивись сюди. Дивись но сюди, Саво. Такий хлопець в душу і в печінки. Такий хлопець, га? Взяв і повісився отам, недалечко від мого города, Сава. Я тебе люблю, як сина. Дядьків син Петро служив у Чехословаччині. Ну чого йому було треба? Гад такий, вішатися. Ну ти ж знаєш, ти ж мене розумієш? А він давно з тюрми вийшов, півроку тому. Ну що йому було треба, га? Саво. Дядько, мабуть, любив Івана Микитиного. Іван у морфлоті служив 4 роки, високий. Йому матроська форма дуже до лиця була. Розказував Сава ходячому хворому, бо робити не було чого. Виспався, вилежався за день, то треба ж було про щось говорити. Я його раз бачив, як він воду з криниці набирав. Аж замилувався. Він повне відро води, ніби склянку до рота в одній руці підносив і пив. А на засмаглій руці сині якорі. Я після того теж хотів собі якір на руці виколоти. Та, мабуть, туша була густа, бо нічого не вийшло. А може, не глибоко колов. Тоді я був завклубом. Виходжу одного разу з кіно, у коридорі дівчина, Олька Бурякова. Двері хоче вирвати ті, що в сільраду ведуть, і голосить, а на дворі вікна сільрадівські людьми обліплені. Вони там їх повбивають, падлюки, позії прокляті, сволочі, кричить Олька. Вийшов я на двір, виліз на штахети, заглядаю в вікно через фіранки. Бачу, Вітьку Буряка, син голови сільпо і голова колгоспу, ногами місять вже на підлозі. Він скоцюрбився, затулив лице долонями, а Івана Микитиного, секретар, здоровений дядько, і голова сільпо, невеличкий, але тугий, за обидві руки тримають. Їздовий сільпо попід сили ззаду, а голова сільради кулаками в морду б'є. І вже Іванові біла сорочка на грудях червона. Тут і машина міліцейська приїхала. Івана вивели, а Вітьку винесли в машину. Тут мій брат двоюрідний з буфета, п'яненький іде. Це вони, він мені розказує, зайшли гади всією компанією в шинок, а Іван з Вітькою там сиділи. То син голови сільпо, шофером у сільпо працює, то вже й собі, як і його батько, начальству задлиже. Висмикнув стільця з-під Вітьки, бо вільних місць не було. Вітька впав, а Іван устав та Івана бейняв в морду. Голова сільради каже, що ходімо в сільраду, розберемося. Ну, то вони дурні й пішли. А якби їх міліція забрала просто з буфету, то, може б, у машині хоч менше одлупили, ніж у сільраді. Мене раз, продовжував Миша, туди як завели, то пальці так повикручували, що і зараз на мороз неють. Ну, дали після того Вітці 3 роки тюрми, а Івану 5. То я собі місця не знаходив, як це воно так може бути. Та сів і написав листа у «Комсомольську правду». Написав я лист, та вже мені скоро і в армію треба йти. Вже й забувся, що кудись там писав. Аж приходить мені повістка з'явитись у суд. Не дуже певно себе почуваєш, коли тебе викликають у суд. Показую повістку. Мені показують, у які двері зайти. Читаю на дверях «Прокурор». Заходжу. Кімната тьмяно освітлена. І чоловік, гарний з лиця, у чорній формі, з блискучими гудзиками, просто переді мною, за чималим столом, застеленим темно-червоним оксамитом. Велике вікно темно-жовтими гардинами завішене. Фікус. Над головою в прокурора великий портрет Леніна. Кольоровий, мальований олійними фарбами. Праворуч, сухими фарбами мальований, веселий портрет Хрущова. Ну, таке враження, ніби чоловік цей сидить на кону в глибині куліси падух. «Це ви писли?» – протягує, але в руки не дає мій лист. Я хоч літер не розрізняю здалеку, але впізнаю свій лист. Ну, ще як із зошита аркуш виривав, то внизу трошки нерівно відірвалось. Я кажу, а в грудях у мене стиснуло, ніби дух захопило. І десь з минулого почала підходити до горла нудота. Я ж думав, що мій лист далеко. Тим дальнім людям я довіряв, а мій лист у районі. Вже потім батько мені казав, що прокурор – двоюрідний брат голови сільпо.
Ви писали цей лист у «Комсомольську правду», а в зв'язку з тим, що ви звинувачуєте радянське правосуддя, мені, прокурору, доручено цю справу владнати. Я що? Мені хлопців жаль, подумав, але вголос не сказав, бо груди тисла задуха. Може, від цього кімнатного тьмяного простору. Бачите, Саво, суд може розглядати справу лише тоді, коли потерпілий подає заяву. А Петро Карака, прізвище його Покраса, в суд не подавав. Але ж голова сільради про це знає, і люди бачили. Міг же він від імені закону поклопотатися, щоб покарали кривдника? Не міг, бо не було заяви потерпілого. А що до засуджених тих двох, то ви, Саво, нічого не розумієте. Ви ще молодий. Кому ж ми будемо вірити? Тим двом хуліганам? Під час події вони були п'яні. Є висновки експертизи. Чи голові сільради? Літній чоловік, партійний. Люди ж його обрали. Чи голові колгоспу? Людині освіченій, поважній, партійній. Та й свідчили всі проти хлопців. От, наприклад, Володимир Мусієнко. Він же не родич нікому з тих, кого ви звинувачуєте. Та як же він свідчив, коли він Івана Микитиного попід сили держав, коли голова сільради його в лице гатив? А ви бачили, що посвідчить? Бачив. Але потерпілі, як ви їх вважаєте, не взяли вас у свідки. Я ж не знав, коли той суд буде, і в селі майже ніхто не знав точно. Я вже дізнався, як їх посадили. Вже не говорив, а тільки думав Сава. А прокурор підводив риску. То ви, Саво, надіюсь, зрозуміли мене? Може, зараз і не зовсім, а виростете, зрозумієте. Зрозумів. Прокурор почав підводитись. Встав і я, потиснув протягнуту через стіл руку і вийшов на вулицю. Був теплий літній сонячний день. Ніби людина, яка довго сиділа в погребі, смакував повітря. Простір попереду, а ззаду наді мною велика вивіска над будинком роззявила рота словом «суд». «Скільки я їх, таких жовторотих, бачив», – озвався начальник пристані. «Ото поб'ються між собою, можуть когось із своїх і пристукнути, а щоб до начальства? Ну, хіба як п'яний прийде на роботу та почне матюкатись на тебе? А як потрапляють вони в 4 стіни, та ще на суді такого, як прикрутимо, та ще потім років 5-10 всукають, приходить тихий та непомітний. Побачить міліціонера, язика ковтає. Десь через місяць чи 2 після бесіди з прокурором зачиняв я клуб о 12:45. Ну, станці всі вже розійшлися. Я декого затримав на репетицію хору. Поспівали трохи. Іван Беньо ходить, а в камеру змахує, все агітує, щоб уже кінчали. А я й не здогадуюсь. Хористи нарешті пішли, а я трохи поморочився із замком від гримувальної. Сестра старша з подругою чекали мене на ганку. Підходжу до виходу з зали. Тоді в нас ще газовими лампами світили. Тільки на останню лампу аж залітає Грицько Пісецький. Масько його прізвище. За мене десь на півголови вищий. «Я тобі дам писать!» Ми з ним щепились. Він оте сьогодні в армію йшов та вернувся з військкомату, щоб вдома переночувати, а ранесенько в область. Мабуть, дядько підмовив у армію. Мовляв, підеш і кінці у воду, а ми тут на місці все прикриємо. Точить Грицько мене через усю залу. Стільці зіставлені, танці ж були. Щоб я де запіткнувся, було б мені... Може, похаркав би кров'ю днів 5. І гамба. Заточив він мене аж у куток біля кону. Але так ні разу й не вдарив, бо ми один одного за руки тримаємо. Аж тут чую, хтось мене ззаду попід сили. Шлоп! «Хлопці, чого б'єтесь?» – питає. Я зрадів, розбороняє, думаю. Повертаю на голос голову, в клубі темно, хоч око виколи. Аж він мене зубами за щоку як ухопить, ще й чую його неголену щетину. Сестра з подругою в клуб забігли та Грицька відтягують, а він від них відмахується, як відмідь від собак. Той, що мене ззаду тримаю, ані мурмур. Я спробував вирватись, як прив'язаний. Пісецький мене зверху по голові кулаками місить.
Я руками затуляюсь, а ззаду на нього дівчата насідають. Перша гарячка минулася, я став думати, що робити. Тоді я тому, хто мене ззаду тримає, головою під зуби разів 5. Чую, руки розчепилися. Я через бар'єр в оркестрову яму. Там раніше поламані стільці лежали. Біжучи, провів по підлозі руками, нема нічого в руку ухопити. Прибиральниця на днях все в підвал перенесла. Вискакую на двір. Місячно, як удень. А у нас біля клубу площа здоровенна, штахетами обгороджена. Підбігаю до штахетів, рву один. Штахетина хрясь біля верхньої жердки, і той шматок у мене з рук випав. Я за ним нагнувся, коли чую, хтось мене 2 руками за чуба та до землі. Шкіра на голові ніби аж загорілась, затріщала. Але я руку за тим шматком штахета тягнув. Коли Грицько це побачив, то одну руку пускає від мого чуба і собі до штахета. У нього рука довша, він одразу шлоп шматок у руку. Я вириваюсь і тікать. Бачу, біжу просто на хвосу, порослу дерезою. Круто повертаю і біжу понад загорожею до школи. Чую, а Грицько у дерезу шелеснувся. Після випроваден п'яний. Пробіг я так метрів 200. Бігун з мене на короткій дистанції поганий. Чую, знову хтось доганяє. Я повертаюсь, це Грицько з уламком штахета б'є. Я ухиляюсь і знову біжу. Пробіг через шкільне подвір'я, біжу по вузенькому довгому подвір'ї, коли чую, земля позад мене гуде. От як зараз чую це гудіння. За якусь мить обертаюсь, Іван Беньо, його прізвище теж Маско, наздоганяє мене з 2-метровим штахетом у обох руках. Тут уже я зрозумів. Руки самі піднялися, складені навхрест, щоб захистити голову. Кричу: «Уб'єш, мать твою, і так, і перетак!» У цю мить він з усього маху вперіщив мене ребром штахета по боці. Штахет переломився, і вже він заніс над моєю головою метровий уламок. Рубанув просто по голові, але влучив у руку. Я знову тікати. Забіг у ганочок учительської квартири, зачинив за собою двері з 2 половинок. Була в мене якась мить в запасі, щоб відчинити двері в сіни і там защепнутись на защіпку. Я боявся, що не встигну всього цього, але двері з 2 половинок я міг утримати, може, 2 миті. Проте вони встигли трохи отямитись. Важко дихали за дверима. Людське житло має на собі ознаку недоторканості. Я ледве переводив дух тут, у ганочку. Чую, погомоніли, поматюкались і пішли. Відсапався я трохи. Тихенько прочинив двері, огледівся. Нікого не видно і не чути. Десь від асфальту чутно гармошку, голоси. Налапав за ганочком заступа на довгій ручці, взяв його на плече і пішов додому. Картуза десь загубив, шкіра на голові горить. А так нічого. Бреду собі дорогою, аж сестру зустрічаю. Біжить мене шукати. Сказала, що батько побіг телефонувати у військкомат, щоб Грицька Маска затримали. Не було в мене в голові думок, щоб кудись заявляти, але і заважати тому не хотілося. На другий день приходять хлопці миритися. Це у нас заведено. Першого дня отберуть півжиття, а на другий день миритися. Грицька з військкомату завернули. Ото, як Іван Беньо мене довгим штахетом перетягнув, то попав якраз по вершку стегнової кістки, а там ще пояс від штанів та папрушка. Штахет розпався, а я на другий день чую, ніби вдарено. А був би поцілив трохи вище, так ребра ум'яв би, могла би червона піна на губах виступити. Але то все якби. А так, рука, правда, добряче боліла. На що ці зуби знать? Кругла пляма запеченої крові на скроні. Грицько Пісецький уламком штахета щесав. Ото хіба ще шкура на голові поболювала. То виходить, що вони утрьох не дуже мені й дали? А я ж тому дядьку, що у кутку мене тримав. 35 років йому, а мені 18. Теж трохи зуби пощербив. Але як же мої батьки перехвилювались, коли сестра прибігла додому і сказала, що мене біля клубу одного гуртом б'ють. Зло брало і мене, і батьків моїх. Міг би я їх посадити. Не тих, хто на сьогодні попропивали свої червоні книжки, а своїх однокласників. З Грицьком я разом 10 класів закінчував.
Він, правда, в майбутньому кар'єри не зробив, але голова сільпо, голова сільради і голова колгоспу здатну на підлість зміну собі викохали. Дехто і при череві на пенсію пішов, а колишній другий секретар райкому зараз бібліотекарем у школі працює. Ще по старій пам'яті френч носить. Але шия дуже тонка у військовому комірці. А коли ж той комірець лопався, пещений такий приїздив з району в село, в піхотному синьому галіфе, хромових чоботях і френчі без погонів. Напали вони втрьох на мене, коли я був на своєму робочому місці. Сорочка подерта, в крові, побої знать, лице вкушене, на руці синяк, на скроні шкіра зчесана. Хлопці знають, чим їм пахне. Але не помирилися того дня. Дільничний у село приїхав, у буфеті сидить, а зустріне мене біля клубу, запитує: «Ну, ще не надумав миритись?» І знов в буфет. В мене вже й зла нема. А мати, як подумає, що вони хотіли мене прибити, то не хоче дарувати. Аже вона вже нічого не каже. На третій день, надвечір, іду я від клубу. Зустрічає мене такий невеличкий, худий, колгоспною роботою замучений чоловік. А пождено, Саво. Дивлюсь на нього, а він не знає, як почати. А потім: «Я грецька маска, батько». І почав умовляти мене, що і я ще молодий, і мені коли прийдеться, а Грицькові, що мав у армію йти, доведеться сідати в тюрму. Всяка охота в мене пропала до цього діла. Та ну його все, думаю. Вижив, не покалічений, а що могло бути, того ніхто не знає. Да жить собі як знаєте, сказав. Не було в мені ще тоді жорстокості дорослих, які люблять судити чужих дітей. У кімнаті споночило. Сава повернувся до стіни і заснув. А вранці здав баночки з аналізами і пішов здавати кров. Дуже й дуже не любив він цієї процедури. Ідеш голодний у той кабінет, то ще на порозі нудить. У той хрускіт шкіри, як палець пробивають, а вже як кров вичавлюють, трохи легше. Цього разу кров брали на дуже серйозні аналізи, і дівчина в білому халаті не обмежилася 3 пробами. Вона брала і брала проби. Відставила один штатив з пробірками, підставила другий. Сава, звужуючи зіниці, дивився на тоненьку цівочку крові, яку дівчина через гумовий шланг висмоктувала з пальця. Сава бачив гарне дівоче лице у весільній фаті. Сава хотів напружити безвольну спину, і раптом вдарили літаври. Тікати! Сава біг вулицею. Угорі дерева майже об'єднувались кронами, а кам'яниці робили вулицею ущелину. Щойно Сава швидко пройшов, майже пробіг хрещатиком, але хоча страх навалювався, наче безмежна гора вати стримував свій крок, аби не бігти, бо любив іти залюдненим хрещатиком. Ніби ідеш сам і разом з тим живеш у тілі натовпу, який не відчувається поосібно. Це йде народ, і в нього є своя мета. Правда, сьогодні Сава хотів утекти із загального потоку, і цей удар «тікати» наздоганяв його, коли він виходив із темних глибин хрещатика у русло вулиці, наче риба на нерест. Він стримував крок там, де було багато людей, ще й тому, що коли б хтось побачив, що Сава втікає, вже б йому не вирватись. На початку меншої вулиці Сава побіг. Бігти довелося під гору, на якій колись сидів великий київський князь. Позаду їхав тролейбус, повний людей, а Сава біг серединою вулиці. Колись я літав. Я ледве пам'ятаю, що для того, аби злетіти, треба довести вібрування рук, ніг, очей, голови, всього тіла до однієї мелодії. Що вона, коли в мені прокидається, стає легким стержнем, піснею. Наче руками рибу у воді ловив Сава в собі цей імпульс. І знав, коли згадає, то налаштовуватись на політ треба тільки якусь мить. Ось він. Виходу більше не було, і Сава відчув, що летить. Піднімається, наче дерев'яна галузка, з дна річки до наддашного простору. Як мені легко цього разу вдалося, почав був радіти Сава, але, обминаючи тролейбусні дроти, вдарився об горішній карниз і, налігши грудьми
трошки вище сосків на гнилий бляшаний жолоб, учепився пальцями в оброслу твердим мохом покрівлю. Одна рука проломила гнилу бляху і вчепилася в лату, а друга конвульсивно шкребла запечену на сонці брунатну фарбу. Все тіло залишилось висіти над урвищем вулиці. Там, де він щойно біг, біжать і біжать тролейбуси і авто. Там твердий брук. Сава відштовхнувся б ногами від стіни, ризикнув би знову летіти. Ще не вся вібрація витекла, але заважали гілляки тополь. Якби перекинути обважніле тіло через жолобок для стоку води, я вдихнув би над дашного простору, розігнався по покрівлі і полетів би. Полетів би. Сава поглянув у лабіринт верхівок будинків і побачив Богдана Хмельницького, такого ж бронзового, з булавою і на коні. Але за мить Богдан Хмельницький шалено закрутився навколо осі, наче флюгер, і ніхто не міг втямити, куди він вказує своєю булавою. На асфальт падали і голосно стукали краплі Савиної крові із покалічених рук і набряклого вагою тіла. Вони розколювали асфальт, і одразу з'явилась повна троянда, зростаючи на колючому стеблі. Чимало людей зібралось, радячись, як його повернути, тобто впіймати. Підійшла весільна процесія, і молодий з молодою нарізали собі ножами букет червоних троянд. Люди тим часом принесли великі брезенти, почали гукати: «Плегай! Пускайся руками, не бійся!» Сава упав. З туману виринуло лице дівчини у весільній фаті, потім просто у білій косинці. І вона сказала: «Ой, вам погано?» «Ні, нормально», – ледь поворушив Сава язиком. «Я піду». Хотів устати, і лице дівчини почало туманіти. Ляжте, полежте ось тут, на тапчані». Сестра супроводжувала Саву, як він піднімався ліфтом, і він її ледве умовив не проводити далі. Так соромився своєї слабкості. Дійшов до кімнати. Хворі ще не ходили на сніданок. Сава знав, що треба чимось підкріпитись, але апетиту не було. Згодом, після сніданку, настав лікарнянський спокій. Хворий, котрий весь час лежав мовчки, дивлячись у стелю, обізвався: «То завіщо ж тебе вигнали, Саво?» Сава здивувався. Вже стільки вони розмовляли з колишнім начальником пристані, і нерухомий хворий не обзивався, ніби він глухий і німий. Начальник пристані пояснив: «Вони там, всякі відщепенці, 22 травня збираються біля пам'ятника Шевченку та хуліганять. Де набрались у нашому рівному суспільстві відщепенці? От перед тим, як мене вигнати, вигнали з нашого факультету Петра Онищенка. На одні 5 вчився. Тільки на останній сесії з історії КПРС 4 поставили. Не можна було йому 2 поставити. Ще й новели писав. Влаштувався на заводі прибиральником цеху. Я в нього вдома в селі бував. Батьки селяни з діда-прадіда. Може, він тому і зламався так раптово, що його єдиного сина з давнього селянського роду, хоча й вчився на відмінно, раптом вигнали. Ми в гуртожитках похрипли, доводячи один одному, що Конституцією кожне партійне групування навколо нового генсека крутить, як циган сонцем. І хоча з історії знаємо, що ніхто добровільно влади не віддає, хочеться на цей раз на дурничку написати урядові колективну петицію. Він нас зрозуміє та все зробить так, як треба. І Петро Онищенко такі петиції на факультеті носив. Зверху для авторитету підпис Стельмаха. Я щось тоді подумав, що такі списки – це подарунок для КДБ. Не треба трудитись, щоб виявляти неблагонадійних. І не підписався. Тоді у нас на літературному гуртку «Січ» підхопили починання літературної газети дискутувати про народні традиції і їхнє відмирання. На першій дискусії було чоловік 30. А говорили про те, що надаремне більшовицька влада так жорстоко поставилась до народних звичаїв, викорінюючи їх разом із церквами. А потім хлопці з юридичного та історичного факультетів почали говорити про те, що наші розмови безглузді, бо вмирає найсуттєвіше – мова українського народу. Ми, філологи, бачили у такому ставленні проблеми ніби провокацію. Наша професія втрачала перспективу, а ми ж були з сіл,
Там ще жили наші батьки, брати, сестри, які говорили цією мовою від колиски до... Тому ми почали спочатку несміливо, а потім рішучіше шукати своїй мові майбутнє. Не дуже то нам із нашими знаннями з історії це вдавалося. Про періоди історії часів руїни, Гетьманщини, Центральної Ради, директорії ми зовсім нічого не знали. Щось чули про Богдана Хмельницького. Багато хто не вірив, чи був голод 33-го року, чи ні, а звідки про 37-й рік лише частково, поступово, через брошури, видані за кордоном, які тоді ходили серед студентства, займали в нашій схемі мислення якесь місце. Ми відчували себе приреченими, без героїки наших дідів. Проте і нам, і тим, хто нам заперечував, було жаль, чогось безмежно жаль. І оцей розпач повисав серед галасу, робив нашу суперечку запальною і відчайдушною. Третя частина дискутуючих говорила, що все йде нормально, так як і вчив Ленін, що при комунізмі всі люди говоритимуть однією мовою, і ця мова буде російська, бо російський народ – це найдемократичніший і найреволюційніший народ. Оскільки Хрущов з трибуни якогось там з'їзду заявив, що почато будівництво бази комунізму, то те, що більша половина українців ще не забули своєї мови, тільки на шкоду. Викладачі, присутні на дискусіях, розумно усміхалися, немов знали якусь таємницю. Нечипір Петрович казав: «Не треба так падати в паніку». На його обличчі блукала чи то радісна, чи то іронічна посмішка. Вже років 200 дехто кричить, що українська мова і культура вмирає. Правда, за цей період у неї не було можливості нормально розвиватись. Але коли простежити історію спадів і підйомів, то з часів Котляревського українська мова, культура і держава розростаються по висхідній. І коли післяреволюційний період, десь до 33-го року, називався українським ренесансом, то з цього, нашого часу, починається ще один підйом. Наші з вами дискусії – це лише початок. Сталінський період – це страшне випробування, але якщо після нього український народ не зник, то вже й не зникне, як би про це хтось не мріяв. Не дуже то втішними виявилися наслідки цього найстрашнішого, як він казав, випробування. Але була пізня година, університет зачинявся, і дискусія відкладалась на наступний четвер. Наступного четверга в актовій залі Білого корпусу було повно людей. Ви не знаєте історії. Ви не уявляєте, що таке мова і культура 50-мільйонного народу, щоб згодитись на її зникнення. Ми вчили історію з 1-го класу. Та то ж не історія, то брехня. Але ж історія – це наука. Товариші, українська література – це література, яка має світову славу. Ой, хто її в світі читає? А чому немає україномовних кінофільмів? Чому не дубльовано жодного фільму з французькою чи англійською і на українську? Бо їх ніхто не захоче дивитись. Брехня? Я захочу, він захоче, ми захочемо. Де в Києві хоч один україномовний кінотеатр? На Соловках. На Соловках зараз заповідник. А в Мордовії, де тримають сьогодні політичних з Росії і України, російськомовні фільми. От я їду, наприклад, у автобусі. Ніхто вже нікого не чув. Запитань було багато, а відповідей не було. І дискусію відклали на наступний четвер. Куда же смотрела партийная организация? Но надо было еще сразу все это запретить, обізвався начальник пристані, той, що вже років із 40 не говорив українською мовою. Да, я смотрю, что это далеко зашло. Надо было зачинщиков уже давно пересажать, обізвався йому мовчазний. Невже я їх нітрохи не переконав, подумав Сава і сказав у голос. Та це ж було вже після того, як зачинщиків пересаджали. Постій, перебив начальник пристані. Це про тих ходили чутки, що в них долари знайшли. Що хотіли підземний перехід на Хрещатику підірвати. Господи, та хто такі плітки пускає? Пам'ятаєте, як студенти Казанського університету за участю Леніна писали царю петицію? І того петицію не із запитаннями, а з вимогами. Так то ж було при капіталізмі.
Ну, ми теж писали. Ну, ніхто, правда, по морді викладачів не бив, як було в Казані, а відповіли нам однаково. Призвідців вигнали, потримавши під арештом день-два. Мало їм перепало. Ну, звичайно. Ми звикли, щоб одразу десятку, якщо це не вам чи вашому сину. Я вже казав, що перед цими подіями декому і 10 дали, а декому 5. А ту петицію нашу носив Петро Онищенко з товаришами. Їх в урядових приймальнях ніхто й слухати не захотів. У першу чергу влетіло керівникам автономного вузу. Петра Онищенка як вигнали, то він все не вірив. Бо це, я вам кажу, був кришталевої чистоти комсомолець. Він думав, оце розкриває комусь очі на історичну справедливість. Чекав, що його ще й похвалять. Ніхто не думав, що його виженуть. Більше того, в цих суперечках багато хто з нас припускав, що хтось цю суперечку провокує. Бо воно само так сталося, що українці відмовились мати свою державу на користь росіян. Що їм все одно, якою мовою говорити і який хліб їсти. Чи з свого жита, але змеленого в Москві, або не говорити, не їсти зовсім. Аж прочитали й наказ за політичну незрілість і поведінку недостойну радянського студента. Він туди, він сюди. Послали його нарешті до парторга університету. Ну, той його як батько зустрів. Як вчились? Питає. Навідмінно. Комсомолець? Так. Групорг на курсі. Вас виписали з комсомолу? Наш курс і факультетське бюро винесли рішення на строгу догану, а університетське бюро виписати. Он як? Ну, я ж кажу, що це несправедливо. А ви розумієте, на чий млин воду ллєте? Ви, комсомолець, не вірите радянському правосуддю. Коли говорили своїм друзям 21 лютого о 19 годині під час вечірки у вашій кімнаті, що тих хлопців засудили несправедливо, та ще й судили закритими судами. У Петра дух перехопило від такої обізнаності. А 8 березня ви виголошували тост за самостійну Україну. Я не виголошував такого тосту. Може, хтось інший? Я говорив, що в Конституції написано про право вільного виходу з РСР. Хіба це не все одно? Ви що, дитина? Ви що, не знаєте, що повторюєте гасла бандеровців? Звідки я знаю, що говорив Бандера? Я ж не читав про нього в історії. Не придурюйтесь. Знаєте ви добре. Знають і ті, що його голосу ви співаєте. Ви хоч уявляєте, чим це пахне? Петро знав і чув, чим це пахне. Та ще й до того був приголомшений тим, що хтось із друзів весь час підслуховував і зраджував. Сідайте і пишіть. Заплямуйте це все. Заплямуйте. Яка багата українська мова. Ну, ви ж там на факультеті за ватажка. А чи не ви бігали з колективним листом до уряду, збираючи підписи серед студентства? Чи не ви носили до пам'ятника Шевченку вінок з написом «Борітеся, поборете»? Проти кого борітеся? В наш час. І кого ви думали побороти? Ми знаємо усе. І він написав. Ще як написав? Талановито. Старався. Хист памфлетиста виявив. Не оригінал, звичайно, вже тут постаралися Галан і Остап Вишня, а як тоді з листом бігав, я тоді вірив у користь цих листів, прохань до зґвалтованого українського уряду. Той, хто боявся, дивився на нього як на отчаюгу, як на героя. Парторг як зачитав з речення Петра викладачам філологічного, як дав духу, а нас зібрали на збори в Червоному корпусі. Комсорг зачитав це зречення з іменами українських патріотів, Світличного, ще когось, котрі збили Петра з плигу. Ми сиділи, наче брудом облиті. Воно, хоча більшість з нас ніби збоку на ці події дивилась, вивіряли себе, щоб твердо стати в обрану позицію, а насправді Петро був нашим делегатом до уряду. В кінці заяви Петро просив збори прийняти його знову в університет. І тоді я відчув, що цьому потрібно якось зарадити.
Власне, тоді мене облишив радянський інстинкт самозбереження, і почалася моя боротьба. Я вийшов на трибуну і сказав, що Петро хай би каявся сам за себе, а не ганьбив тих, хто вже сидить у тюрмі. Що не можна вірити людині, котра двічі на місяць змінює свої переконання. Нарешті в сім'ї і в школі нас вчили порядності, і тому Онищенку не місце в університеті. Коли зала на мої слова гримнула оплесками, Онищенко схопився зі свого місця і кинувся до дверей. «Ага, і тебе теж після цього вигнали», – не терпілося начальнику пристані. «Ні, мене вигнали трохи пізніше». Зайшла санітарка і сказала, що до начальника пристані прийшла дружина. Жінка зайшла, а всі так і залишились лежати під ковдрами. Вона не принесла нічого з харчів. Лише випрані труси, майку і шкарпетки. Саві здалося, що вони чужі між собою і не мають дітей. Нічого поміж себе не говорили, хіба що «ось я тобі зміну принесла». «Давай». «На, оці банки забери». «Давай». «Ну, то я піду». Він не обізвався, і вона пішла. І Сава продовжив розповідати, за що його вигнали з університету. Був останній день моїх весняних канікул. Сіли ми всією сім'єю за стіл, батько, мати, сестра з чоловіком, брат мій менший, та ще двоє його друзів, і мій товариш. Вже батьки повставали, а ми собі випили по грамів 500, поспівали і пішли до клубу. Толік Вересенко, мій товариш з дитинства, якраз оце нещодавно цивільну форму натяг, демобілізувався. Побачив він у коридорі Івана Беня. Той вже був бригадиром польової бригади, партійний і все там таке. Почав Толік з'ясовувати, чому Іван не давав Толіковій матері коней дров привезти, як Толік був на службі. Я ще по старій пам'яті з Бенем не привітався і зайшов у клуб. Поскрипав на баяні, виходжу перекурити. На дворі темновато. Клубні вікна трохи розвіюють темінь, але далі на стовпах лампочок нема. Бачу, недалечко від клубу хлопці табуном ходять. Я спокійно підходжу, бачу, Іван Беньо, мого молодшого брата, заміряється ногою вдарити, а брат вже лежить на землі боком. Хтось його, мабуть, ззаду ногою підбив, бо він у мене цупкенький хлопчак. Я вже не роздивлявся довше, хто там далі з ким тягається, ще й стара злість наверх підійшла. Хапаю Беня за груди, обкручую навкруг себе, хоча він за мене вище, але я в армії змужнів і підкачався, провів його кроків з 5 по дорозі, поки зноровив повалити якраз у калюжу. Він повернувся на живіт та став зводитись навкарачки. Манатки всі на спині закотились, а я його з усього маку, по крижах. Ще й брат підскочив та ногою в мармизу раз устиг. Тут нас і розтягли. Знаєте, як у селі бійка, то всі табуном ходять. Дівчата вищать і відтягують від гурту своїх наречених і братів. Шум, гам, все ніби коливається туди-сюди, туди-сюди. Я розгарячився, хлопці радять тікати, а я стою дурень. Підходить Іван Горбатюк, якийсь мій далекий родич, з пов'язкою дружинника. Тягне мене в сільраду. Я ще й йому з усього маху заліпив під око. Ходив він із синяком тижнів зо 2. Коротше, відсидів я 15 діб. Крутилися вони, щоб тюрми мені впаяти. Та одне випадкове знайомство допомогло. Приїхав я в університет, а згодом і папірці з міліції прийшли. Тут тільки того і чекали. Свою відсутність я ще міг якось владнати. Старостою на курсі був, вчився невідмінно. Сам облік відвідування вів. А от папірцям нічим не міг зарадити. Бо в них говорилося, що я побив бригадира, комуніста, родича депутата Верховної Ради Заглади. Це вже голова сільпо по старій пам'яті постарався, та ще й за сина. Ходила тоді і моя сторона до них миритись. Сам я не ходив, але мати ходила. Так ніхто з них і не згадав моєї до них добрості, коли я їх простив, як вони втрьох хотіли мене прибити біля клубу. Як не повезе. Ось якраз у цьому місці мої супротивники молодості і ідейні теперішні один одному руки потискали. Ще не встигли наказу про моє відчислення повісити, а комендант забрав постіль і виставив з гуртожитку. Зразу Славу обіцяли потримати на стаціонарному обстеженні тижнів зо 2, але випустили на 3-й день.
Може, просьби допомогли, бо він казав лікареві, що жінка ось-ось має розродитись. Але, окрім того, лікар ще й довідку дав для амбулаторного лікування. Пройшов пішки по великій підвальній і сів у тролейбус біля Золотих Воріт. Київ був ще кращий після лікарняних стін. Сава думав до вечора протинятись, потім зайти на роботу і упорати сміття. В інститутському подвір'ї робота двірником інтелігентніша, ніж у двірника квартирних будинків. Ніхто тебе не зобов'язує збирати кістки й онучі для заготконтори. Головно, метеш папірці, перемерлене сіно із кліток піддослідних тварин. Ну, правда, Саву трохи вернуло від закривавлених тампонів, та добре, що хоч ніхто тої роботи не бачив за цільними залізними ворітьми. Зате цілий день у Сави вільний. Аби можна було посидіти в читальні чи просто мати вільну для думок голову. Позгрібаєш на купу сміття, приїжджає бджілка, бачки на машину раз, в рукавицях, у халаті, нічого. Сава до армії майже кожного дня гній від корови викидав. Ще не відвик від чорної роботи. Говорив же тоді на комсомольських зборах Петрові Онищенку: вигнали тебе з вузу, тому ти думаєш, що це вже кінець світу. Твої ж батьки весь свій вік від землі жили, та й були чесними. А ти оце вже готовий батька рідного продати, лише б у науку. А нащо нам наука і науковці без честі? А говорити про когось легко було. То нема чого носа вернути, коли тебе самого поперли. А ти хочеш з тимчасовою студентською пропискою у Києві біля розумних людей тертись. Щось місяців зо два Сава шукав роботу, після того, як залишив редакторську посаду у видавництві. Але швидко знаходячи вакансії через знайомих хлопців, швидко й отримував відмову. Для цього треба було лише сказати, що ти навчався в університеті, приречений, без перспективи на закінчення освіти, літературне життя і інтелігентну роботу. Сава без надії йшов на ще кимось рекомендовану адресу і намагався уявити, як продався Павло. На той момент, як Павло прийшов до Сави у видавництво просити троячку і скаржитись на безвихідь, про Павла вже з рік говорили, що він продався кедебістам. Так, це було, мабуть, з рік тому, коли Павло прийшов до кафе «Київське», а Василь йому замість привітання: «Ну що, хлопців продав, а сам гуляєш?» З того часу до Павла ставились непевно, бо Василь це сказав так, ніби щось знав. Павлові тоді стало не по собі, і він пішов десь далі. Але потім Василь з Києва зник, а Павло приходив на склянку вина, бо більше не мав у Києві друзів. Сава подавав Павлові руку для вітання. Степан не подавав демонстративно. Володька біг до телефону. Інколи якось обходились без традиційних потисків рук при Павлу. Інколи Павло сам жартував, що мовляв, продався, тільки не було зрозуміло, чи це жарт. Проте там Павлу не давали ніякого морального перепочинку після тої справи, за яку йому натякав Василь. Вимагали продавати і оцих вічних студентів, яким було всього по 20 років. Павло вперся. Він ще пам'ятав, як йому було тоскно й самотньо, коли він продав отих старших, і їх посаджали. Власне, він лише доповнював картину їхньої неблагонадійності. Зі своїми думками вони особливо не крились. Серед кедебістів він теж не міг знайти друзів, бо вони кадрові, а він волоцюга, алкоголік, лірична натура. Мріяв писати сценарії, здібний, начитаний, недовчений. Саме придатний на те, щоб передавати з вуст у вуха, про що оці хлопчаки між собою говорять, що читають, де беруть книжки, про що потякають сп'яно. З них колись виростуть діячі культури, але вони про це ще не здогадуються. Просто живуть. Але в КДБ вже будуть знати їхні характери. Павло їх полюбив. Це були його духовні друзі. Схожі літературні уподобання і Сава, і Степан, і Василь, і Григорій. Переймалися також тривогою за долю України. І це було Павлові не чуже. Він, як старший і досвідченіший, милувався ними. Навчав бандерівських пісень, знаючи, що доведеться продати і цих. Пришвидшував дозрівання товару на продаж, але не міг не закохуватися у людей. І ото був уперся і перестав давати інформацію. Його знову вигнали з університету за пиятику.
Павло на такий час ожив. Весело і щиро говорив із хлопцями, радо зустрічався з кожним, хто довго не з'являвся, а інколи давав на спільну пляшку, поки ще траплялися гроші. Йому погрожували тим, що розкажуть про попередні заслуги, і паспорта в нього вже не було, самі палітурки. Щоб десь, хоч тимчасово, влаштуватись на роботу, позичав паспорта у друзів. А коли дійшли чутки, що він продажна шкура, перестали позичати й паспорта. Круг звужувався, як казав він сам, адже ж полюбив жити в столиці. Почав систематично випрошувати у кожного знайомого на кухоль пива і чогось до пива пожувати. Його ловила міліція, вірніше, робила вигляд, що ловить. Нарешті, одного разу, коли Сава прийшов до кав'ярні Київська, де збиралась голодна богема вигнаних, і хтось, хто мав гроші, брав 2 порції другої страви на 4, уже не дивуючись тих жінок, котрі ходять по їдальнях і, питаючи, чи ви більше не будете їсти, доїдають ваші недоїдки. Нарешті Степан Саві розказав, що Павло з Андрієм їли недоїдки у кафе. Андрій при цьому дуже нервово і хворобливо сміявся, а Павло розводився, що кури чи свині порпуються в гною, але несуть смачні яйця або нарощують біле сало. Андрій брав з чужої тарілки недоїдені шматки кров'янки і кусав з того боку, де ще було не кусане, а Павло їв усе підряд. Андрій після того пішов сторожем на пивзавод, бо мав паспорта. Павло теж знайшов якусь роботу, звідки його вигнали через 2 тижні. Оце після того він прийшов до Сави у видавництво і почав скаржитись на долю. Хоча, за неписаним законом, друзі волоцюги не мали права заходити до тих, хто влаштувався на якусь порядну роботу. Павло дивився на Саву благальними очима, припухли від голоду і поганого сну, ніби говорячи, я більше так не можу. Сава думав про те, що чи то в колективі, чи на самоті треба бути мужнім. Ніхто тебе не буде задурно годувати, а поблизу Києва можна знайти якусь роботу, щоб не старцювати. Проте не сказав цього Павлу. Дав троячку, а сам собі подумав, що це він діє востаннє. І Павло знову отримав посаду старшого інженера-геолога, хоча й не мав закінченої вищої освіти. Виплатив аліменти, одягнувся, став пити за свої, і то лише коньяк. Ми не вірили, що він десь за рогом не п'є чорнила, але Павло давав слово гонору. Потроху всі до нього звикли, стали вітатись і брали в складчину. А то раз Сава зустрів Павла з Туреликом Дмитром біля винного кіоску. А Турелик працював у видавництві за відділом. Вони обоє добряче п'яні заходилися розповідати Саві, що, от, мовляв, Дмитро поставив Павлу склянку вина, а той виригав його з-під кіоском, бо Павло кедебіст і не міг засвоїти цього чесно заробленого вина. Вони посперечались, чи Павло знову не виригає, і Турелик знову замовив сухого. Павло обережно взяв склянку і підкреслено спокійно поволі випив. Тоді Дмитро, тикаючи в Павла пальцем, став варнякати. «Саво, оце кедебіст, продажна шкура!» А Павло йому: «Я продам ось Саву чи ще когось, та й усе. Мені треба жити. А ви сидите в видавництвах та продаєте цілу націю. Аже 50 років продаєте за 30 срібняків весь український народ. Продаєте, Туреличок, продаєте!» Дмитро: «Саво, оце кедебіст, продажна шкура, мать його!» А Павло: «Ну от я кедебіст, запроданець, філер, продаю вас, убий мене!» «Ні, ти мене не вб'єш. Убий, ось я стою перед тобою. Убий, може мені полегшає?» «Жаль йому свого прекрасного життя за твоє», – казав Сава жартома, а Павло почав галасувати. «Ідіть кочегарами, так як аспірант Кібець. Кращі сини України, не в козаки, а в знак протесту ідуть сторожами, двірниками і кочегарами. Сфера послуг, доля негрів», – упав Павло майже в істерику. Нарешті в усіх газетах, журналах і видавництвах Саві показали на двері. Човгаючи хрещатиком, Сава раптом відчув, що йому хочеться в тюрму. Там не треба шукати роботу, і перед жінкою буде совість спокійна, бо вона хоча й терпить, але оце її чекання, поки Сава знайде роботу, стало нестерпним. Отак, мріючи про в'язницю,
Сава зустрінув знайомого лікаря, і той влаштував його двірником в інститут. У той день, коли Саву витурили з видавництва, він трохи затримався в місті. Ще люди з села на автобусній зупинці стояли, але автобуса не було. Відлига, а під вечір вітерець. Дорога ще не розкисла, ще не весна. То весною треба по гумові чоботи до знайомого заходити, щоб дійти через село додому. А в грязьку дорогу від хати до шляху долав за 45 хвилин. Та почекати автобуса. Автобус 45 хвилин їде до Києва. Дорога – самі ями. Десь більше 2 годин тільки в один кінець та ще й у неймовірній тюсняві. 4,5 години в 2 кінці. Це найбільше. А як сухо та автобуси добре ходять, то 3 години найменше. А ще ж і на роботі треба щось робити 7 годин. Ну і що? Все село так живе. Правда, тим, кому ближче до шляху, зручніше. Викликав його сьогодні директор. Знав уже Сава, що буде така розмова, але все ж директор сказав, не так просто сказав, а тудою-сюдою, разом з головним редактором, що ми б вас із радістю тримали на роботі, а ви нам навіть подобаєтесь, як людина творча, але більше не можемо, бо у вас не закінчена вища освіта. Директор знав, що Саві пояснювати не треба, чому не можуть. Як це так не можуть? Був це собі чоловік невисокого зросту, натоптаний, і коли б навіть не знав до цього, а десь зустрів у пальті й ондатровій шапці, зразу б сказав, що це директор. Нарешті Сава зрозумів, що люди, як і мурашки, вже коли народжуються, мають своє суспільне призначення. Якщо народився директор, то й у 3,5 місяці видно, що це директор. А якщо артист, то баба з повитуха так вам і скаже: «О, це артист народився». Хоча директор і міг, як українець і людина, мати свою думку і гідність не погоджуватись з телефонними дзвінками і усними вказівками в комітеті по пресі. Вигнати Саву з роботи, бо Сава усі недавно читав вірші біля пам'ятника Шевченку 22 травня. Але на чому його власна гідність може триматись, коли за непослух його просто виженуть? «Спасибі», – сказав Сава, – «що ви мене з моєю неслужбовою репутацією майже 2 роки тут терпіли». І подумав, що відколи тут працював, був щасливий. Згадав о собі, хоча нікому вголос і не зізнався, якось воно у цьому році так склалось, що він був щасливий. Хоча всі знайомі йому співчували. Ну як же? Дружина навчається, а Сава заробляє 110 карбованців. Квартири в нього нема. А він собі метикував, що коли хочеш бути хоч трохи вільнішим у суспільстві оптимістичних споживачів, не треба розбещувати своїх забаганок, не голодувати і не світити тілом, не ходити в кіно і до театру, читати книжки і не мріяти про щасливий лотерейний квиток. Отож, так-сяк одягнулись і майже не голодували. Хоча останнім часом став брати з собою сніданок, бо ціни в їдальнях і кафе підскочили на 30%. Був холостяком, то трохи соромився з кулака їсти, а це не так воно й страшно. Проте, коли в мороз, грязюку чи пилюку проходив удруге за день своїх 3 кілометри від шляху і заходив у хату, то був щасливий, бо в хаті було тепло і чекала дружина. Як подумати, то ніхто його так у житті не чекав. Мати чекала з армії, але всіх чекають матері. Їхнього чекання діти не помічають. А от як він колись приїхав до жінки додому, це як вони ще не одружувалися, тільки вирішили спробувати мати дитину, а поки що бути вірними один одному, він відчув, як чекає дружина. Було літо, і вони пішли купатись. Вона поглядала час від часу Саві просто в лице, не боячись, що її не люблять, і говорила: «Я весь час була зайнята роботою і не було коли купатись. Надвечір на річку не хотіла йти сама, а як давно я не купалась». Він обнімав її,
Ось вони йшли надвечір купатись на річку. Хлюпались і бурюкались у ласкавій воді, торкався руками її тіла, а краплини веселками розбризкувались на призахідному сонці. Потім милили і терли одне одному спину. На городі в її батьків був не то курінь, не то альтанка, і вони там спали. Першу ніч у суботу вона спала в хаті, а на другу, з суботи на неділю, не захотіла йти в хату, а залишилася з ним. Байдуже, що там думають батьки. Батьки сподівалися, що все буде гаразд. Вони знали про життя з власного досвіду. Савина баба отримує пенсії за колгосп 12 карбованців та має свою присадибну ділянку. Якраз там на всіх 3 картоплі і різного овочу наростає. І жінка вже була щаслива, бо її живіт став округлюватись і тужавіти. Не те, щоб вони весь час сміялися вголос, як навіжені, вони говорили не підвищуючи голосу в теплій хаті. Розказував він їй, що от на роботі той тому сказав щось смішне чи гірке, а вона розказувала, як заходила туди і сказала те. Часом починали мріяти. Майже завжди вона починала перша, що коли закінчить вчитись, то теж матиме 100 карбованців. І вони не будуть більше купляти нічого, окрім їжі. І будуть складати гроші на хату. Спершу він зупиняв її, а потім подумав, що хай хоч помріє. Може, все це буде не так швидко. А то виходить, що він їй помріяти не дає. Починали говорити, яка в них буде хата і скільки дітей. А вона все нове щось придумувала. Аж він лякався і казав: буде, вистачить, не говори. А він боявся, що все оце, що його вони тільки-но нагородили, не прицінюючись, потребує того, щоб спершу наполовину, а потім і зовсім продатись за брехню. А гроші – це державна власність. І вони робляться в Москві. Щоб їх мати, треба бути трошки вправнішим, повороткішим за інших, не мати совісті. Десь за тим, що столиця не в Києві, а в Москві, приховувалась велика всенародна несправедливість, якої майже ніхто не міг назвати вголос. Але ця фальш існувала. І виходило, що коли йдеш наперекір власній совісті, сьогоднішня держава дає хліб і до хліба, а совість – це ж основа, стержень, на якому живе людська спільнота. Свій лейтенант КДБ, цинічний чоловік, знаряддям якого є державне насильство, хоче побудувати комунізм на підлоті і філістерстві. Він хоче навчити Саву великого обов'язку. Сава зрозумів, що директор видавництва хоче від нього заяви про добровільне звільнення з роботи. І пообіцяв її написати. Пішов після роботи до кафе і хвалився знайомим хлопцям, що от його знову вигонять. Хлопці, хоча ні один путящої роботи немає, всі раніше вчились в університеті. І їх теж звідусіль женуть в 3 шия. Зачароване коло. Почали хлопці раяти. Колись у школі вчителі пояснювали, як там капіталісти робітників переслідують. Один вигонить з роботи, а інший не приймає, щоб не баламутив. А як того самого директора видавництва у нас звільнять, та ще й хлібну книжку заберуть, то це для нього гірше тюрми. В нього жінка, діти, розбитий переїданням шлунок і лінощі. Він до верстата чи до лопати не хоче. Ой, як не хоче. Хлопці погодились з тим, що Саві всучили вовчий квиток. З університету вигнали, з роботи вижили і куди не підкнешся, не візьмуть. Погомоніли, кави попили, та й почвалав Сава на свій автобус. Як мороз, то він десь зі спини починав мерзнути, а це відчув, що всього його колотить. Хоча в лицеї думки ніби спокійні. Це ж треба до жінки з такими вістками новинами їхати. На автобусній зупинці хлопець із спідолою стояв. Левітан
оголошував про те, що космонавти перейшли з одного космічного корабля в інший і продовжують політ. Люди навкіл зійшлися. Дехто міркує, чи це краще за те, що американці місяць облетіли, чи ні. Коли той автобус буде? Ні по якому графіку не дізнаєшся. Піду хоч чекушку з горя розчавлю. Ну, не таке то воно й горе. Якусь чорну роботу можна знайти. Ха, закортіло, бач, до інтелігенції. Але як душа скиглить, то чому й не випити? Заспокоював себе Сава. Якраз і чекушки були. То й зайшов туди, де добрі люди каву п'ють. Взяв булочку, вилив чекушку в склянку, випив зараз і став зажовувати булкою. Ну, ще не старець, думав. Булкою закушую. А навпроти робітник, невисокого зросту, в куфайці, мабуть, десь гайки крутить. Кефір п'є і батоном зажовує. Ніби п'яний, чи то очі в нього були такі сумні. Саві співчутливо киває, немов знає, що Сава не просто так п'є. Не говорив робітник нічого вголос, тільки на мигах показав. Сава для годиця кивнув, хоч нічого не втямив. Думав, що той німий, аж він і голосом обізвався. «Не п'ю», – каже, і рукою показує, що в нього лише половина шлунку. Сава йому співчутливо кивнув. «Паршиві твої справи», – подумав, коли в тебе всього півшлунка. Але все одно не вірилось, що робітник тверезий. Пішов знову на автобусну зупинку. Люди з села ще стояли. Аж Володька підходить, далекий родич по матері, шофер. А в цьому селі всі мужчини водії, а жінки на роботу в радгосп ходять та на базар у Київ. То з ранньою цибулею, то з редькою, то з полуницею, то з помідорами, а потім з картоплею. Тоді дехто їздить удальше від Києва області купувати свині. Колють і на базар. Приміська зона. Хто крутиться, з голоду не вмре. Володька смикає за рукав. Он за рогом наш хлопець з машиною. То ти так потихеньку підходь, бо йому ще треба біля автовокзалу своїх хлопців забрати. Хороша машина УАЗ. З двома ведучими мостами. В руках сільських хлопців звір. Сава вже раз такою їхав. Тоді саме грязь морозом прихопило. Така храпа зробилася, що аж... Шофер п'януватий. Ох, тоді він тій машині і додав. Сава в салоні майже на голову ставав. Здавалося, що в тієї чортової машини і з боків колеса, і зверху, бо геть перекидаєшся, а машина йде. Вперлась у що? Він задній хід не бере. Він другу ось втикає, реве, аж дзищить. А пре. Такими машинами різні контори користуються. У салоні була лише коротка лавочка біля перегородки, цератою обтягнута. Там уже якась дівчина сиділа, не впізнав одразу у темряві. А потім ще зайшов військовий, старший лейтенант. Побачив Сава зірочки на погонах, як той у дверці залазив. Сава його вже раніше бачив, мабуть, місцевий, бо хлопці йому того разу, як своєму, допомагали у автобус всунутись. На своїх майже не стояв. А цей раз ніби ще стояв, хоча теж був п'яний. Лейтенант до Сави звертається. «Закурим?» Закурили. «Ви государственний чоловік?» Знову до Сави повернувся всім корпусом. Язик заплітається. «Мабуть», – сказав Сава непевно. «Ви яку освіту маєте?» «Вищу», – сказав Сава, згадавши, як складав через рік по вигнанню з університету вступні екзамени до Київського педагогічного інституту. Склав 3 екзамени на 4 і мав би прохідний бал, якби навіть іноземну здав на 3. Поступав на заочний. Смикнув тоді його біс зайти в університет до викладачки іноземної мови, попросити розмовні теми. А вона відіслала його на 4-й поверх, туди, де університетські абітурієнти складали, щоб у тих, які вже склали екзамен, він попросив. Сава почав допитуватись, де тут французька група. Аж підійшов військовий у цивільному. «Ти що тут ділаєш?» Сава здивувався, бо не був знайомий з цим типом, але машинально відповів:
Екзамени складаю. Покаж. Екзаменаційний. Сава показав титульну сторінку екзаменаційного листка з педінституту і знову заховав у папку. Дай сюди. Навіщо вам мій екзаменаційний? Дай сюди, тебе говорять. Не дам. Пройдем со мною. Чоловік із військовою виправкою, але в цивільному костюмі, взяв Саву за руку вище ліктя і повів сходинками на перший поверх. Сава йшов трохи огинаючись і не міг придумати, що його робити. Екзаменаційний все-таки був з інституту. Сава порушив правила. Проник до університету під час здачі екзаменів. Інколи виривав ліктя, але втікати не наважувався. Сподівався, що може якось обійдеться. Ішов знехотя і торочив, яке, вимовляв, маєте право, за що? Але коли кедебіст підвів його до дверей деканату, Сава раптом зрозумів, що пощади не буде, і не захотів покірно йти в двері. Той тягнув або норовив вирвати папку з екзаменаційним, але Сава не давався. Кедебіст штовхнув коліном двері і намагався втиснути туди Саву, а Сава, впершись ногою в одвірок, ніяк не пролазив у двері. У коридорі зібрались студенти і дивились на все це здивовано, а службовець почав наказувати якомусь абітурієнтові в сержантській формі, щоб той йому допоміг. Проте сержант стояв, ніяково опустивши руки, думаючи, чи може він зараз не послухатись, адже йому наказував цивільний, у якого зайняті руки, і він не може показати посвідчення. Підійшло двоє негрів і почали, енергійно жестикулюючи, пояснювати подію на свій лад. Вони, мабуть, думали, що Сава щось украв, бо це ж була не Америка часів рабства, а Сава був блідолиций, щоб його отак волочити за те, що він зайшов у вуз, де готують перевертні. Тут нагодився ще один кедебіст. Без розпитувань схопив Саву ззаду попід сили і вніс в деканат. Перший тим часом вирвав у Сави з рук папку. У деканаті кедебіст у присутності декана розглянув екзаменаційний і побачив, що він з інституту. Не віддаючи матрикул, повів Саву до секретаря екзаменаційної комісії університету. При Саві сказав секретареві, що Саву вигнано з університету і про це треба повідомити в інститут. Сава почав вимагати свій екзаменаційний. Повагавшись, вони віддали. Хоча надія на вступ до інституту пропала, і Сава з кепським настроєм спускався гранітними сходинками червоного корпусу. Про себе він встиг відзначити, як чітко взаємодіють ланки. Кедебіст – декан. Кедебіст – секретар екзаменаційної комісії. Кедебіст – будь-яка ланка того суспільства, яке будують комуністи за активної і найширшої участі КДБ. Довго п'яному лейтенантові військ цивільної оборони було б про це розказувати. Тому Сава ствердно кивнув і сказав: «Так, маю вищу освіту». «Державна людина, значить. Ви там цивільної оборони не вчите. Що там люди думають з приводу атомної війни?» Усміхнувся Сава, у темноті не видно. «Нічого не думають. Живуть собі. Почнеш про все думати, то й сон пропаде. Я от, між нами, інспектором з цивільної оборони працюю», – звірився лейтенант Саві. «Знаєте, на складах протигази з 1914 року. Ну що вони профільтрують?» «А щось профільтрують», – Сава йому. «А в людей протигази є? Незабаром будуть у магазинах. 4 чи 6 карбованців штука. Я от вам скажу, що на випадок атомної війни можна у воді заховатись». Сава сам собі думав, що про це серйозно й говорити не варто. Ніхто й не думає захищатись від атома. А лейтенант: «Ех, люди, живуть собі. Чи вони думають, що і тоді якось обійдеться? Ви краще скажіть, чому японці з Києва тікають? Бо в них дозиметри у кожного в кишені. А у нас нема дозиметрів, то нам і байдуже». Знову всі замовкли. А лейтенант: «Якщо сидіти 6 годин під водою, то буде зовсім здоровий чоловік. А куди ж йому тоді здоровому, як усюди затруєна територія?
Скажіть, ну краще, що говорять про атомне кладовище, те, що в Пирогові під Києвом? Да, з кладовищем у нас непорядок. А ну ж ну, який непорядок? За окружною дорогою зразу ж і Київ, Пирогів, тобто, а кладовище від окружної дороги за 500 метрів по прямій. Що ти мене питаєш? Що, я його там робив? Ну, не догледіли. Он і автовокзал не на місці стоїть. Автовокзал мене не обходить, перенесуть. А атомне кладовище не перенесеш? Що там за непорядок вийшов? Та, звідки я знаю, відговорюється лейтенант, який п'яний, а далі не пряде. Дозиметрів у нас нема, то може і тут ми американців простотою нагріємо. Звикнемо до радіації. Вони нас бомблять, а нам тільки епіцентр страшний, а в інших місцях в атаку біжимо. Акліматизуємося і все. Аж гоп, стала машина. Хлопці ввалились. Шоферня, майже всі з газового господарства. Повмощувались хто де. Хто там курить? Одразу гаркнув один у темінь салону. Подушимось. Не подушитесь. Тут щілини, витягне. Ох, я тебе зараз витягну. Але зразу і забули про це. Стали по карбованцю складатись. Коло гастроному зупини? Знову стали. Гастроном. Хлопці в коротких льотчицьких куртках вискочили через задні двері. А один, та лейтенант, та дівчина, та Сава залишились у машині. Лейтенант як накупився. 6 годин під водою посидиш і нічого собі. Здоровий. Хлопців нема та й нема. Хоч би шофера не напоїли. Військовий знову. Дубчик, сволоч. Хай мені дівчина вибачить. Проститутка він. Він і вашим, і нашим. Дівчина. Бо нашому скрізь треба носа вткнути. А що, Дубчик буде тільки для вас старатись? Сава. Ну, до цього року чехословаки з усіх європейських соціалістичних країн найдружніше до нас ставилися, а це, бач яке, лейтенант. Ще тільки в Чехословаччині наші війська не стояли. Ви знаєте, як нашим хлопцям там важко? Води не дають. Я недавно лекцію слухав. 3 нулі. Таємно. І замовк. Згадав за таємні нулі. Та які тут таємниці, озвався хлопець, який досі мовчав. Он у наше село цинкову труну привезли. Всі жінки плакали, у кого син в армії, а чоловіки пити більше стали. А жіноче діло плакать, а наше воювать, лейтенант докинув. Аж тут і хлопці прийшли. Шофер лампочку вімкнув, посвітлішало. Один вже добряче випивши почав. Ось риба свіжа. 2 коропи. Це я тільки що в магазині вкрав. Ніхто до нього не обізвався. Дехто голову повернув, глянув, чи не жартує, бо всі якраз притихли, коли вмостились і рушили. Я підійшов до акваріуму, перебираю руками. О, цей, бачу, більшенький. Я його раз і в торбу. Будь здоров. Усі мовчали. Сава собі подумав, що от такий гарний чоловік, і зростом, і лицем удався, а украв і хвалиться. Там же якась людина за ці коропи відповідає. Продавець до мене підійшла і каже, не чіпайте руками, а то вони дохнуть. І знову відійшла. А я знову перебираю, знову більшенький, я його раз у сумку і будь здоров. Кажу он Мишкові, щоб став, постояв, затулив мене трохи, ніби нічого й не знаєш. А він сказав, що не хоче сорому набиратись. Ну який тут сором? Як тільки хай знімуть, я заплачу, та й перед ким соромно? Я її більше не побачу, вона мене. Ніхто йому нічого не каже. Ніякого всім стало, що от людина украла і хвалиться. У Сави всяка охота пропала слухати, а той не вгаває. Я потім підійшов до однієї жінки, яка собі одну рибину купила, запитав, скільки вона заплатила. Сказала, 60 копійок. Я на свої глянув, от я собі на карбованці і вкрав. Дома принесу, в мисці поплавають, жива риба, мала погуляється. А потім з'їмо та ще й чарку вип'ю. Аж зовсім воно не туди, Сава собі думав. Оцей вдома
перед жінкою і дітьми він так само розказуватиме. Щоб сказав скупий, то ж і на пляшку дав. І випив він сьогодні добряче не на дурняк, за свої, а от украв і хвалиться, а той своєї. Я і в гастроном зайду, кажу, щоб зважила ковбаси. Вона зважить, а я мовчу. Її хтось покличе, я за ковбасу в кишеню і пішов. Хе-хе. У нас не вкрадеш, не проживеш. Хрущов навчив красти. Лейтенант нарешті порушив загальну мовчанку. При Сталіну не вкрав би, а вкрав би, то на велике сибірське будівництво. На 10 років. Щось дуже швидко ця сталінська чесність зникла. Людина злодієм не народжується, докинув і собі Сава. Знали ж люди, що за якихось 2 кіла жита 10 років тюрми, а крали, бо з голоду вмирати не хотілося. А сам собі подумав, як люди поміж собою говорячи, все спрощують. При Сталіну, при Хрущову. Покійна баба говорила при Миколаю, той, що коропи крав, знову. Бо я знаю, як це робиться. Хотів все ж таки трохи виправдатись перед усіма, хоч ніхто йому й слова не закинув. Привозять свіже м'ясо, а там у погребах самі євреї. Ходить, стогне: серце, серце. А чого ж ти, сукин син, не вилазиш із того холодильника? Ну то ж привозять свіже м'ясо. Коли мерзле, розморожують, поливають водою, а потім раз – дають мороз. От м'ясо замерзає, і будь здоров. Я везу, беру, наприклад, 50 кілограм, привожу 45. Потім і сам на вагу дивився. Привожу знов. Ну що таке? Та єврейчка, що в мене приймала, сідає зі мною в кабіну. Приїхала, погутарили щось між собою і порядок. Пущу коропи в миску з водою, поплавають, та ще чарку і будь здоров. То як 6 годин під водою посидіти, то ніяка тобі радіація не причепиться. Тільки ж знову, у кого є ізоляційні протигази? Ні в кого, продовжує сам до себе лейтенант. Потім раптом ні з цього, ні з того. А звідки революція починалася? З Петрограда. І зараз робітничий клас Ленінграда хоче справами керувати. Не міщанська Москва, а робітничий Ленінград. А той хлопець, Микола, що не хотів на шухері постояти, як Петро коропи крав, мовчав. Мовчав, хоч і випивши, і собі одне речення кинув до гурту. Кажуть, після Нового року ціни підвищаться на продукти. Горілка на карбованець, м'ясо на карбованець. А по радіо і в газетах цього нема, дівчина обізвалась. А в їдальнях і кафе вже ціни підвищились на 32%. Я в кафе обідала, а касирка каже якомусь чоловікові, що от шніцель став стільки-то, а биточки стільки-то, а вареники із сметаною стільки-то, бо ціни підвищились. То той тип позад мене стояв, знаєте, що зробив? Пішов завідуючому кафе, поскаржився, що касирка політично неграмотна і неправильно пояснює політику партії. Ну, треба ж було в газетах пояснити правильно. А чого це в газетах нічого не було? Почув нарешті загальну розмову той, що коропи крав. Не може бути, щоб таку велику націнку, як оце Микола сказав, озвався Сава. Отак мовчки, без ніякої підготовки? Ні, не насмілиться уряд. І подумав, а втім, все може бути. У нас же люди найаполітичніші в світі. Ще й не таке виробляли. Цікаво, скільки вони ще промовчать? А про 32% нічого не повідомляли. І про це нічого і не скажуть, напосівся на Саву Петро. А сметана ще до цього була 18 копійок, а стала 22. Тим, кому зараз вистачає, і тоді буде, лейтенант говорить. От хай господарка піде зараз купить яєць по 80 копійок десяток, як де з'являться. Розхапали і не беруть, а на базарі до 3 карбованців. Я ось везу 100 по державній ціні, без черги. Воно, хто добрі гроші огрібає,
то для того і ціна нижча. Так виходить? Мабуть, випадково дістав, коли себе до них не зараховує, подумав Сава. Пусті слова про право бідних. Ото як іде у пижиковій шапці, то вже нема чоловіка. Шапка одна, активнішає Микола. Я от сантехніком працюю. Приходить раз до нас один. Ходім, мовляв, на шабашку хто. Заробить дам. Ну, я пішов. Крани вставляв. Скільки там тих кімнат? 3 сім'ї. По 4 чоловіка жити можуть. А господарів бачили лише 2. Ну, може, і діти у них є, але у таких жлобів завжди по одній дитині. Заплатили мені так собі. Хотів я у їхньому магазині дещо купити. Ага, не дали. Як згадаю, що мене у той магазин не пустили, так у мені все й кипить. Партія повинна не диктувати, а підказувати радам, повторив лейтенант чиюсь фразу. А може в тій шапці пижиковій чи з норки і добрий який чоловік? Видатний вчений або що, вставив Сава. Ха, ти ще не знаєш, які гроші у нас дехто може огрібати, осадив Микола Саву. Ні, то партійна шапка. Під нею вже чоловіка нема. Ти мене не вчи. Хоча ти є грамотний, я краще за тебе знаю. Ну що ти його переконуєш? Може і він партійний, перебиває Миколу той, що коропий крав. Я он в міністерстві 5 років на возі возив декого. Розказав би я вам, хлопці. І замовк. А потім додав, щоб якось загладити те, що так раптово осікся. Нема правди, не було і не буде. Ні, хлопці, що не говоріть, а коли діло робить, як от у міністерстві, то щоб у тебе голова не боліла, чи ти купив дітям кефіру. Знаємо ми, не вгавав Петро, скільки людині треба. От тобі, скільки треба? Та мені цього вистачає, лише б не гірше. Пусти мужика в пани, то він доки не обжереться, за людей не подумає. А як обжереться, то ситий голодному не товариш. Як подивишся, скільки кругом безгосподарності, пристав до розмови дядько, який підсів з корзиною вже аж у пирогові. Щоб оце я раніше бачив таке? Та ніколи в світі. У нас в радгоспі, в нашому відділку, вся пшениця в буртах погнила. Боже, вся пшениця лежала на току, чиста, як сльоза. Місяців 1,5 під відкритим небом. Куди ж вони дивляться, хоч би і наш управляючий? Ні, я ще таких господарів не бачив. Буртів із 7, по 15 метрів завдовжки. Ви думаєте, було що кому? Трохи вставок вигорнули, трохи людям по 3 копійки за кілограм продали. Я увесь той час, як вона після 1,5 місяця суші ще місяць під дощами лежала, сам не свій ходив. Душа боліла. І хотілось комусь поскаржитись, але кому? Подлі їх душі. Ідеш, відвернеш лице. Не моє, хай гниє. Я ось працюю шофером. Думаєте, в Києві цілий день кермо крутити – це вам тьху? І я чоловік, і він чоловік. Пані вже побили. То з робітників він, а чи з селян. І моя робота треба, і міністрова чи директорова. Ще чи конче їхня потрібна, треба подумати. А якось я чи Іван не вийде на роботу, то хто в магазини усе позавозить? Не буде хліба в магазині. А по-моєму, так, не лінується чоловік. Робить, скільки тут можна руками, машиною чи головою зробити. Плати, як усім. Всі робітники і селяни. Всі так само їсти хочуть. А то революцію треба робити. Таких, як ти, Іванів, море. Хтось інший хліба привезе. А от справді, продовжує Микола майже замріяно, щоб робітники взяли та й вийшли на вулиці. Стріляли б чи ні? Он у Краснодарі приїхали, гукнув шофер. Машина підскочила на останньому вибої і стала. На дворі було темно і вогко, але відчувався простір після тісного салону. Додому у Саві було йти недалеко. Тремтів трохи, ніби якийсь
стержень з нього витягнуто, той, що тепло давав. А зайшов у хату майже бадьорий. Трохи горілка розібрала. Вечерюючи, ні про що не говорив. А вже в спальні, як посідали з жінкою на ліжко, вона зразу запримітила щось, але чекала, поки сам скаже. Мовив ніяково, гладячи її по животі, що от його випирають з роботи. Як вона не готувалась до такої розмови, але, трохи розтягуючи слова, непевно сказала, що треба написати в «Комсомольську правду». Він втомлено посміхнувся і сказав, що туди він вже одного разу писав, і там правди нема. Вона пішла мовчки готуватись до екзаменів, але невдовзі прийшла і сказала, що в неї вже голова від читання болить, а потім каже, що якось проживем. Тож, як вийшов Сава з лікарні водників, сів біля золотих воріт на заднє сидіння, як ото притьопав сюди по великій підвальній. Аж бачить, начальник свого лейтенанта зайшов. Передав на квиток, повертається до Сави. Добрий день, Саво. Добрий день. Звідки це ви? Та оце хотіли мене на перепідготовку взяти. А в мене хворе горло, то брали на стаціонарну комісію. Ну і як? До старшини хотів дослужитись. Горлопанив на плацу у 20-градусний мороз. Кажуть же, що хохол без лички. От тепер горло, говорив Сава, лише б щось говорити, бо перед капітаном КДБ мовчати було нібито і незручно, і нібито і страшно. Тоді, коли вже якийсь там раз потелефонував до Сави на роботу свій лейтенант і запросив на чергову розмову, Сава, як завжди, згодився. Було якесь таке почуття, що ото кадебістів зайвий раз не злити. Домовились на 3 годину в готелі «Москва». Прийшов. Глянув туди, глянув сюди. Нема свого лейтенанта. Доброго, здібного хлопця з веселими очима. Завжди, розмовляючи з ним, саме відчував до нього симпатію. Свій лейтенант знав, вивчав по психології, що між двома людьми, котрі не мають між собою попереднього особистого зла і за характером не злі, у процесі розмови виникає почуття симпатії. Але зло було в тому, що він хотів на цьому грати на користь своєї служби. Тому, намагаючись нейтралізувати цю симпатію, Сава бачив перед собою лейтенанта, котрий закінчив юридичний і хоче його, Саву, психологічно зламати, щоб зробити звичайним філером. Ще на першій зустрічі Сава йому сказав, що КДБ не має права травмувати душі молодих студентів. А між національними справами хай би вже займався парторг. Це наша справа, твердив тоді лейтенант, шукаючи аргументів. Ми ловимо ідеологічних диверсантів. Ну це тільки в нашому найдемократичнішому суспільстві ще й ловлять диверсантів ідеологічних. Шкода тільки, що цими, у вашому розумінні, диверсантами є студенти. Ми ловимо іноземних. Сава згадав, як Сашка, студента факультету журналістики, викликали в КДБ і, тримаючи його там цілу добу, переповідали, що він читав, говорив, слухав. Як зустрів його Сава після того, то не могли знайти місця для розмови. Із Сашка там взяли розписку, що він про це нічого нікому не казатиме. Але коли Сашко все ж хотів розказати, то в кімнаті гуртожитку він вже говорити боявся. У коридорі теж було страшно радіопідслуховувачів. На вулиці лякали стовпи і стіни будинків. У садку лякали тіні від яблунь, де хтось міг причаїтись. Вони йшли з Сашком швидко по стежці, аби десь знайти вільне від предметів місце. На ходу Сашко говорити не міг. Такий був схвильований, наляканий. Нарешті сіли серед стадіону і поговорили. «Ти знаєш, – шепотів Сашко, – мені хлопці казали, що мене все одно посадять, що виженуть з університету, це вже точно, а потім посадять. Як буде мало того, що у мене якийсь сексот бачив книжку Кошелівця «Розстріляне відродження», хоча у мене її не знайшли, то десь на вулиці, як буду на підпитку, пристане якась потороча або в морду дасть, я ж не стерплю, та його затоплю, а там і всучать років 7 за хуліганство, і свідки знайдуться. Так тоді їм Сашко і не сказав, що то Сава йому давав книжки.
і вигнали його за академзаборгованість з історії КПРС. Не бачачи свого лейтенанта на домовленому місці, Сава вже навіть був зрадів, що розмови на цей раз не буде, бо такі розмови страшенно втомлювали. Хоча, як глянути збоку, розмовляв він з кедебістами невимушено, проте десь у душі весь час трималась напружена настороженість. Весь час треба було пам'ятати, що оці цивільно вбрані люди з ласкавими посмішками – це кедебісти, з якими не можна бути до кінця відвертим. Проте лейтенант вийшов з глибини інтер'єру до сонячного квадрату, що падав із великого вікна, і став якраз на межі світла й тьми. Вони мовчки посміхнулись один одному і пішли до ліфта. Біля ліфта лейтенант подав Саві руку. Рука була м'яка, тепла, аж ніби оксамитова. Тільки нігті були важкі й росли, загинаючись в долоню. І чому цей чоловік пішов на таку службу, подумав Сава. Він колись говорив, що кедебісти теж люди. Кожен на своїй роботі хотів би залишитись людиною. Ключ вже був у свого лейтенанта, і вони пішли коридором 5-го поверху в ліве крило. Це був шикарний, як на Савине уявлення, номер на 2 місця з маленьким трикутним столиком, 2 трикутними стільцями і фікусом. З вікна виднілась широка панорама київських дахів. У кімнаті також був русявий чоловік із короткою зачіскою під бокс, в сірому костюмі. Мав засмагле руде лице. Синюваті бляклі очі дивились в різнобіч із смішинками, не стільки веселими, як нервовими. Мабуть, капітан, подумав Сава, коли Леонід Андрійович знайомив їх. Рука в капітана була суха, долоня тепла, а пальці холодні. Поки вмощувались та шукали початок розмови, Сава дивився у вікно і думав, чи можна було б розбити вікно, стрибнувши із розгону, схопитися за кабель, що провисав десь униз, спуститись по ньому і стрибнути на покрівлю прибудови. Це тільки так здається, що кабель близько до вікна, а до нього, мабуть, метрів зо 3. Не дотягнешся руками, як перейдеш у вертикальний рух до землі. У чорта Сава вірив і не вірив, але у хвилини відчаю часом говорив: «Боже, допоможи мені». Отже, вірив у добро і жахався зла. Але коли рудий чорт з бляклими очима подивився у Савині очі, звузивши повіки, наче кіт, у тих очах Сава не завважив зіниць, тільки суцільна округла поверхня покрапленого вечірнього неба. Треба було різко вигукнути: «Геть, сатано! Я вірю в Україну!» Вогники в очах чорта прогіркли. У це лице Сава вдарив би. Оце сидять вони, і капітан, і лейтенант вигрібають Саву ратицями з черепашки, ображають його людську гідність. А коли б мав ніж та сунув ним під бока капітана, а за півмиті висмикнув та ще й лейтенанта, котрий сидить до них боком на ліжку, бо йому не вистачило стільця. Капітан цього не чекає, і лейтенант теж не встиг би нічого подумати. Потім умирали б обоє і жалібно дивились на Саву, а капітан, затискуючи рану, так як у детективному фільмі, бо ж ніж був підмінений паперовим, а Сава про це не здогадувався. Отже, капітан, затискуючи уявлювану рану лівою рукою, правою витягнув би пістолет і вистрілив би в Саву. А може, він ніяк не міг би і поцілити? Господи, що за бридня! Сьогодні це ще тільки герць на витримку, на чисте сумління проти підступності. Треба ще обходити оце класичне запитання: «А ви що, Саво, проти радянської влади?» «Ні, я за радянську владу, за владу робітників і селян. Чи то пак за владу інтелігенції, яка походить з робітників і селян. Але ж своєю пасивною позицією ви допомагаєте нашим ворогам. От-ото, хто не з вами, той проти нас. В цьому щось є. Я думаю про користь для українського народу і про те, хто весь час ховається за фразу
радянська влада. Хоча влада радам в СРСР ніколи не належала. І за це мені ще ніхто не платив так, як вам платять за членство в КПРС і в КДБ. Саво, докірливо озвався лейтенант. Помовчте, попросив його капітан. Хай вам не здається, що я самотній і безсилий. Капітан зіщулився і принишк, наче кіт, який чекає, доки миша подалі відбіжить від нори. Сава знав, що капітан чекає откровення про підпільну організацію, і заспокоїв його. Чому це останніми роками на людних святах і офіційних демонстраціях, організовуваних КПРС, міліції більше, ніж демонстрантів? Тому, що через ту прірву, яка зяє між народом і єдиною вічно правлячою партією, ви не знаєте, про що думає народ, і боїтесь. А між іншим, вам поки що нема чого боятись, бо маси ще дуже аполітичні. А ви вже так боїтесь, на вас сумно дивитись. Цікаво. Цікаво ви, Саво, говорите. Для мене це незвично і відверто. Нам вже давно потрібно говорити відверто. Тільки, щоб ви не тримали пістолет у кишені. Ось вже 4-ту годину тяглася ця розмова, і Сава поскаржився на втому. Всі троє встали. У грудях Сава відчув порожнечу, бо душу обіймав страх, що тепер, після майже 4 годин, на запис він геть розкритий. Ця розмова піде у фонотеку його справи. Кедебісти з ним поводяться наче з психологічною комбінацією тимчасово утворених тверджень, яку можна зруйнувати логічними залякуваннями і методичними викликами на розмову. Капітан не такий вправний у розмові, як лейтенант, але заткнув лейтенанту рота, як той озвався, бо старший по чину. Складається враження, що начальники на Україні підбираються так. Спершу найменший і найрозумніший, а потім, що вищий начальник, то дурніший і безликіший. Щоб найвищий зовсім не мав своєї думки, а був тільки рупором для московського голосу, думав собі Сава. Вийшов на сходинки, що ведуть з готелю Москва. Навпроти золотів банями Софійський собор, без одного хреста, який нещодавно упав від негоди. Охопивши поглядом краєвид київських дахів, Сава почав спускатися на Хрещатик. По Хрещатику марширували під барабанний гуркіт колони піонерів, і на поклик партійного товариша «Будь готов» лунало дитяче «Всігда готов». До тяжкої порожнечі в душі Сави додався ще й відчай. Кожна імперія піклується плеканням яничарів, думав Сава. Боже, Боже, я ще тільки починаю. Я ще сказав і надрукував лише кілька сторінок, а як вони, кедебісти, вже мене вимучили. А як же було в 37-му? Як вони чекали кожної ночі Чорного Ворона? І він таки приїздив. Як помер Рильський, а за ним Тичина, то Сава чекав якоїсь захалявної книжки, де бразючим ножем розуму було все це жахіття підняте до загальнолюдського розуміння і осуду, затавроване, розірване, наче кайдани на руках у того негра, що його малюють комуністи на плакатах, як символ визволення Африки. Але марними були його сподівання, бо захалявні книжки не народжуються в комфортабельних квартирах загодованих і заляканих пророків. І оце, ідучи з обстеження, Сава зустрів капітана. «Добрий день», – втомлено відповів Сава, думаючи, що оце такому спустошеному, спраглому жінки потякати з капітаном просто неможливо. Сава вкотре себе стримав, щоб не послати капітана к такій матері, і встав, щоб вийти. «Ви тут виходите?» – поцікавився капітан. Хоча Саві зовсім тут не треба було виходити, він сказав: «Тут». «Мені теж тут», – збрехав капітан, і вони вийшли майже попід ручки. «Збоку подивитись, наче двоє друзів на вечірку йдуть», – подумав Сава. «Ну, а як ви поживаєте?» «Та добре живу. Нема як причепитись, то питаєте про життя?» «Ви ж допомогли?» – дратувався Сава. «Двірником от працюю. Отримую 60 КРБ. Та ще жінка з
стипендії 30, то вже й розкошуємо. Правда, нещодавно викликав завкадрами та пропонував пошукати роботу деінде, бо в мене тимчасова студентська прописка. А ви десь напосілися таки викурити мене з Києва. Сам собі й винен. Я можу допомогти? Вам, звичайно, зараз важко. І чого б то я блазнював, коли ви вже вважаєте мене не зовсім за дурного? Ну, це ви даремно. Даремно. У нас на службі теж неприємності. Так ми скоро душевними і службовими таємницями почнемо ділитись. Ви знаєте, Саво, хтось нам свиню підклав. Останнім часом вам місяць без свині не обходиться. То якийсь письменник за кордоном залишиться, то надрукують щось не те. А ви що, від отих усіх студентів, котрих ви турили, добра чекаєте? Хтось розкидав листівки в університеті, академії і кібернетичному інституті. Потім капітан різко повернувся до Слави та, заглядаючи в очі, запитав: «А чи не ви, Саво, це зробили?» Сава не відповів моментально, але й не затнувся, запитавши: «А яке ви маєте право так ставити запитання?» Потім вони з капітаном пішли, кожен у своєму напрямку. Сава відчув на душі тяжкість і згадав, що коли кинув біля кібернетичного інституту останню пачку листівок, зрозумів, що відрубав собі дорогу до примирення з таким ладом, з таким облесливим капітаном, з можливостями робити в цьому закабаленому суспільстві кар'єру. Багато надій уривалося після цього вибору. І от після тої розмови на другий день 4 кедебістів, не рахуючи шофера, підвозили Саву до Києва у Білій Волзі. Машина, трохи натужуючись, вилазила на Багринову гору. Сава вже любив Київ. Після армії жив тут 5-й рік. Особливо гостро він це відчув на жовтневі свята, коли вже не йшов в університетській колонії. Спав тої ночі в гуртожитку без простирадла і ковдри, вкрившись демісезонним пальтом. Костюм, бездоганно випросований для завтрашнього свята, висів на стільці. Уранці, так як і всі, їхав веселий в автобусі, і ніхто не здогадувався, що Саві в Києві вже нема де ночувати. Його нещодавно вигнали з колективу. Савин колектив – це 3-й курс філологічного факультету. Дівчата і хлопці. А за 3 роки навчання здружились. Цей колектив безпорадним гуртом бродив від декана до парторга і просив, щоб Саву не відраховували. Саві було ніяково, що колектив його любить і захищає. Але КДБ було наплювати. Цей індивід зробився некерованим, тому вигонився з храму науки і культури. До свиней. Декан і парторг безпорадно розводили руками: нічого не можемо вдіяти. Сава вийшов з тролейбуса біля червоного корпусу, і десь тут формувалась колона філологічного факультету. Щось заважало Саві просто піти до своїх. Став за автоматом із газводою і перечекав, поки пройшли філологи. Сів на лавочці в сквері Шевченка і відчув, як йому тяжко. Ідіть собі, ідіть. Треба ж і самому тут на лавочці посидіти, утішав себе Сава, стримуючи погарячілі очі. Чому б мені не піти в будь-якій колонії? Ніхто мене не знає, не прожене. Сава приєднався до колони. Незнайомі люди ішли, співали, несли гасла: виконаємо, перевиконаємо, збільшимо. І так 50 років збільшують темпи на голому ентузіазмі. Комунізм ось-ось. Гасло про славу КПРС, гасло «Хай живе українська радянська література, випищена партією». Сава читав «Вихолощена». Гасло за суцільну електрифікацію. Сава читав русифікацію. У Сави був явно зіпсутий радянський зір. Спершу Сава надумав наздогнати колону філологів, а потім вирішив сам подивитись увесь парад. Тому він швидким кроком рушив до голови колони, сподіваючись звернути в якусь бічну вуличку, щоб самому вийти на Хрещатик.
але скрізь стояли ланцюги солдатів, і бігти можна було лише в колоні. Понад колоною, що її тримали в залізних лищатах, численні ланцюги солдатів, які говорили російською мовою. А люди йшли за тими, які крокували попереду, і весело співали, захлинаючись святом і волею. А хто там, аж попереду? Сава згадав, що цивільну колону ведуть військові з ракетами, бронемашинами і танками. Так я ніколи не добіжу до голови колони, подумав Сава, і звернув у вулицю Калініна. Прошмигнув повз першу шерегу солдатів і вже думав, що прорвався, але через 20 метрів стояв другий цеп. Сава звернув у під'їзд. Разом з Савою намагались просучитись через цей камінь до Хрещатика ще якісь хлопчаки. Під'їзд був глухий. Сава подерся на 3-метрову цегляну стіну, виліз на ящик для сміття, схопився за гребінь стіни, видерся наверх і стрибнув, трошки стримавши себе руками. Потім переліз ще троє, трохи нижчих огорож, і вже вийшов із-за магазину «Українська паляниця» на майдан з головпоштою. Але майдан був обгороджений машинами в 2 ряди, а між машинами стояло по 5 міліціонерів. Пропускали вони лише за спеціальними перепустками. Військовий парад уже встиг сховатися за рогом головпошти. Сава потерся трохи біля міліціонерів, перейшов до тої вулиці, з якої викликались на майдан колона, і приєднався до загального потоку. Сюди долинав гук військового оркестру, але на нього ззаду напластовувався оркестр якогось профтехучилища. Сава проходив понад тимчасовими трибунами, на яких стояв тимчасовий український уряд, і військові з Київського військового округу. Ось вже 300 років продовжувалась тимчасовість українського уряду. І ніхто не знав, коли він стане просто урядом Української Народної Республіки. Поважні партійно-урядові товариші не утруднювали себе роботою вітатися з народом. Вони стояли, помахуючи долоньками, а очі їх були звернуті в безмежну даль. Десь тут неподалік вже накриті святкові столи для слуг народу. За них гасла викрикував спеціальний крикун-суфлер, а демонстранти відповідали такими недружніми викриками, що було навіть ніяково за їхню аполітичність. Пафос вичерпувався. Проте грім військових маршів згладжував мовчання демонстрантів, та ще до того доєднувався збуджений гамір у колонах. Впливала ілюмінація, музика, гурти, квіти. Коли демонстранти доходили до початку Червоноармійської вулиці, вони брали свої гасла під руку, хто поспішав додому, віддавав транспарант товаришеві, і той ніс їх оберемком до машини. Після такого затишного Хрещатика здавалося, що вулицями тягне страшенний протяг і підмітає залишки людей, котрі поспішають в капіляри квартир. Волга зробила півколо на майдані Дзержинського, і той, що сидів на передньому сидінні, повернувшись до Сави, зловтішно запитав: «Ну як пам'ятничок?» Киваючи на 2 висічені з граніту похмурі велетенські фізіономії чекістів, котрі, здавалося, підозрюють в інакомислії рідного батька. Та, зізнатись вам, паскудне враження. Радієте, що забили ще 1 кілок в український сепаратизм? Вам пам'ятник побудував український народ. Хоч відверто, похвалив Саву начальнику голос, а сам, мабуть, подумав, чого з ним панькатись? А за що ви собі пам'ятники ставите, подумав Сава. У пам'ять про кровожерність? Слава Богу, що хоч політики вже вас бояться, бо політиків ви знищували без розбору. Хіба що за оцю легенду, яку розказував один хлопець, що відсидів 10 років і не так давно пройшов вічну силу. Посадили його в 25, а вийшов у 35. І посадили за те, що сталінськими працями зад підтирав. Ще тоді, коли за це. Але вижив. Сава не хотів вірити його розповіді. Не може такого бути. Боже, не може такого бути. Це легенда. На річці Урал, у місті
маленьку окантовану кімнатку, потім вони транспортером подавались під низу, і річкова риба мала добрий смак. Як у тебе язик повертається таке говорити? Риба Заперечив тоді йому Сава. Твій би теж. повертався. Тобі тут 10 років каторги відбухай за те, на що сьогодні має право Кожен. підпиратися сталінськими працями. Це не я придумав. Мені люди розказували. І от тепер Сава подумав, що вони висвітлили дві такі великі морди кедебістів, один у Будьонівці, а один у Кашкеті, щоб придушити легенду. яку носить у собі цей хлопець з молодими чорними очима і білим молочним чудом, який колись був як Вероніки Карле. Місто було уластивною у ранішньому тумані, змішаному вимішаним перегаром, і подрібні вогні, ніби ястами, заглядали до Сави машини. Київ, як заспана людина, що нічого не бачив, але вже кимось внутрішньо збурений, Намагався розтулити очі на зустріч прийдешньому дню. Людей на тротуарах було мало. Машин теж ще не густо. Волга поминала вже трохи заповнені тролейбуси. Завернула ліворуч, біля Бесарабки, і Сава подумав, що його везуть зовсім не на Володимирівську. Цього разу зустріч мала відбутися не в готелі і не в машині, а в службовому приміщенні обласного відділення КДБ. Отже, машина знову лізла нагору і повернула ще раз ліворуч, не доїжджаючи до будинку з граніту і мармуру, де працює ЦК КПУ. Пішли тихі вулиці – Чекістів, Карла Ліпкнехта, Рози Люксембург. А якби поїхали прямо, то невдовзі була б Орджонікідзе-2 – спілка письменників України. Машина заїхала в під'їзд, черговий зачинив ворота, старший опер підкреслено по-цивільному повів Саву в будинок, парадний хід якого виходив у двір. У тому великому будинку, на якому прибита табличка про назву установи, мабуть, не вміщується весь штат, подумав Сава, коли вони йшли сходинками на другий поверх. Десь посеред коридору завернули в кімнату. У кімнаті зашмулений канцелярський стіл і двоє стільців. Кімната простора. «Сідайте, сумку поставте ось тут і нічого в ній не чіпайте. Побудьте тут», – гукнув він у відчинені двері. Перед Савою сів на стільці молодий чорнявий хлопець, приблизно одноліток. Коли Сава бачив перед собою чергову дієву особу, його не полишала думка, чи то пак завжди з'являлась думка, що це все українці. І ці українці з КДБ весь час роблять шкоду Україні. Як би це їм пояснити? Лице у цього невиразне, чоло ніби й нормальне, але вузькувате. Чималі залисини це підкреслюють, оглядав Сава нового знайомого. Сиділи мовчки, сонце вже височенько. За вікном унизу почали бити м'яча. Кімната виходила вікном на захід. Десь із-за рогу будинку летіли снопи яскравого світла і освітлювали волейбольний майданчик. Сава ж бачив відблиски сонця лише на стіні протилежного будинку і думав, що оце внизу б'ють по м'ячу молоді кедебісти. Це в них поміж викликів на завдання чи на чергування. Це їхні будні. Коли слухати звіддаля молодий здоровий сміх, то по цьому не розрізниш, хто сміється – українець чи росіянин, перевертень чи українофіл, комуніст чи буржуй, пролетар чи селянин. Якби то суто звукове сприйняття щасливої людини, то й не було б жодних проблем. Як мати тоді казала у дядька на бесіді: «Ти, Саво, будь людиною, викинь все дурне з голови, забудь. Кінчай навчання та будеш мати легший кусок хліба. А тітка й собі: ти, Саво, слухай старших, вони тебе на зло не навернуть. Викинь з голови той бруд, оту нечисть», – правила баба. Сиділи в гостях. Дядько працював завідуючим продуктового військового складу. Освіти 7 класів, член КПРС.
Якось так одразу після війни пройшов усю війну від Сталінграда до Берліна. Під Сталінградом вмирав у окопах з голоду. І колись розказував, як може остогиднути риба, коли крім неї більш нічого не дають. Притерся з євреями, вони мали його за свого і терпіли в своєму кодлі. Ось і тоді за столом сиділо кілька змішаних українсько-єврейських пар. Харчі на столах були вишукані. Баличок з-поміж свинячим, курячим і риб'ячим холодцем, шматочки булки з маслом і червоною та чорною ікрою, наче червоні й чорні квіти прикрашали стіл, паштети, печінка гусяча і стріски, котлети, голубці, буженина, гаряча картопля, свіжі овочі. Взагалі, тітка Анюта була майстриня приготувати всі 7 разів по 7 українських страв. Цідили самогонку, настояну на перці, 100-грамовими шкаликами. Пошкодуй своїх батьків. Ну дай нам до пенсії дослужитися. Ну скільки ти вже моїх нервів перевів? Тонко, ніби переходячи на голосіння, продовжувала мати, що мала хоровите напівінтелігентне обличчя. Сава благодушно посміхався, поглядав на своїх зажурених родичів і спроквола закушував. А чого це ви як на похоронах завели? Ну не вмер же я. Сиджу перед вами. Нарешті озвався дядько. Великий, з густою, прямою, білою від сивини чуприною. Що тобі? Їсти нема чого? Чи вдягнутись? Це ще тебе батько одягає. Тебе здона? Шкодуватимеш, так пізно буде. Саву почало брати зло. Ви ще не наїлись? То їжте. А я не знаю, як це з голови викинути. Ти, синку, не знаєш, як ми наїлись. Ти ще горя не бачив. У 33-му тебе ще й на світі не було, як ми з голоду трохи не померли. А скільки людей померло, будь радий шматку хліба. Не знає він і 21-го, то думає, що все за іграшки. Хай Бог простить, не при столі згадуючи, у 33-му моя двоюрідна сестра від голоду одуріла та їла своїх дітей. Викинь Саву з голови, викинь. Він ще і в 47-му під стіл пішки ходив. Як ти, Федор, у западну міняти барахло на хліб Їздив. А де це може хліб подітись? Я чув, що в 1932-му урожай був. Де може хліб подітися, коли ви його звезли в свою комору? Де? Га? Скажіть ви мені, через кого вона своїх дітей їла? Ви не господарі своєму хлібові? Ви ж гарні люди. Чим вас Бог обділив? Поставою? Ні. Виставні? Вродою? Ні. Ви вродливі? Худим тілом? Ні. Ви добре тілом? Плодючістю? Ні. Вас 2 мільйонів 60. Це у вас предки, душі яких тремтіли перед лицем ворога? Ні. Ті герої. То чому ж ви згоджуєтесь, щоб вас русифікували за ваш же хліб? Адже мова народу – це його душа. Ото бездушного раба і можна морити голодом. Що ти мелеш, дурню? Підскочила перелякана Савина мати. Вона ніби хотіла заглушити необачні Савині слова, щоб він жив. А ти чого роззявив рота та слухаєш? Гарикнула на молодшого брата. Закрий рота! Заткни свою пельку, негідник, ти невдячний! Впала вона в істерику. Та заспокойся, чого ти? Засіб брат. Облишмо це. Давайте краще вип'єм ще по одній. Ну, бери Петро, бери Макар, бери ти, Оксано. Беріть ви, бабу Катерину. Беріть усі, та й буде про це. Я подумав собі тоді, що Не варто було впадати в цю розмову за святковим столом. Що ти їм доведеш, як вони ще з 1933 року не можуть не їстися? ви цього жаху не бачив, певно. І це йому вільніше. Але ж раби. І я син рабів. Продали своїх дітей і бенкетують.
Їм краще мільйонами з голоду вмирати, ніж воювати. Не зогляділись вони, втомились від війни і революції, схаменулись, аж нема чого їсти, нема хліба, вишпорхали продзагони шомполами. Хто б подумав, що нова влада так званих робітників і селян із Москви, яка, судячи з газет, так їх любить, раптом забере хліб, а потім не дасть ні рісочки, ні крихточки. Віддай золото, тоді дадуть 2 пуди муки. А де ж його взяти? Хоч і було що, то ще в 1922 році віддали. Навіть золото і срібло з церков. Як цього вимирання власного народу не бачив розтроюродно-суверенний український уряд? Просвітителі Затонський, Петровський, Любченко, адже дехто з них дожив і до 37-го. А Петровський став бібліотекарем в Ленінській бібліотеці і дожив до старості. Чого ти, Саво, задумався? Ну, бери, вип'ємо, та ти їх не слухай, озвався до нього дядько Степан. Ну, їх усіх к такій матері. Випили. Старша Савина сестра, що викладала німецьку мову у російській школі, підсіла до Сави і почала пошепки. Я знаю, що це все насильство. І в школі. І он Вітіка в дитсадок здала, то приходить додому та вже з нами російською мовою говорить. Ледве ми його в той дитсадок влаштували. Де там було ще вибирати, російський він чи німецький? Та й нема близько. Але ти оближ. Забудь. Хай вони погорять. Ну хіба ти їх пересилиш? Зачинять тебе і буде по всьому. Хто тебе захистить? Ну їх. Петро, ну скажи вже ти йому, звернулась мати до батька. Ну ти ж історик, поясни йому. Батько весь час мовчав, бездумно дивлячись перед себе. Скажи вже ти йому, озвався втомлено, ніби щойно прийшов з роботи, де відчитав 7 годин. Дайте мені нарешті відпочити від цієї історії хоч на пенсії. А обіч батька Саво побачив батькового приятеля, Стешка, маленького чоловічка, що весь свій вік просидів у годинниковій майстерні і мав власного москвича. Стешко сидів, відкинувшись на спинку стільця, з заплющеними очима і опустивши руки, забувши викласти виделку з руки. Вдавав, що спить і не чує цих страшних розмов. Сава оглядав кімнату, чекав якихось перемін, але ніхто не приходив. Хлопець, який його стеріг, хотів почати розмову, але не знав з чого. Про які принципи, Саво, думаєш? Сперечався подумки Сава з самим собою. Хіба тобі не краще жити повнокровним життям самця, ніж нудитись у оцій кімнаті, де в тебе хочуть забрати все? Стіни, мовчазні стіни, поганий харч і тяжка робота знищують багато принципів. І лише одне тіло, докіль воно може триматись купи, волає про життя. Навіть коли мозок вже затьмарений, коли його прошиває гаряча куля з нагана НКВДиста, тіло ще борсається. Хоче втримати злякану пташку душу. Душі стіни втримати не можуть. Але коли ти зачиняєшся від усього з дружиною у напівосвітленій кімнаті, то над тобою стоять насуплені горді предки. «Ви вчитесь в університеті?» – запитав Саву сторож. «Вчився на філологічному. А я теж закінчив історичний факультет, стаціонар. А що ж це ви так не за фахом влаштувались? Десь не хотіли людям історію розказувати? Та й ви?» – трошки зніяковів сторож. «Не за фахом?» Сава замовк, бо перечував серйознішу розмову. Відпочинком це мовчазне чекання теж не назвеш, бо що більше чекав, то зростало напруження. Як замовчували ще в гуртожитку накази про відрахування, Сава лежав на голому матраці, звикав,
а людські діти ходили на лекції. Знав, що треба кудись вирушати з цієї кімнати. Дивно, але в наказ про відрахування включили і Степана, небалакучого хлопця, поведінку якого двічі розглядали на комсомольських зборах. Закидали, що він ні з ким не вітається і ходить з гордо піднятою головою. Він, правда, здається, підписував якогось листа до уряду. Розтроюрижди суверенного українського уряду. Про те, щоб в університеті викладання велося українською мовою. Степан мав гарного русявого чуба і сині очі, тому подобався дівчатам. А дівчат на філологічному багато. Та він з жодною не гуляв. Колектив, та ще й комсомольський, не терпить індивідуальності. Як ото кури закльовують поранену курку, заздрячи червоній квітці в неї на голові, хоча то зовсім і не квітка, а кривава рана. Степан теж лежав на голому матраці, повернувшись лицем до стіни. Чи спав, чи просто вилежував. Поки оце вигонили, в кімнаті гармидер не заміталося. Десь годині о 5 вечора прийшла Надійка і почала над ними плакати. Надривався з чиєїсь кімнати Адамо, і його голос заповнював внутрішній двір будинку. «Кінець коханню! Кінець коханню!» – голосив Адамо, і хлипала Надійка. Щось умирало тоді в тій кімнаті. Ще раз умирала віра в добрі наміри державних людей щодо комуністичного виховання. Віра в принципи законності. Бо скільки ми не сперечалися про лад, національне питання, любов, викладання предметів, це було поза нами. Це були слова. А віра в добре начало, забудоване нашими батьками, жила. Віра у цінність для громади чесної людини. Зараз вона ще раз і вкотре помирала, щоб переродитись у нову віру. Бо ми молоді, і коли немає віри в душі, виникає порожнеча. Тоді це був день порожнечі. Надійка нагадувала про те, про що Сава вже знав. Сьогодні всі студенти з нашої групи і літературна студія ходили просити за вас до декана, але він сказав, що вже нічого не можна вдіяти, бо є наказ. Їхня принциповість, Надійко, вже давно, вибач, пішла к такій матері. Це ті, що вижили, коли кращих національно свідомих українських інтелігентів хапали і розстрілювали, а оці в той час хапали портфелі. Треба ж було їм комусь хапати, коли вакансії звільнялись. От і насадили таких мордоворотів, як наш викладач з історії КПРС. Наші дівчата ходили до нього додому, щоб заліки у заліковку поставив. Своїм вухам не вірили, коли він їх матюкав, обзивав проститутками і за кожним словом тулив гівно. Їхній злочин, я маю на увазі вузівських викладачів, українських міністрів, не в тому, що вони ті портфелі забрали, а в тому, що вони корчать із себе суверенів, обдурюють народ, який нібито вільний, але сам по собі вимирає, прикривають своїми вбраннями в дорогі костюми тлустими тілами московський геноцид щодо України. Я ж ходив до декана на прощальну бесіду. Почали латком. Всі говорять про нього як про добру людину. Але це порожнє місце. Фальсифікація, а не людина. Він мені так і сяк загнув щось про те, що я п'яний на лекції приходив. Але ж не було такого. Не було. Ну, скажи ти, Степане, це вже не має значення. Та що тут говорити? Говоримо ми ото з деканом, аж викладач історії КПРС заходить. Я одного разу бачив, як він за кермом своєї «Волги» сидить. Це тобі не той сільський дядько у вишитій українській сорочці, якого він з себе корчить в університеті. Це пан. Одна рука недбало на кермі, корпус відкинутий назад, голова ще далі відкинута. При Сталіну він діла вершив, а вже після смерті Сталіна 10 років був в університеті парторгом. Пам'ятаєш, Степане, що він говорив, як турнули Хрущова? У Хрущова ж 3 класи освіти було, це пастух.
Він же не знав А і Б. А чого ж ви, розумники, ходили 10 років під батогом цього пастуха, і ніхто й не пікнув? Так тоді в декана цей пан позлостивив проти мене. Я ж вам казав, Саво, не стрибайте високо, бо низько впадете. Як він вийшов, я знову до декана та все на логіку натискую. Ну, спочатку декан твердив, що це він сам усе вирішив. А потім і каже, так і з стогоном надутого мішка, з якого дух випускають. Не можу я, Саво, не можу. Ну, сказав би так зразу, хоча б пошепки. Я зрозумів би, а то сам вирішив. Що ти можеш сам вирішувати? Нещастя. Надійка хлипала і торочила про те, що от чому таких розумних вигонять. Сава сміявся, бо Надійка за нього плакала. І ридав за вікном Адамо. Кінець коханню. На вечір затіяли випивон. Пішли з Степаном у гастроном та взяли 2 пляшки столового білого. Та ще котлет, хліба, масла. Не встигли в своїй кімнаті допити, аж Петро з Володькою йдуть. То налили їм по півсклянки. Потім кинули ще по карбованцю і взяли ще по пляшці на брата. Вино по 78 копійок. Але закуски було мало, то вирішили піти в кафе перекусити. А там зустріли Петрового земляка з сільськогосподарської академії. То він узяв, здається, 2 пляшки білого міцного чи 3, і вже аж потім почали вивертати кишені та ще не складали на 6 пляшок столового і забрали з собою в кімнату. Прийшли. Якийсь упертий хлопець ще крутив записи Адамо. Допили. Ну, ніби на замовлення крутить, обізвався Степан. Петро почав викидати порожні пляшки у розчинене вікно, і вони вибухали у колодязі двору, б'ючись об асфальт. А, завтра на хліб було б, ліниво заперечив йому Сава, але Петро вперто викидав пляшки. Викине, прислухається, як лунає вибух, і шукає другу. Прощалися. Коли живеш в одній кімнаті з хлопцями, ходиш на лекції, сперечаєшся, говориш про дівчат, і задля моди чи гри гомосексуалізм, фрейдизм, ніцшеанство, даосизм чи лесбіянство Сафо, ти ще просто хлопець з села. У тобі живе моральний закон здорових сімейних стосунків, якщо ти жив у такій сім'ї. Виникає дружба. Жаль розлучатись. Петро любив, як Володька йому робить масаж. Пили разом від мовчанки, прощались. Степан куняв за столом на кулаках, і його раптом занудило. Він так і не встиг устати, щоб вибігти в умивальник, підсунув до себе чайну тарілочку і почав у неї блювати, а потім підсунув другу. Більше тарілочок не було, і він, безпорадно глипаючи очима, згортав долонями блювоту, щоб вона не виповзала на стіл, але те не допомагало. Петро матюкнувся і втік з кімнати, а Сава повернувся лицем до стіни, стримуючи страшенну гикавку. Тоді встав і пішов телефонувати до Києва Тані. Невдовзі Таня пригнала на таксі. Спершу в телефонну трубку сказала, що не може, бо треба готуватись до лекції. «Ну, як хоч», – протягнув Сава. Вона так сказала, бо між ними це був не роман, ні натяку на любов. Жила одна в батьків у міській квартирі. Вже загубила контакти з однокласниками і не мала кому віддатися, хоча вже була пора. Таня поспішно сказала: «Чекай». У гуртожитку кінець коридора був перегороджений, і кілька кімнат відведено під медпункт. Уночі там нікого не було. Сава відімкнув двері з коридора, і вони з Танею зайшли в маніпуляційну. Посідали на оббиту цератою канапу. Їхні зустрічі вже трохи затягувались, хоча було десь в собі совісно. Сава не хотів на ній одружуватись, бо її батько був туберкульозний, і це було паскудно у плані спадковості для майбутніх дітей. Але того вечора Сава не хотів ніяких запобіжних заходів. Він уже плив за течією. Проте Таня не вловила моменту і не захотіла ризикувати, щоб не зачати дитину. Хоча Сава знав, що коли б вона зачала, він би її вже не покинув. Сильно і навально він обнімав її, притискував до себе, розкладав на канапі і робив з нею чорно. І коли вона встала, зм'яшкорена як лимон, ротом у неї почала йти кров. Відвернувшись до вікна, Сава застібав штани і думав, що ця їхня зустріч остання.
Коли ще недавно, лежачи в гуртожитку на залізному ліжку, знав, що підеш на лекції в університет, будеш до когось вітатися, жартувати з знайомими дівчатами, куняти на лекціях і досипати на кулаці у читальні, дивитися на ноги, лиця, зачіски, і не буде в цьому чогось особливого. А зараз, виходить, це були дні і роки найкращі в твоєму житті. Треба думати, що його робити далі. Будуть ще кола друзів, групи, зустрічі, бо ніхто не може бути до решти сам, але ж у кінці сам. Весь час ходити і носити в собі нудьгу та самотність. Скільки тієї самотності, що можеш ділитися нею з ким завгодно. Сторожа історика замінив ще хтось, але Сава вже на цього не звернув уваги. Він тільки подумав, що історик, мабуть, пішов грати у волейбол. Вже зо 2 години Сава сидів у цій кімнаті і нудився. Взяли мене рано, бо я рано на роботу йду. Волга їхала швидко, десь на 7:30 я вже був тут, а оце доводиться чекати до 9, чи може робочий день у них із 10, думав Сава, бо ще не знав, що кедебісти томлять його довгим чеканням у невідомих і незвичних обставинах. Нарешті зайшов старший лейтенант у військовій формі. Вперше Сава в цих установах побачив військову форму. Бесіди з ним провадили у цивільному. Військова форма дуже пасувала лейтенантові, він носив її дещо з дворянським гонором, підігнаною до сучасної моди. Вкорочена матня, розширені холоші і цивільні модні черевики. Запропонував Саві перейти в іншу кімнату. Це була маленька, але не обшмуляна кімнатка, і сюди не долітав гамір із-за вікна. «Сідайте», – підсунув стільця. За столом вже сидів мужчина, років за 40, у цивільному сталевого кольору костюмі, білій сорочці. На вилозі жакета 2 ромби про вищу освіту. Наполегливий товариш. Аж 2 вузи закінчив. А мені не дає й одного закінчити. Мені ж один студяга казав, що мати диплом – все одно, що дворянський титул, подумав Сава, дивлячись на квадратове, добре лице. Чуб ще трохи зберігся. Протокол, прочитав Сава на папірці, що його заповнював мужчина. Слово відтиснуте чималими літерами, а знизу меншими – обшуку. Мабуть, в чині майора, подумав. Будемо знайомі, нарешті витримав мужчина довгу службову паузу. Майор Ухналь, слідчий обласного управління Державної безпеки при Раді міністрів УРСР. Дуже приємно. Моє прізвище, ім'я та по батькові ви знаєте. Намагався Сава триматись у тому ж невимушеному тоні, який обрав ще в машині. Хоча у грудях відчував ще більшу задуху, і слова вилітали з рота з ледь помітним запізненням. Ви підозрюєтесь у виготовленні і розповсюдженні антирадянських націоналістичних листівок. Це повідомлення не звучало як запитання, і Сава промовчав. Майор устав, потер руки, гукнув когось із-за дверей. До кімнати зайшло 2 людей у цивільному та той самий лейтенант. Це понятий Юшка, а це понятий Підгеврасенков. Сава подивився на них і зрозумів, що коли це не 2 міліціонерів, то вони сторожі з відомственної охрани. Так і не сказав. Майор скрушно похитав головою, а ці 2 почали войовниче наступати на Саву і заявляти, що вони чесні совєтські граждані. Вони це робили з такою завзятістю недалеких міщан, котрі в знак своєї правоти хочуть гуртом вчепитися у волосся, що майор на них навіть цикнув. Ніби кінолог сказав «фу», не перестаючи потирати руки і своїм виглядом, показуючи, що зараз буде кінець комедії, майор звернувся до Сави. «Ви самі покажете, що там у вас у сумці? Чи ми самі побачимо?» «А що там може бути?» – здивовано запитав Сава. На це невинне запитання майор міг би йому сказати, що як воно там не заховане, то ця гра словами вже нічого Саві не допоможе, бо будуть говорити речі і факти. «Ну то покажіть, що там у вас». Сава з готовністю людини, яка служила в армії, встав і потягнув замок блискавку. Зверху лежала колись блискучо біла, а зараз тьмяно біла підковдра
скручене в сувій, бо Сава віз білизну, щоб жінка чи мати випрала. Розгорніть, підказав майор. Сава розгорнув і тримав розгорнуту півковдру, складену вдвоє поперед себе в розставлених руках. В цю мить ніби побачив збоку, як оце він, Сава, стоїть перед оцими безсоромними людьми і тримає білизну, котра вже була у житку. А якби оце майор стояв перед ним і тримав у розставлених руках простирадло, наче екран, на якому проходить фільм про особисте подружнє життя. «Стріпніть!» – порадив майор. Сава стріпнув. Потім його охопила зла апатія. Він кинув під ковдру на стілець і відійшов до вікна. «Рийтеся вже самі у чужій брудній білизні. Не буду позбавляти вас цього задоволення». Майор поморщився. Лейтенант ніби відвернув своє лице вбік. Йому було трошки ніяково, що Сава так розмовляє із старшим по чину. Поняті знову войовниче поглянули на Саву, як на свого найзлішого ворога. «Закурите?» – запитав майор і подав пачку «Київський фільтр». «Дякую», – озвався Сава і взяв цигарку, бо йому дійсно таки хотілося закурити, а в детективних фільмах слідчі завжди дають своїм жертвам закурити. Як там у Висоцького? «Затянешься и веселее думы. Курить охота. Эх, как курить охота. Но надо выбрать дерев'яні костюми». Сава запалив і відвернувся, щоб дивитись у вікно, бо йому хотілося виматюкати понятих. «Ну чого ви, дурні, сікаєтесь до мене? Що я вам зробив, якщо ви чесні совєтські?» Майор кивнув понятим, і вони запопадливо почали витрушувати все із сумки, показуючи цим, що вони працівники тюрми, і їм звично шмонать. Може, з тих, хто раніше виконував вироки, а зараз на пенсії. Сава дивився у вікно і бачив, що весь двір із двох будинків обнесений 3-метровою стіною з метровою залізною сіткою на гребені. Але козирок з колючого дроту, похилений всередину двору, вже погнив і місцями зовсім оголив стіну. До дійсності Саву повернув тріск газети, і він згадав, що перед від'їздом жінка поклала на дно сумки якесь своє манаття, а понятий тим часом витягнув жіноче трико. Саві стало соромно, аж він почервонів, і ще якийсь злостивий сміх став його душити. Болюче, з надривом засміявся. «Ну, викладіть на стіл усе, що у вас є в кишенях», – почав Сава патрати свої кишені. І перед майором виросла гірка потертих папірців, паспорт, військовий квиток, гребінець, записник, підківки від жіночих каблучків, що їх завжди збирав собі на щастя Сава на київських тротуарах. Коли було важко на душі, то часто знаходив такі підківки, а коли легко, то не знаходив зовсім. З'явилося почуття безправності, яке його було охопило в лікарні. «О, скнара! Всякий мотлох збирає», – обізвався один з понятих. «Перевірте, товаришу лейтенант». Лейтенант поліз у Савині кишені пальцями, облапав долонями кашкети, штани, попросив роззутись і постукав ключем по закаблуках. Відійшов до дверей. «А ви підозрюєтесь у виготовленні і розповсюдженні антирадянських націоналістичних листівок», – нагадав майор, коли всі вийшли, і почав підготовлювати шапку протоколу допиту. Правда, лейтенант забрав з собою сумку, обіцяючи передати її дружині, і запитав, що їй сказати. «Скажіть, що ви мене причинили», – порадив йому Сава і запитав майора. «А що, у тих листівках заклики скидати владу рад?» «Ні, там такого не сказано», – відмахнувся майор. «А прошу вас відповідати на запитання. Питаю я, а не ви. Я вважаю ваші підозри безпідставними». «А як подумати?» «Нічого тут і думати. А де ви ночували 26 квітня?» «Я не пам'ятаю, що я вчора їв». «Але де ви ночували 26 квітня, ви повинні пам'ятати». «Але ж сьогодні 26 травня. Скажіть, ви пам'ятаєте, що ви робили у якийсь день місяць тому?» «Саво, в університеті у ніч з 26 на 27 квітня було розповсюджено листівки, і ми знаємо, що це зробили ви». «То чого ж ви мені голову морочите, коли знаєте?»
Судіть та й годі. До речі, капітан мені сказав, що листівки розповсюджено ще і в сільськогосподарській академії, і в Інституті кібернетики. Я вас питаю, де ви ночували? А що? То ви шукали в моїй сумці, коли їх уже розповсюджено? Не просторікуйте, Саво. Скоро ми вам покажемо, що ми шукали. Ах, ви ж... Та ви перелякаєте мою бабусю, їй вже 75 років. То це та Волга, що порожняком від нас відстала, привозила ж команду для обшуку. Ото вже в хаті розгардіяж, пробігла в голові Сави здогадка. Де ви ночуєте, окрім села? У гуртожитку в дружини чи знайомих хлопців, або у дядька в Голосієві, відповів Сава і зразу ж пошкодував. Нащо було згадувати дядька? Але згадав, що ще колись свій лейтенант переписав усіх найближчих родичів. З цим писаним діалогом Сава був знайомий, ще як його тягали до слідчого за Івана Беня. Оцей папірець майор потім зачитав і запропонує підписати. Потім, підписаний Савиною рукою, цей папірець стане чинним для підтвердження звинувачень. Простіше простого досвідченому слідчому знаходити в свідченнях, де вони не стикуються, і заганяти піддослідного в глухий кут, не відриваючи заду від службового крісла. Тому Сава твердо не пам'ятав, де він ночував, і не згоджувався із звинуваченням, аж доки майор не відклав ручку. Думалось майору, що незгоду зі звинуваченням Сава вже свою ствердив. А тут скоро хлопці з обшуком упораються, що знайдуть, і Сава буде в руках. В цей час зайшов лейтенант Списаренко Едуард. Зачитав Саві протокол особистого обстеження, глянув на майора запитальними очима. «Є така наука», – почав лейтенант, вимовивши незвичне слово. «А ви знаєте, що це таке?» – звернувся до Сави. «Ні», – сказав ніяковіючи Сава, бо хоча був і не довченим, але філологом, і повинен був знати всі слова. «Це останнє досягнення радянської криміналістики», – перейшов лейтенант на апломб. «Консервування запахів. Собака їх потім розрізняє». Сава на мить уявив, що його обнюхує службовий собака, і згадав кадр із детективу, як вівчарка кидається на злочинця. Стало йому боязко. Особливо, коли лейтенант запропонував пройти до іншої кімнати. Але в цій кімнаті не було собак, у прямому значенні цього слова. Тут стояло 2 столи, сейф, стільці, і тупцяли ті ж самі поняті. Вже півдня ці поняті тут маринуються, і додому чи на роботу не поспішають, подумав Сава. Лейтенант тим часом прочитав протокола про те, що у Сави візьмуть його шкарпетки і покладуть у конверт, а у 2 інших конвертах будуть шкарпетки незнайомих людей. Собака буде потім їх розпізнавати, заздалегідь понюхавши листівки, і знову дали протокола Саві на підпис. Оце підписування протоколів, ніби смертний вирок собі підписуєш. А лейтенант з майором так і стрижуть очима. Чи вже ти добре розпасіювався, і вже в тебе руки тремтять, чи з них уже і ручка випадає? Здається, моя рука не тремтіла, хоча їм збоку видніше, думав Сава, підписуючи. Знімаючи шкарпетки, почув носом, що вони не дуже свіжі, але згадав, що їм потрібні такі, щоб пахли. Та ще згадав слова свого лейтенанта, який запевняв, що зовсім не збирається сплести Саві лапті. Лейтенант подав Саві целофановий конверт із новими шкарпетками. І Сава відчув ногою приємність від чистої шкарпетки. Але ж зразу уявив свої ноги ще і в російських лаптях. По Володимирському тракту ішли гуртами гайдамаки. Так читав поет Григорій Кириченко на одному з вечорів пам'яті Симоненка, переосмислюючи безлюдну Левітанову Владимирку. Після цього лейтенант знову завів Саву в кімнату до майора. Майор запитав: «Ви снідали?» «Майже ні. Випив чаю. Який уранці апетит?» – сказав Сава і подумав, що тут, десь поблизу, повинна бути їдальня, чи, може, в головному будинку. Зараз його туди поведуть під конвоєм.
Але майор послав лейтенанта Списаренка, а може лейтенант ще когось послав, і незабаром приніс майорові і Саві по пачці цигарок. Саві пляшку молока, булку і шматок ковбаси. Молоко було холодне, як для Савиного горла, а ковбаса суха і не дуже свіжа. Проте Сава трохи перекусив. Продовжили розмову з майором. «А хто визначає, антирадянські листівки чи націоналістичні?» – поцікавився Сава. «Ми визначаємо». «А яке ви маєте право?» «Ні, це цікаво. Це повинні вирішувати науковці». «Ну, скажіть, Саво, ви це зробили. Чого придурюватись? Чого душею кривити? Як це ви так нас підкузьмили з листівками? А чого це ви мені моргаєте, товаришу майор? Що, нам з вами нічого більше робити, окрім як сидіти і переморгуватись? Я вам не моргаю. Я вас запитую, де ви ночували з 25 на 26? А я не пам'ятаю. В цей час двері різко відчинились, аж війнули повітрям, і до кімнати зайшов чоловік, русявий, волосся пряме і гладенько зачесане назад. Ніс трошки кірпатий, ніздрі хрящуваті, аж трохи відкриті. Колір лиця папірно-білий, як це буває в чорнявих людей. Такий тип людей Сава бачив у Ярославській області, але цей був крупніший тілом. Молодший за майора Ухналя, він, мабуть, був старший у чині, бо, кивнувши майорові, зразу ж сів на третій стілець і рвучко всім тілом повернувся до Сави. Сава сидів, понурившись, боком до нього, тільки скошував очі вбік. «Ну, зачем запираешься? Говори, а то хуже будет. Все карти в наших руках». Сава втупив погляд в свої коліна і руки, якими тримав свої ноги вище колін, ніби зв'язуючи тіло в жорстку конструкцію. Огризнувся затято. «А ви граєте, коли карти у ваших руках. У мене шістки». «Бывает, шостка б'є туза», – раптом просто відповів русявий чоловік, ніби думаючи, що розмова йде про властивості карт. У цей момент він дійсно нагадував гравця в карти, а за мить повернувся у своє службове становище і набрав рішучого, навіть злого вигляду. «Ловіть краще шпигунів. Чого ви до мене пристали? Мы ловим шпионов. Мы выполняем свой долг перед народом. Мы солдаты на страже мирного труда. А вот вы, між вами і народом, кривава прірва. Я вже не раз говорив, тільки не вам. Ми її уже перешагнули», – різко сказав він, навіть з відчайдушною крикливістю. «То вам так видає, а ви вже її ніколи не переступите. Ми її уже перешагнули», – сказав він, ніби відгортаючи від очей привид. «Ви з ним не очень тут. Он каким он волком», – звернувся він уже до майора, який сидів трошки пригнічений, і вийшов. Тут знову до кімнати зайшов лейтенант і, ледь заїкаючись, сказав, що собака, як майор знає, був трохи хворий, то він попросив би для повторення експерименту ще й Савину майку. Вибачився перед Савою, що нової майки у них на зміну немає. «А я думав, ви мене тут одягнете усе нове», – пожартував Сава. Але ні майор, ні лейтенант навіть не усміхнулись. Хоча Сава сам відверто, радо, нервово засміявся, але швидко себе зупинив, згадавши, що сміється той, хто сміється останній. «Я більше не можу з вами сьогодні говорити. Я стомився від усього цього. Ви змінюєтесь, а я сам. Ще одне маленьке запитання. В мене голова розвалюється від ваших запитань. Ви друкуєте на машинці?» – націлив майор перо на протокола. «Так, я непогано друкую на машинці. Я телеграфіст 3-го класу, ще з армії. І мені не важко було навчитись». Майор поспішно зачитав записане, закінчивши протокола 2 останніми реченнями. «Підпишіть». Сава підписав і відчув у голові тупий біль, але рука ніби не трусилась, коли підписував. Ну, хіба, може, дрібно-дрібно. «Ще у лейтенанта є до вас одна справа, а тоді відпочивайте». Зайшов лейтенант, і вони удвох із Савою пішли в двір, де вже чекав Газик.
В машині, крім шофера, сидів ще один мужчина. Лейтенант сів поряд з Савою, і авто рушило. Сава намагався побачити Київ у вікно, але побачити вдавалось лише підмурки будинків і людей без голів, а тільки з плечима і господарськими сумками. До того ж, було таке враження, що Чорний Ворон їде вузенькими затіненими вуличками. Сава став дивлятися у переднє скло. Збоку того простору на склі, по якому ковзав двірник, ніби було зображено гірську долину, і понад нею пасма гір. Сава з дружиною і ще якийсь гурт, нібито цивілізованих людей, про що свідчило їхнє сучасне міщанське вбрання, ішли гористою місцевістю, подекуди порослою лісом. Дорога пролягала понад ущелиною. Була вона сіра, безрадісна і довга. Хтось запропонував іти навпростець через квітучу долину полонину, де сонце сяяло над квітами. Як тільки вони вийшли на край полонини, із них вивітрився дух плісняви, що його витіснив запах різнобарвних гірських квітів, як усіх охопило тривожне передчуття. Савина дружина раділа і аж випереджувала всіх. Це полонина мого народу, це квітуча пустеля мого народу. Ми знайшли її. І я не Сава, я Святослав. Я син народу, який шанував богиню славу. І от усі побачили, як назустріч, майже волочачи руки по землі, вийшла мавпа-людина-людоїд. Всі побачили цю величезну мавпу-людину і відчули людоїд. Безладною отарою кинулись вбік і повискакували на невеликі стіжки сіна. Проте всі разом згадали, що мавпа добре лазить по деревах, а на стіжок її лізти не треба, бо вона велика. Побігли гуртом далі і побачили будівлю. Це була теплиця із заскленими стінами. «Пробивай скло грудьми!» – гукали Святославу, але він і сам це зрозумів. Рвонувся грудьми на велику шибу. І хоча удар не мав достатнього розгону, проте скло знехотя проломилось. Всі заскочили в приміщення. Величезні сорти буряків, картоплі, кукурудзи і різних овочів підпирали стелю оранжереї. Грядки були розгороджені тропічними рослинами, і в теплиці стояв важкий дух джунглів. Мавпа людина-людоїд теж зайшла в пролом, а гурт людей злякано збився з одного краю чималого вільного майданчика і чекав на свою смерть. Тоді люди глянули один на одного і побачили, що вони стали коровами доброї молочної породи. Одна корова почала знехотя колоти мавпу рогами. Мавпа недбало відмахувалась довгими волосатими руками. Інша корова, помітивши загайність мавпи, подумавши, що мавпа за бугаями, наскочила на неї ззаду передніми ногами. Проте мавпа повернула голову і хижо куснула корову за морду. Корова відступила назад і раптом з розгону, наставивши роги, кинулась на мавпу. І всі, скріпивши свій дух, почали наступ. Мавпа закричала, щоб усі інші корови вбили ту, котра напала на мавпу. Сава хотів гукнути, що треба вбити мавпу, але не міг видобити з горла голосу. Проте корови нараз нерішуче зупинились, внутрішньо дійшовши давно очікуваної згоди, і всі гуртом накинулись на мавпу, повалили її і раптом знову стали беззбройними людьми. Їхні нігті вже давно не були пазурями, тому вони лише притискували мавпу до землі. У своїй руці Святослав раптом відчув уламок скла із стіни теплиці і почав різати ним мавпу попід передніми руколапами. Спершу гостряк ковзнув по твердій шкірі, а потім став робити прорізи. Святослав намагався черити по одному місці, щоб поглибити рану, і бачив, що люди з останніх сил утримують мавпу, а якийсь незнайомий чоловік з лицем пророка з усіх сил утримує верхню руколапу, щоб вона не завдала Святославу смертельного удару. Усі так делікатно стримували мавпу, що, здавалось, боялися заподіяти їй шкоду, проте Святославів шмат скла тим часом краяв могутні м'язи.
Нарешті, крізь туман бурні, мавпа відчула пронизливий біль під грудьми, бо проріз наближався до серця, а скло врізалося в оголені кров'янисті м'язи, як у масло. Всі зрозуміли свою мету – сковувати її могутню агонію. А мавпа, людина-людоїд, повернула до всіх своє заросле шерстю здивоване лице. Вона не вірила в свою смерть, лише дивувалась. Проте в людей жевріла надія, що вони витримають. Сава з лейтенантом вийшли біля похмурого під'їзду і пішли через двір. Той другий супроводжував. Десь на верхніх поверхах сяяли сонцем стіни, а тут, у дворі, панувала контрастна тіні. Сава майже фізично відчув, як поміж будинками чорнильною каламуттю розлито задуху неправого закону. Сава відчув, що він ось-ось задихнеться і впаде, а за будинком потутукували авта, розводячи почманілих від задухи людей у кладовища квартир. Тільки там, високо, на чотирикутниках синього неба, ширяли жовто-золоті пташки і сміялися з людей, яким вони залишили землю, забравши собі повітряну сферу. Між будинками розлито чорнило закону, ніби омадлива хмара, випущена спрутом, аби непомітно спожити жертву. А оцей лейтенант Списаренко тільки безпорадний щупалець. Лейтенант на ходу пояснив Саві, що тут у нього мають зняти відбитки пальців. Ішли чистими сходами із світлосиньої синтетики на енний поверх. Знову зайшли до кімнати. Це була чистенька світла кімнатка. Лисуватий чоловік вислухав лейтенанта, дістав кілька аркушів чистого паперу, гумовий ролик і шматок скла. «Сідайте», – мирно запросив чоловік Саву, але Сава стояв. «Та сідайте ж, прошу вас». В голосі його чулась така недоречна гостинність і щирість, може, співчуття, ніби він запрошував сісти не на 7 років, а за стіл з доброю закускою. Сава сів, аби зупинити ці вмовляння, від яких ставало ніяково. А лисуватий почав качати по склу ролика, розтираючи видавлену з тюбика мастику тонким шаром. Сава підставляв по черзі кожного пальця. Кожен робить сумлінно свою роботу. Навіть жінці вдома не скаже, що сьогодні зустрів на службі такого хлопця, бо не можна говорити, думав Сава. А чоловік підписував відбитки: великий, вказівний, середній, безіменний, мізинець. Лінії відбитків були схожі до кілець на свіжорозрізаних пеньках. А коли треба було зняти відбитка всієї долоні, спеціаліст не став шукати великого ролика, а по-домашньому поклав аркуш чистого паперу на пляшку з-під кефіру і розтлумачив, як, притиснувши пляшку пучками, покотити її по столу. В Сави рука велика, але струнка, пальці тонкі і довгі, а на відбитку долоня була схожа на мавп'ячу. Таку він колись бачив у шкільному підручнику. А газик знову гурчав вулицями Києва. А Сава згадував, як 22 травня, у день перевезення тіла Шевченка на Україну, біля пам'ятника Шевченку збиралась молодь. Це вже була нежалюгідна купка. 1969 рік. Натовп займав більшу частину круглого майданчика навколо пам'ятника і сходинками виливався на Володимирську вулицю. Вони із Степаном, йдучи до їдальні, бачили, як у під'їзд Червоного корпусу заїхало кілька автомашин, напханих міліціонерами. На входах і виходах, на поворотах вулиць ходили міліціонери з зірочками майорів, підполковників, а рядові через кожних 5 метрів стирчали в сквері Шевченка. Біля самого пам'ятника тісний гурт людей заводив пісню, а весь натовп підхоплював: «І вражою злою кров'ю волю окропіте». Міліціонери і їх консультанти в цивільному не знали, що робити, бо співали нібито і дозволену пісню, і разом з тим звучала у ній загроза. І тут дали команду: «Розходьтесь, не топчіться по газонах!» Того, хто огинається і суперечить, за руки, за ноги і в машину. Натовп розступається. Хтось крикнув «Ганьба!»,
Натовп скандує «Ганьба! Ганьба!» І знову хтось заводить пісню з дуже знайомими і ще дозволенішими словами. «Чуєш, сурми заграли, час розплати настав». Цю пісню можна співати лише на жовтневі свята, а зараз для партійних товаришів вона була недоречною, бо звучала так, аж шкіра на лиці терпла. І Сава вже не чув самого себе. Все його особисте, і радість, і нудьга, і батько, і мати, і дружина зникли. Залишився лише загальний порив. Ми всіх катів зітрем на порох. Боже, та це ж майже кров, це погроза. Десь виникла сторожка думка. Чуєш, сурми заграли, час розплати. До ЦК, знову голос. До ЦК, хай випустять наших товаришів. Знову голос. І рвонулось у натовп на голос кілька міліціонерів та група людей у цивільному, але натовп зімкнувся і покотився на Хрещатик. Тут, на широкому Хрещатику, натовп, який розсіявся по скверу і вулицях, натовп на 500-600 осіб, був просто групою, але пісня виповнювала Хрещатик. Та коли міліція у мегафон оголосила, що місто спить, і це є порушенням громадського порядку, законопослушні громадяни замовкли. Залишилась тільки інерція, мета. Такої пізньої години, була вже 2 година ночі, десь взялися машини для поливання асфальту і відітнули ще частину гурту. А вже аж біля ЦК КПУ поріділу групу затисли у під'їзд 3 ряди міліціонерів і почалися переговори з міністром юстиції. О 2 годині ночі випустили заарештованих і всі розбрелися додому. Чорний Ворон заїхав у під'їзд, і за ним зачинились ворота Київського слідчого ізолятора УКДБ. Таку кімнату Сава вже бачив і в армії, і тоді, коли сидів 15 діб. Черговий офіцер і сержант. А тут черговий старшина і сержант. Правда, тут їх вже чекав майор Ухналь. Старшина зробив належні записи і передав Саву іншому старшині. Ішли по бетонованому коридору. Старшина відчинив перші двері і пропустив Саву вперед. Скільки тих нігтів у людини на пальцях, а проти неї такий глухий бетон, міркував Сава. Це була одиночка, занадто тісна кімната. Стіл на перехрещених ногах, і старшина з Савою займали її майже всю. Світилася лампочка, бо з того вікна, що так високо із тьмяним склом та могутніми ґратами, падало мало світла. «Роздягайся», – сказав старшина безбарвним голосом, і Сава навіть не здивувався, хоча й не чекав на це. День був занадто довгий. Камера попереднього ув'язнення КПУ – це ворота до тюрми. На стінках таких камер завжди є написи «Ціни волю», «Прощай, воля», «Одержав 6 років по статті такій-то». Який непомітний для загалу перехід від волі до неволі, думав Сава ще тоді, як потрапив під слідство за бійку в селі. Ще сьогодні ти ходив і не відчував цієї тонкої перегородки. Ти вже чув про тюрму від багатьох людей, але нічого не знав. Раніше ти любив стіни, ти любовно зводив їх сам, а ці вузькі 4 стіни ти ненавидиш. Сава стояв перед старшиною в самих трусах, але старшина знову сказав безбарвним голосом «Роздягайся». Сава скинув труси і кинув їх на стіл. В камері було вогко, майже підвал. Далека, ледь відчутна туга забриніла в грудях. Сава відчув власну безглуздість і безпорадність перед купою свого одягу і безбарвним лицем та голосом старшини. Старшина нагадував жартівливого і дотепного українця, тільки вся дотепність і жартівливість давно витекла з нього, залишивши на обличчі лише пісну форму, аж трохи сплющену кашкетом з червоним кільцем. Але ця непроникна байдужість і вичавленість лиця старшини, яке було гладке, але на тонкій шиї,
та ще й порізаний глибокими зморшками, котрі робили гладкість неприродною, ніби в євнуха, все це заспокоювало сором'язливість. Старшина покуйовдив руками Савине волосся, заглянув у вуха і попросив підняти кожну руку по черзі. «Скажіть «а», – зазирнув у горло. «Весело по язика», – заглянув за щоки. «Підніми язика», – заглянув під язик. «Присядь 3 рази, стань на пальці, підніми яйця», – заглянув. «Нахилися, розтули руками заглянув. Коли Сава стояв раком, а старшина туди заглядав, до Сави повернулося почуття гумору, і він, випростуючись, посміхнувся до старшини. «Ви, старшина, ніби вухо горло нос». Старшина нічого не відповів. І Сава не зрозумів, усміхнувся старшина чи ні, ніби майнула на лиці якась тінь. Та Саву вразило тавро глибокого професіоналізму на лиці і у всій поведінці старшини. А свій лейтенант казав, що всіх кедебістів тих років перестріляли. Молодше покоління кедебістів. І зараз не можна віднайти кінців. Брехня. Правда, справу робили не такі педантичні люди, як німці чи інквізитори, котрі записували засоби катування і всі стогони катованого. Може, воно й погано документально оформлено, але ж оцей старшина з отих часів. Ще їх дозгора і вищих, і нижчих чинів. Живуть, поживають, доживають і мовчать. Старшина оцей – це професіонал вузького профілю. Він у сфери боротьби політичних пристрастей не піднімається, і йому все одно, кому заглядати взад – Постишеву чи мені. Поки старшина перетирав пальцями рубці трусів, сорочки і штанів, Сава дивився на свої голі ноги, рівні ноги. Тільки на одній, на великому пальці, нігтя нема. Колись, як ще школярем, ящики з вишнями на воз завантажив, коні смикнули та ніготь колесом і стягло. Старшина повернув Саву до дійсності, кинувши труси, майку, сорочку, штани. В жакеті попоров плечові подушки, випорюючи якісь невеличкі кружальця. Може, які касети з мікроплівками підсунули, щоб лапті сплести, похолов Сава. Ніколи не бачив ні мікрофотоапаратів, ні мікроплівок, як то належало б професійному шпигуну, а старшина все випорював і випорював кружальця. Потім побіг когось запитати, як бути, бо тих кружалець було ще багато. Повернувшись, почав вибачатись перед Савою, бо це були свинцеві кружальця, наклеєні на грубе полотно, щоб плечова подушка була напівтверда. Здивував Саву принижено винуватий вигляд старшини і просьба пробачити. Навіть уклінна просьба. Мабуть, як оце він вибігав, хтось на нього гарикнув, що дурень, мов, купувати костюми зі своєї зарплати будеш. Проте Сава не протестував, а старшина старанно зашивав попорене. Коли старшина повів Саву під душ, то вони були вже майже як друзі. Виходячи з камери, старшина клацнув пальцями, як доходили до повороту чи якихось дверей, теж стукав пальцями і, перше ніж зайти, зазирав, крутячи бабуватою головою на довгій зморщеній шиї. Сава здогадався, що клацає він пальцями для того, щоб нікого не зустріти. Може, ще хтось знайомий тут сидить. Хто знає, скількох вони взяли. Душова кабіна з мінімумом площі, загратованим віконечком над дверима і вічком для підглядання в дверях. Воду старшина сам регулював, бо вентилів у кабіні не було. Сьогодні Сава якраз збирався до лазні. Хто не знає, як душ змиває втому. Вода однакова добра, якщо тільки вона за китайським методом не капає тобі на тім'я, чи ти не стоїш у камері з водою. Вода однаково добра, чи це у власній туалетній кімнаті, чи у селі в ночвах, чи в комунальній лазні, чи в душовій у КДБ. Тепла, лоскітлива, ніжна. Сава раював, абстрагувавшись на якусь мить від старшини, який підглядав у вічко. Мила дав такий мізерний шматочок, ніби Київ терпів блокаду. Те, як старшина видавав білизну,
нагадувало армію. Сава вибрав собі штани та сорочку, хоч і без поворозок, зате із товстої праної байки. Тонкої брати не захотів, хоча вона була з поворозками, розраховував на можливий холод. Вдягнувши поверх казенної білизни свої штани, сорочку і жакет, Сава пішов поперед старшини східцями на якийсь поверх, тримаючи руки за спиною, як того вимагав старшина. Коли Сава, забувши, опустив руки, пролунав окрик. «Руки!» Був у цьому окрику, окрім перестороги, ще й переляк. У тюрму майже не потрапляють сірі люди. Сюди приходять такі, які можуть голими руками звернути шию. Хоча і старшина може терти калач, але коли людину посяде відчай, то можна і до пенсії не дослужитися. Тоді як Сава сидів 15 діб серед 13 чоловік, котрих запакували на ніч у 6-місну камеру, хіба лише один Сава та 2 хлопчаків після 8 класу не мали раніше справи з міліцією. Той 8 сидів, той рік, той 3, той вже 3 по 15 діб. Той щось украв, той жінку побив, той голові сільради по морді дав, а той буфетницю матом послав. Той, що сидів 8 років з 1947 року, плюс тепер 8, все міліцію проклинав. Його, як у машині, везли дуже під боки, ліктями наштовхали. Ще як у чергового його здавали, то в камері чути було: «Садисти, недолюдки, сопляки, вашу мать! Оцей і той тримають мене за руки та ліктями попід ребра. Ах, ви ж виплотки! Ну що я вам зроблю, як вас 3 в машині?» Він не опирався, бо знав порядок. А в хлопців-міліціонерів, яким по 23 роки, вже прокидалась охота позбиткуватись. Не було у них вихователя, який би застеріг, що знущатись над людиною – гріх, що садизм заразливий, як грип. Сава йшов і пригадував, як йому тоді було в районній КПУ. Готував себе, освіжаючи враження. Як сидів у гурті, то нічого. Правда, 15 діб живеш як свиня, спиш не роздягаючись і не роззуваючись, покотом на дерев'яному полу, у страшенній тисняві. Але вдень ходиш на роботу, хоч і площу мести, чорт з ним. А ще інколи і по карбованцю складались, бо були місцеві хлопці і знали, де самогон є, а закуска була, бо з дому ж передачі. Але як вперше сам сидів тоді ж 3 дні в одиночці, то просто не знав, що його робити від несподіваного обмеження життєвого простору. Ходити нема де, бо нари півкамери займають та параша в кутку. Сидів, лежав, ходив, і фіззарядку робив. Безглуздо все це якось. Від лежання боки ниють, голова гуде, від ходіння ноги підломлюються. День за рік тягнеться. Хоч би читати що-небудь, хоч би вже й газети. Вже навіть читав би і КПРСівські газети. До вечора першого дня Сава був розбитий і знівечений. А він тоді зрозумів, наскільки підступні весь час були люди у стосунках між собою, коли придумали одиночки. Така одиночка – це ще благо. Чули ми і про стоячі одиночки. Стоячі з конусоподібним дном, аби людина навіть стояти не могла. Одиночки з водою по кісточки, середньовічні кам'яні мішки. Є ще чорт знає що в арсеналі людської підлоти. Не певен ти, що знаєш все розмаїття російської тюрми, бо ти ж думав і жив і виховувався в школі на тому, що всі державні установи, держави робітників і селян люблять людину, плекають людину, роблять все, щоб зберегти людину. А в цей час у концентраційних сибірських таборах безневинних людей цькують собаками, заганяють у рудники на вірну погибель, змушують прокладати на власних кістках замість шпал транссибірські залізниці. Все це в ім'я комунізму. Коли б ці винахідники клацаючих наручників та прикованих до стіни нар, які застібаються на день, аби людина не могла сісти чи лягти, та випробували на собі свої винаходи,
Ото кінчаєш юридичний на місяць у одиночку, на практику, з усіма тобою ж придуманими незручностями. Здається, це був третій поверх. Ще як виходили з напівпідвалу на першу площадку, у ніс ударив дух кислого борщу. Мабуть, готують по тому ж рецепту, що і ярославські кухарі. Коли в армії в літні місяці починали годувати сушеними продуктами, то солдатський борщ ставав особливо кислим. Сава цей дух розрізнив би серед тисячі запахів. І оце зараз він відчув кислий дух солдатського борщу і крупнику. Стіни, двері, поручні, все пофарбоване. Східці чисто підметені і протерті вологою шматкою. Але дух кислих російських щей аж бринів у тьмавих тюремних коридорах. Старшина зупинився перед оббитими залізом дверима з вічком. Хтось визирнув у вічко, стукнув пальцями і відчинив двері. Це був черговий по коридору сержант. «У 46-ту», – пояснив старшина. Сава із старшиною зайшли ще у камеру-комору, де лежали матраци, ковдри і наволочки. Отримав свій спальний комплект, узяв усе це поперед себе, згорнуте у сувій, і зайшов у камеру номер 46. «Влаштовуйся», – брязнув засув і замок. У камері вже був мешканець. Біля тумбочки на солдатському стільці, у позі монаха-літописця чи вченого відлюдника, сиділа людина і читали якусь старовинну книжку. «Хто тут вже приписаний?» – запитав Сава, привітавшись, а чоловік повернув до нього лице. Велику голову покривала сива щетина, а з-під острішкуватих широких і теж сивих брів дивились виразні, темно-карі, аж чорні, зацьковані очі. Це, мабуть, якогось професора посадили, але зберігають йому умови для праці, подумав Сава, глянувши на книжки з пожовтілими обрізами. І, йдучи до порожнього залізного ліжка, звернувся до старого. «Ну, дядьку, нам з вами випадає нагода позайматись онанізмом». Чоловік уважно подивився на Саву, а Сава продовжував. «Не подумайте, що я такий грубіян, просто думаю, що тюрма – це перш за все ізоляція від жінок. Для мене це ще теорія, але практика вже починається». Мужчина хмикнув, а Сава почав стукати у двері. «Черговий! Черговий! Чому мені дали одне простирадло? Який з нього толк, коли воно одне?» Черговий наглядач, чи, як вони тут себе інтелігентно називають, контролер, бігом прибіг до дверей і, прочинивши ляду для подачі їжі, зашипів. «Тіше! Молчи!» А чоловік від тумбочки обізвався. «Не зли їх. Тут не можна кричати. Тут багато чого не можна». «Я не підсудний, а підозрюваний», – не вгавав Сава. «І ви не маєте права тримати мене як арештанта». Прийшов старшина і сказав, щоб Сава не галасував, бо пересадять у підвал. А тут у них аристократичні номери. Сава не став з ним сперечатись. На сьогоднішній день змін більше не хотілось, і він поцікавився книжками старого. Це були Пушкін, Лермонтов, Малишко російською мовою, Треньов і Кобзар Шевченка. Кобзар виданий в цьому році у Києві. Інші книжки, хоч були і в доброму стані, мало читані, але дивували своїм старовинним виглядом. Сава взяв Кобзар, ліг на ліжку у зручну позу і почав шукати і мертвим, і живим. Ця бібліотека в камері схожа на оформлення вистави, думав він, аж озвався дядько. Тут не можна лежати, поки не подадуть команди спати. Треба сидіти на стільці. Я підозрюваний всього-навсього. Вони, як матимуть на мене більше прав, швидко розчовпуть мені популярно, що можна, а що ні. Чи любив Сава Шевченка? Сава знав, що якби він кому сказав, що не любить Шевченка, то навіть перевертень його зневажав би. Жоден перевертень чи посіпака московський не скаже, що йому байдуже до Шевченка. Всі люблять Шевченка. Навіть ті, хто торгує волею України. А зараз, читаючи Шевченка, Сава зрозумів, що тюремна камера – це найкраще місце для читання. Ці поезії написані незламним українським в'язнем, що сидів у російській тюрмі.
нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, голосно читав Сава. І слова були невіддільними від долі Сави. Раби, підніжжя, грязь Москви, варшавське сміття, ваші пани, ясновельможні гетьмани. Чого ж ви чванитеся? Ви, сини сердешної України, що добре ходите в ярмі? Ще краще, як батьки ходили, лунав Савин голос, бився в бетоні. Черговий по коридору знову зашипів у прочинену ляду. Замолчи! Ти чого лежиш? Заспокойтесь, я буду читати тихіше. Погортав Кобзар, знайшов великий льох і почав читати, не підвищуючи голосу. Закінчив читати і відчув заспокоєння. Ніби оце він сам своїми словами виговорився і виматюкався. Ти жонатий? Запитав його стрижений сивий чоловік. Жонатий. Дітей маєш? Ні, дітей не маю, але скоро матиму. Жінка ходить на останньому місяці. От скочив я. З вогню та в полум'я. Хотіли на перепідготовку забрати, тільки оцей з стаціонарного обстеження вирвався. Не знаю, що мені там допомогло, чи те, що в мене дійсно хворе горло, чи те, що жінка на останніх днях. Тут не допоможе ні перше, ні друге. Ну, поки чоловік живе, доти надіється. Але події по-своєму повертаються. Я жінку останній раз тиждень тому бачив. Оце сьогодні мав до неї їхати, та й заїхав до вас. А як вас звати? Півень Володимир Якович. Напівпошепки повідомив він, ніби за дверима не знали його справжнього прізвища. Дуже приємно. А мене Савою звіть. Так оце, як зараз бачу, як від жінки їхав тої неділі. Встав о 6 годині, бо поки до Києва доїдеш, та ще через Київ до місця роботи. Встаю, а жінка залишається. Лежить на ліжку і з таким величезним животом, і ніби той живіт навіть більший за неї. А вона під ним безпорадна. Ніби притиснута животом і жалібними очима дивиться на мене. У мене теж двоє діток. Одно ходить у 5 клас, а одно в 2. Такі у вас малі діти? Я недавно одружився. Ну, не те, щоб недавно, а порівняно недавно. Бо моїй дочці вже 12 років. О, ви ще здоровий мужик, тільки що сивий. Я вже не думав одружуватись, а потім живу я в селі на Рівненщині, вчителем працюю. То я на своїй учениці й одружився. Закохалася вона в мене, а я жінок... Коротше, сама не своя стала дівчина. Як побачив, що вона мене любить, став потрошку проводити, увагу їй приділяти. Батьки були не проти, я думав, і скільки його самому стерчати. Хоча я до жінок... Ну, одружилися ми, і діток вже маємо. В мене такі гарні дітки. От ви вийдете, хай вам щастить. То як буде у вас дитина, то не вчіть її говорити дитинячою мовою. Мій син, як ще тільки говорити починав, говорив чисто, правильно. Дивувалися всі, що воно таке мале, а говорить, наче доросле. Так як же вас звати, я щось не розчув. Савою звіть. Року нема, як одружився. Ще не набридло. Кажуть же, що набридає бути одруженим. Не всім набридає. Правда, неволя, обов'язки. Мене весь час в одруженні гнітить, що постійно треба мати якусь роботу. А робота – це таке діло, що треба щодня туди ходити. Та ще як далеко добиратися, то вставати рано. Ну, це як у місті працюєш. А в селі зараз нема роботи. Ну, хіба доярками і механізатором. Я теж одружився для себе несподівано. Бурлакував тут, у Києві. Спершу вчився, потім вигнали, то знайшов непогану роботу. Ну, звісно, із своїми однокурсниками зв'язки підтримував, бо хто ж мені більш в Києві знайомий. Був закохався на першому курсі, та все поламалось.
Попереживав трохи, аж жити не хотілося. А потім шукав собі помаленьку жінок, не клявся їм, що одружусь, і все таке. Була в нас на курсі жіночка, як картиночка. Були ще непогані дівчата, поки не повиходили заміж. Усі у нас зараз звуться дівчатьми. Це колись дівчатами звали лише незайманих. На першому курсі я бачив, що ця дівчина не по мені. Був у її поставі, у погляді і гарному лиці якийсь гонор високий і презирство до чоловіків. Але якщо жінка не лесбіянка, яка б вона красива і горда не була, вона повинна підлягати чоловікові. Я себе в той час великою цяцею не вважав і обходив її, як не свою. Знаєте, як ото в кіно дивишся на артистку. Гарна, але ж на екрані. І це тебе цікавить лише доти, доки бачиш. Здибував я її, будучи п'яний, сам на сам у кімнаті, але вона була неприступна. І навіть бредливість малювала на своєму прекрасному лиці щодо моїх лапань. Потім я наблотикався трохи в Києві, після солдатських казарм. Пошив костюм у ательє першого класу. Побачив, що більшість чоловіків – це лопухи, з яких жінки роблять, що їм заманеться. І в один прекрасний день зустрілись ми з нею, як двоє вільних людей, котрі дещо в цім житті розуміють. Була весна, я був самотній, як завжди. Весною це дуже відчувається. Була у мене на той час жінка на похваті, як закортить. Але життя потребує змін. Та й як морочиш довго голову якійсь одній жінці і нічого їй не обіцяєш совісно. Вона ж все одно надіється, а ти займаєш місце, яке, можливо, зайняв би хтось інший і одружився. Сиділа вона на лавочці з дівчатами у сквері Шевченка і теж була самотня. Це я помітив одразу. Може, на те йшлося. Погода була весняна, вже весна гонила до сонця трубочки трави з розігрітої землі і розтуляла листочки. Не було мені з ким їхати до свого знайомого на весілля. Підходжу до них, вітаюся і кажу: є ідея, Галю, сьогодні у нас весна і все таке, чого б то нам не поїхати. Дівчата з нашого курсу їдуть. Вона згодилася. Весна була вже тепла, хоча трохи запізніла, мало ще трави. Але я добре пам'ятаю, що весь час було соняшно. Пішли ми з нею вже під пилі на поле. Співали жайворонки. Над землею стояла мла. Свіжо зеленіла озимина і великими букетиками зеленіли між зеленою озиминою темно-зелені посадки сосон. Ми йшли м'якою польовою дорогою до цих великих букетів молодих сосон і майже не говорили. Я навіть не виявляв своєї похоті потисками руки чи плечей. Не було ніяких таких почуттів окремішніх. Тільки тепла, співуча мла била нам у вічі, і ми трималися за руки. Я б себе та й когось вважав би за тюхтія, якби не почав загулювати до неї у зелених соснових посадках. Вона мовчки і сильно відбивалась, а я плутався у шлярках сорочки і розинках. Між іншим, пояси для жінок дуже зручна штука. А нас, чоловіків, вони тільки більше морочать. Плутаєшся в них, наче в парашутних стропах, і можеш полетіти каменем до землі. Можливо, навіть по статті 117. Тут ризик. Я спромігся стягнути з неї пояс і труси лише до колін. Більше не вистачало сил. Її прекрасний оголений живіт, лоно і пишні стегна сяяли на сліпучому весняному сонці. А в колінах вона була намертво зв'язана скачаним поясом і трусами. І хоч я з армійського досвіду знав, що, як казала Ліда Потапівна, та скинь же ти хоч з однієї ноги, але й собі оголив свою нижню частину, думаючи, що від доторку наших розгарячених боротьбою і горілкою молодих тіл вона нарешті розставить ноги. Але вона вирвалась, сіла на глиці і заридала. Не плакала, не хлипала, а ридала ридма, хоча я свого так і не допевнився, лише порізав кінця об волосню. Хотілося їй, мабуть, дуже, та зло брало через те, що природа така чиста, відверта, а я лізу як танк, а про кохання ні слова. Встали ми, обтріпались, заспокоїлись, пішли знову на чуже весілля. Там обоє добряче напилися. Моя денна програма вичерпалась, і я напився по саме нікуди. Правда, на ногах стояв.
Вона теж пила нормально. До нас за столом підійшов мужчина в літах і почав до мене. От ти, ще молодий хлопець і тільки тобі жить та жить. А вона йому: молодий, тільки душа у нього стара. Ну, може, і стара, кажу, але чого це старій душі захотілося сидіти в молодому тілі? Приїхали ми в гуртожиток. Далеко було добиратися. І пішки йшли кілометрів 5, та поїздом, та ще автобусом до гуртожитку годину. Намучились за день. Горілка теж дуже стомлює. Вона розстелила 2 ліжок. Тут було навіть 4 ліжок. Але нам потрібно було лише одне. Я роздяг її, як мати роздягає сонну дитину. Це було легко, бо вона нічого мені не боронила, тільки втомлено усміхалась. Є щось у цьому, коли сам роздягає жінку. Я роздяг її і ахнув. Не так часто нам трапляється роздягати красивих жінок. Красивих лицем і тілом. Правда, роздягнена жінка завжди прекрасна, ну, якщо це не зовсім потвора. Особливо, коли вона хоче мужчину. Мені до цього доводилось роздягати одну дуже гарну тілом дівчину, але у тої було невиразне лице і лінії продовгастіші. Тут же була округлість, пишність і міра. Свят, свят, свят. Вона була прекрасна. А всі інші слова – це тільки для того, щоб розчленувати ціле, яке прекрасне лише загальною гармонією. Пізніше я думав, що ліплячи її тіло, Бог думав зробити богиню, та щось таки не догледів і пустив між люди. Так як ото в СРСР роблять годинники на експорт, а потім продають на внутрішньому ринку. Вона була прекрасна і моя. Лежала переді мною, як еталон моєї мрії, і чекала мене. Я торкався її, терся, цілував, але був безпорадний. Я був безпорадний. Я статево не збуджувався, як останній йолоп, як недосвідчений юнак, таку його маму. Вона теж була втомлена і, мабуть, більше хотіла спати, ніж ще чогось. Але я помітив її тріумфуючу посмішку. Можливо, вона брала реванш за сльози в гайку. Не став я довго тут затримуватись, вдягнувся і побажав їй доброї ночі. Цілий день боявся до неї йти. Не знаю, чи чекала вона мене. Але як-не-як надягнув свою личину розбитного хлопця і з холодочком у грудях побрів. А зустрів її у тій самій кімнаті, де вже жило ще 3 дівчини, і повів у садок. Ну, садок там такий, що завжди можна знайти затишне місце, навіть удень, а вночі й поготів. Вона слухняно йшла, ніби я над нею мав якусь владу. А може, боялась мене? Вона була твереза і невтомлена, але боронилась так, як і перше. Проте все ж трохи не так, я вже не мовчав, а просив: ну, Галю, Галюсю, Галочко. І руки мої робили своє. І все у нас вийшло до ладу. Я запам'ятав тільки, як упрошував її не пручатись. Звернені до неба красиві повні губи, помазані місячним сяйвом, наче рожево-срібною помадою. Цілується вона лежачи, наче воду п'є. Я встав і голосно, щасливо засміявся, а вона стояла похнюплена і зла. Та я її швидко розвеселив, бо я такий заводний хлопець, коли мені добре, і ми з нею зажили. Ми читали постільну і трав'яну книгу кохання, кожну сторінку перечитуючи до запаморочення в голові. Наша взаємна пристрасть була вільна від далеких планів подружнього життя, але у таких відвертих стосунках вже була неволя. Вона не поривала своїх попередніх знайомств, бо я не був її женихом, але ми були щирі між собою, бо нам було добре. Закінчувалося навчання, середина літа. Вона їхала на канікули і треба було щось вирішувати, казати якісь слова, бо розлука не терпить невизначеності. Ми сиділи на лавочці у парку над Дніпром біля фігури Лесі Українки. Я ще думав, що мислю незалежно, від близькості, не відчуваючи, наскільки я до неї прив'язаний. Думав про те, що коли б я хотів мати дітей, то тільки з оцією гарною жінкою. А хто не має дітей, той завжди має сумнів на предмет спроможності їх мати. Поки що я мав над нею владу, бо не дорожив нею. Але завжди приходить час, коли цю владу втрачаєш.
Жінки сильніші за нас в потенції. Це зразу вони такі, до заміжжя. Я сказав їй, знаєш, Галю, скоро ти їдеш до батьків на канікули, давай спробуємо мати дитину. І коли це в нас вийде, одружимось. У неї на очах виступили сльози. А я пообіцяв приїздити на вихідні. Чому ми не клянемось один одному у вірності? Я її запитав. Її сльози миттю висохли, і вона відповіла, що той, хто дуже клянеться, той не вірить у себе, або хоче заховати за клятвою фальш. День хилився до вечора, хоча в камері цього не помічалось, бо камера виходила вікнами на захід, але затінялась високим будинком, тим, що сірим громаддям панує над Володимирською вулицею з написом УКДБ. Годинники забрано, тому орієнтувались у часі по тому, як приносили їсти. От принесли вечерю. Декілька тюльок на шматку газети, шматок хліба і несолодкого чаю. Сава збісився. Чому тюлька? Чому ця проклята тюлька, що про неї з жахом розповідають усі, хто сидів? Хоча тюлька з картоплею, вареною в лушпайках, завжди смакувала українським селянам доби будівництва комунізму. Але Сава до неї не доторкнувся. Гонористо викинув у парашу. Тюлька була вже трошки пригнила, порозлазилася і поприлипала до газети. Фактично, газету треба було теж викинути в парашу, але не можна, щоб не засмічувати каналізацію. Тому, перш ніж викинути газету до кошика, Сава прочитав шматок тексту. Значень енінських ідей для перемоги національно-визвольного руху в країнах Анський Союз допомагає країнам колоніального рабства, виконуючи свій інтернаціональний обов'язок до країн, народи Африки, Латинської Америки. Хліб і кип'ячену воду Сава спожив. Слава Богу, хліб був з державних пекарень міста Києва. У Володимира Яковича був цукор у вузлику. Він сидів під слідством і йому можна було мати передачі. Дав він Саві до кип'ятку ложку цукру і білий київський сухар. Повечеряли. Вартовий не оголошував на сон. Лампочка горіла цілу добу, можна було відпочивати. Сава спробував читати Кобзар. Не зміг. Не хотілося читати і решту того, що лежало на тумбочці. Спати теж не бажалось. Сава лежав і дивився на стелю. А Володимир Якович сидів біля своєї тумбочки і теж не читав. Тільки того, що час від часу тяжко зітхав і говорив. От і будь до людей добрим. Ехе-хе. Він ніби чекав, що Сава в нього щось запитає. За що сидиш? Чи як ви, дядьку, сюди потрапили з Рівненщини? Чи там у вас своїх ізоляторів немає? Як-не-як, а це ж республіканське управління КДБ і його підсобка. Саву й самого розбирала цікавість. Але він знав, що в камері під слідством не варто говорити про справу, навіть жартома чи пошепки. Один близький Савин знайомий розповідав, відсидівши рік за хуліганство, що у тюрмі кожен другий стукач. Виходить, коли Сава не стукач, то Володимир Якович другий. Стукач, сексот, філер, запроданець, зрадник чи шістка – це черв'як, який розпушує згустки народних змов, котрі тяжіють до утворення нових партій, фракцій, які можуть мати претензії на владу. Сексот – черв'як ще й тому, що слугує приманкою для інакомислячих, тих, хто сумнівається в правильності генеральної лінії правлячої партії. Стукач – він завжди прямолінійно опозиційний до уряду. Йому можна по службі. Але навіщо стукач у тюрмі, де всі невільники? Відомо ж, що в'язні упускають їм на голови цеглу чи душать подушками. Одначе офіцери-вихователі, кум, як кажуть зеки, докладають усіх зусиль, аби виховати нового сексота. Якщо у групі кожен в'язень буде доносчиком, тобто буде зраджувати свого товариша кумові, то це вінець виховательській мрії. А сексот у тюрмі потрібен для того, щоб знищити серед в'язнів колективку, до якої вони весь час тяжіють. І Сава зрозумів, що тільки школа – це оазис доброчесного виховання. Та й то, деякі
примітивні вчителі виховують маленьких ябед за кращі оцінки, щоб маленький школярик розказував тихтем вчителеві, хто розбив шибку чи насмітив у класі. Тому Сава не збирався розпитувати Володимира Яковича. Боже, як у нас бояться КДБ! Наших батьків вже ніхто не вилікує від того страху. Той начальник начальника потякає. Ми її перешагнули, себто криваву прірву. Легко йому крокується. А Сава ходив розпитувати старих людей, голову сільради, вчителів із свого села на Поліссі. То виходило, що в голодовку 33-го року на 700 дворів з голоду вмерло біля 800 людей. А у війну 41-45 років загинуло і пропало безвісти 270. А скільки не повернулось з Біломорканалу і інших каналів, залізниці, рудників, хто перерахує і переступить. Тоді, як мати сходила до декана, а він 5 через 10 пояснив їй, що ваш син, мовляв, націоналіст, Сава вже жив у баби. Мати поділилася своїм горем із найріднішими. Сава прийшов додому, сів на лавці біля миски з борщем, а баба йому з полу: «Тарах! Хто вам її віддасть, ту Україну, як в неї всі живуть? Були тут же такі розумні. Перестріляли і позабирали. У Левона з 3 синів тільки один, оце років з 5 як прийшов. Але і той нікуди не годиться, бо дітей у нього нема. А про самого Левона і його 2 синів не чутно, де вони й поховані. Нащо собі життя калічиш? Живи, поки живеться, а то підеш у тюрму гнити». Сава мовчав і думав собі, що неписьменній бабі, котрій уже 74 роки, він ніколи не казав, щоб у когось забирати Україну. Він сам ще про це конкретно не думав. Ні батько, ні мати про це йому не казали, а баба отак, просто: «Крові наробите, поживіть іще. Скільки я вже тої крові на своєму віку надивилася, скількох молодих бачила, котрих вже нема. Поживи, не сунь голови в зашморг». Вони знають, вони все знають, дорослі. От баба чи батько, все їхнє життя – страх. Страх, що раптом брати, інтернаціоналісти з Москви, подумають, ніби ти хочеш з'їсти усе, що приробив. Не захочеш віддати більшу половину. Заберуть і згноять в Сибіру на пострах іншим, щоб мовчки їли картоплю з тюлькою і квашеним огірком. А Степан раз у гуртожитку казав Саві: «Твій батько історію викладає, так він же все життя бреше, а тобі за те гроші присилає. Нас у нього 4, то мусить брехати. Це вже в нього і не гріх ніби, а обов'язок службовий. Хочеш дітей годувати, або в школі бреше, або в колгоспі крадь. Він хоч у школі бреше, а вдома мовчить. Нам голови дома не заморочує історією КПРС. Правда, він найбільше любив стародавню історію Європи. Тут він знав усе на пам'ять. А з української лише Богдана Хмельницького. Того, хто Переяславську раду сотворив. Зараз наші батьки так звикли брехати, що інколи і самі вважають всю цю фальш за правду. Бо при тих людських втратах – громадянська війна, голод 22-го, голод 33-го, жертви 41-го – дуже багато крові спущено з українського народу. І в поколіннях наших батьків було єдине завдання – поновити ці втрати, ростити дітей. А ми підросли і знайдемо свою історію. Вдихнемо у наросле м'ясо колишній бойовий дух. Туди його, мамо. Сава вже був майже щасливою одиницею совєтського народу. Але не втік від того, що починає звучати в душі, коли затягують українці пісню про славу і волю. Цілих 15 років його виховували яничаром. Але вся ця їхня робота відпала за якийсь рік
перебування в Києві. Цілу ніч Саві снилось, що його от-от почне рвати великий службовий собака з настороченими вухами. Сава якимсь дивом тікав від нього по городу біля батькової хати, а собака ось-ось мав на нього накинутись і повалити. Проте Сава продовжував плутатись у картоплині і напружував пам'ять, як же це звати службового собаку українською мовою. Хорт. Блиснуло у його пам'яті назва зовсім іншої породи. Хорт! Хорт! Хорт одразу з'явився. Величезний, капловухий, на довгих тонких ногах. Він схопив Мухтара зубами за загривок і тріпонув ним, як ото собака трусить котом, коли вхопить його за хребет. Кіт тоді зразу здихає від струсу, але службовий собака знову ожив і кинувся на Саву. Хорт знову хапав його і стріпував, аж бадилля летіло. Але службовий собака знову оговтувався. Сава прокинувся і почав думати. Був ранок, коли брязнули ключі. Володимир Якович навіть запопадливо поперед Сави підмів біля параші і приготувався її виносити. Це була 1,5-відрова емальована кастрюля з накривкою. Сава не дуже до тої параші поспішав, але знав, що парашу треба виносити по черзі, так само, як і замітати та витирати пил у камері. Сходили в туалет, умились, подали снідать. Сніданок давала вже інша жінка, лице вив'язане білою хусткою, наче в сестри жалібниці. На щільно стулених гарних губах службова печать таємниці, а в очах глибокий смуток. Сава особливо гостро відчув тугу в грудях, коли дивився в лице цій жінці із скорботними вустами. Лице її нагадувало Саві висічений з камені образ скорботної матері на могилі жертвам фашизму. Сава мовчки подав меншу залізну емальовану миску, і вона поклала туди черпак товченої картоплі та шматок вареної тріски, а також півхлібини. Володимир Якович сказав, що це хліб на весь день і що з хлібом тут неважко. Відміряла також у алюмінієву кварту порцію цукру. Міркою для цукру була патронна гільза з припаяною ручкою. Гільза невідомого Саві калібру. Можливо, з російського патрона зразка 13-го року? Спадок російської царської держави. Тюрми майже не змінюються, лише поширюють площу. А якщо люди не вміщуються, то просто за вказівкою того ж таки геніального Леніна, який усе вникав, будуючи державу диктатури, просто колючим дротом обгороджується довільна площа і туди заганяються люди. Саві стало трохи не по собі, що жінка з таким скорботно-урочистим обличчям працює в подібній установі. Але махнув рукою, перш ніж почати їсти. Все робиться руками людей. Чого я розчулююсь? Тут Гончарук? Запитав черговий у лядку для подачі їжі. Тут. Збирайся. Сава пішов за конвойним. Конвойний, так як і старшина, клацав пальцями на кожному повороті. Зійшли в напівпідвал, звернули в якісь двері. За столом сидів майор Ухналь. Це була звичайна камера із загратованим вікном, тільки стояв тут стіл, 2 стільці і телефон. Привітались, закурили. Ваша дружина ось-ось народити має, почав майор. А ви що, у хрещені батьки набиваєтесь? Не будьте таким. Я до вас, як до людини, навіть образився майор. Про жінку свою ви десь не дуже переживаєте, та й дитину треба буде комусь виховувати. А вона її у ясла віддасть, то там і виховають. Ще буде мені, як повернуся говорити, говори, папа, чоловіческим язиком. Вам спалось погано? Ні, спалось, тобто снилась всяка службова собарня. Майор приготувався писати. Підозрюваний Саво Петровичу, де ви ночуєте? Я вже вам казав. А ви ще раз скажіть. А чого я буду 100 раз повторювати, коли ви і минулого разу це записали? Ви вмієте друкувати на машинці? Сава мовчав. А ви знайомі з Вербицьким Іваном? Сава мовчав. Ви будете говорити? Не буду. Тим гірше для вас. Ви маєте докази проти мене. То судіть. Я не хочу перед вами виправдовуватись.
бо знаю, що у вас милості не випросиш. Може, ви хочете іншого слідчого? Ні, ви приємна людина, тільки ви на службі. Чому ви берете такий тон у розмові, ніби хочете мене оформити в санаторій, а не в зон? Ви ведете слідство, а судить суддя. Та й судить він не як сам схоче. При закритих дверях за інструкцією від політбюро КПРС давати на всю катушку. Потім, як людина з-за ґрат нічого сказати не може, ви друкуєте в газетах різні плітки. Газети нас не обходять. Звісно, це справа журналістів з КПРС. Думаєте, письменники ті, що вас, молодих, під'юджують, не говорять вдома російською мовою? Ті, що під'юджують, не говорять. А що ви скажете на те, що нам на філологічному факультеті з спеціальності українська мова і література лише ці два предмети читають українською мовою? А всі вузи України? Скільки мільйонів української молоді ви русифікуєте одним гамузом? А тепер ще й на дитсадки. Коли я спостерігав ті перші зібрання біля пам'ятника Шевченку 22 травня, мені було нестерпно соромно, а я вродився гордим. Уявіть, вечір, холодний дощ, люди одягнуті по-літньому. Принесли квіти до пам'ятника, стали і співають пісні на слова Шевченка. Можна ж заспівати і піти собі додому. Але в цьому співі було стільки відчаю, щоб їх нарешті почув Шевченко чи що, та повів за собою, бо нема кому, чи допоміг прозріти іншим. Стоїть 20-30 людей і співають «Заповіт, думи мої, реве та стогне». Раз проспівали, другий раз, дощ січе, 7 година вечора, 8, 9, 11, та скільки ж можна? 12 година ночі. Ансамбль голосів слабенький, і ото вже як душа від холоду колотиться, то і голоси стають жалюгідні. Я ходив кружка, як прив'язаний собака, і додому не хочеться йти. І підійти до них співати соромно. Як там Маркс про це прорік? Сором – це своєрідний гнів, тільки обернений всередину. І коли ціла нація дійсно таки соромиться, вона подібна до лева, який присідає перед стрибком. Ну, ви це ще не нація. Ви думаєте, що ніхто більше не піклується цим? КДБ піклується. Ви, наприклад. Щоб ми не могли ніде й слова писнути на свій захист. Мені соромно за вас, Саво, ви дріб'язкові. Ви забуваєте про святу святих, про дружбу між українським та російським народом. Ви як дитина, котра хоче варення. Невже ви хочете якоїсь сварки? Я люблю росіян у Москві, а українців у Києві. Недавно бачив фільм «Живий труп», знятий у Ленінграді. Дуже він мені сподобався. Сучасна постановка модернізує твір, хоча все витримано в стилі ретро. Оця втеча від людей перегукується з деякими сучасними модерними творами. Написано це графом Толстим про князів і графів. Не будемо говорити про те, що пропагується етика експлуататорів, нам, звичайно, цікаві характери. Поставлено блискуче, актори підібрані маститі. Відчувається, що люди працювали, незважаючи на кошторис і старшого брата. Я мав насолоду, вдячний, заздрю. І знову-таки мені соромно. З чим порівняти? Із затертою, допотопною стрічкою Наталка-Полтавка, знятою серед театральної бутафорії, чи з російськомовними фільмами довженківців, сірими від провінціоналізму. Не вмрете ви і без україномовних фільмів. Вони не потрібні. Вам що, їсти нема чого? Та що ви все про хліб? Ніби нам його дає хтось, а не ми самі його вирощуємо. Ніби французи голодні свої фільми знімають. Я вам ще раз кажу, що ви займаєтесь не своєю справою. Ловіть шпигунів. Досить. Де ви ночували в ніч з 25 на 26 квітня? То ми так і будемо сидіти? Пустіть мене в камеру. Сава встав. Сядьте! Хто вам дозволив устати? Гарикнув майор, аж убіг конвойний. Не треба, вийдіть, звернувся до нього майор. Злиться майор. Сьогодні субота. Пішов би оце на рибалку. Та ще, може, прогресивка чи травневі премії горять, бо не може закрити справу, подумав Сава.
Значить, ви відмовляєтесь говорити? Відмовляюсь. Буду просити начальство, щоб узяти вас під слідство. Воно вас і послухає. Ви ж уже тримали під слідством і більше року. Майор подзвонив і конвойний, клацаючи пальцями, відвів Саву до камери. Ну, скоро вас випустять, поцікавився Півень. Обіцяє затримку. Сава звалився на ліжко і мовчки дивився на стелю. Ех, ляжу і я полежу. Вони вам нічого не кажуть, то, може, і мені зійде. Півень ліг, і вони довго мовчали. Коли Володимир Якович раптом запитав: а ви знаєте, що мужчини можуть любитися? А чом не знаю? По-змовницькому хихикнув Сава. Знаю, що коли любиться жінка з жінкою, то це зветься лесбіянство, а якщо чоловік з чоловіком, то це гомосексуалізм. А ви не пробували? Та невизначено протягнув Сава. Всякі такі розмови, що бували в гуртожитку, він сприймав як нереальні. Тобто за любов'ю він завжди бачив як результат народження дітей. Тому у такому паруванні він не знаходив глузду, а отже не вірив у нього. Разом із тим, йому не хотілося признаватись Півневі, що він такий небувалий. Ну, справді ж, бо скажи, перейшов він на ти. Очі в нього то заплющувались, то розплющувались. І Сава бачив, що від самої розмови Півень має задоволення. Сава міг би розповісти, що про жінку він мріяв змалечку, мільйон разів. Аж до армії ніколи її голу не бачив і намагався, та не міг уявити, як там у неї все. Хай би ото приїхав у місто, а там показували голу жінку у прозорому акваріумі, щоб ця таємниця нарешті не мучила. Півень тим часом зовсім розварився від власних мрій. Нас оце тут разом як потримають трохи, то ти спустиш мені в пригорщі, а я намащу собі живота, перебив Савині спогади Півень. Побачимо, ніяково вимовив Сава. Ні, я натру спермою лице, замріяно мовив Володимир Якович і знову солодко заплющив очі. Сава встав і почав ходити по камері. Він не сказав би, що йому огидно, просто трохи моторошно. Він ще раніше привчав себе прощати людям, бо знав, що вони раби пристрастей. І по півню було видно, що він не придурюється, а переживає. Має приємність, навіть мріючи. Ну, якщо я не такий, то чого мені боятися? Сам собі вирішив Сава і сказав: зустрінемося з вами в таборах. Там про це будемо балакати. Там нема жінок. Тут їх теж нема. Сава ходив туди-сюди по камері, і коли йшов від дверей, Півень легенько мацнув його рукою за матню. Сава йому нічого не сказав, а лише здивовано глянув. Володимир Якович розплився у вибачливій усмішці, а в очах було благання. У маслянисто-чорнокарих очах, що плавали в кришталево чистих білках. Сава знову кілька раз пройшов туди-сюди, і знову Півень пацнув його по матні, довше затримуючи руку. Сава продовжував і далі мовчки ходити по камері, а Півень все довше і довше затримував руку. Сава вже відчув, що у нього набряк, а Півень, як розварений, лежить на ліжку і марить. Я знаю, ти чистий. Як підемо під душ, повернешся спиною до вічка і даси посмоктати. Можеш засунути аж у саме горло. Можеш мене вдавити. Його трясла лихоманка. А у Сави від того, що він збуджувався, але намагався бути стриманим і строгим, дерев'яніло лице. Півень схопив Саву за матню, обмацуючи члени дрібними потисками пальців, почав молити. Ну дай потримати за голенького, ну дай. Сава якусь мить заціплено і зацікавлено дивився на Півня. Той лежав, наче пухнастий кіт, якому чухають живота, і задоволено мурчав, аж схлипував. Які у нього негарні, жовті зуби. Майже з огидою подумав Сава і процідив. Кинь, я тобі як дам раз у зуби. Швидко прокинешся. Ти що, хочеш, щоб мене тут причинили за збочення?
Півень відсахнувся, бо побачив у Савиних очах отруту люті. Обм'як. Сава розтиснув, затиснутий було до білого кулак, і знову ліг на ліжко. Ви мені спершу говорили, що ото, коли б спробувати, як люди розказують. А це я бачу, що ви... Хто це вас так навчив? Я тебе прошу, ти ж нікому не кажи. У війну я був ординарцем у одного офіцера. Брязнули ключі. І черговий контролер повів їх на прогулянку. Натоптаного, але не дуже гладкого півня і гінкого тонкого салу. Стіни дворика десь 3 з гаком метри заввишки, згори дротом колючим обплутані. І над ними по дерев'яному помості ходить вартовий з автоматом. Оце у когось тут іде служба, думав Сава, і ходив за півнем попід стіною по чотирикутнику. Вгорі голубіло небо, а сонце виглянуло з-за покрівлі сусіднього будинку, освітлюючи половину дворика. Сава скинув сорочку і майку, щоб трошки поніжитись під вже майже літнім сонцем у затишку, але щоб не стояти на місці, почав танцювати твіст. Енергійний танець, правда, не дуже цнотливий, як для українців, але хвилі диких цивілізацій накочуються на Україну то зі Сходу, то з Заходу, то з Африки. Весь час на Атлантиду древніх культур накочується 9-й вал варварства. Почав Сава виломувати такі колінця, що вартовий поглядав на нього, коли проходив у зворотний бік, а Володимир Якович аж замилувався. Умів Сава танцювати твіст. Вони з Степаном були королями твісту у гуртожитках на Ломоносова. Степан танцював граціозно, широкими рухами, а Сава з віртуозними вивертами. В часи поширення твісту танцювали попарно дівчата і хлопці або впереміжку. І оце зараз Сава укладав у твіст усю душу, та ще й глядачі були півень і вартовий. Якийсь час за танцем Сави спостерігав з вікна майор Ухналі, і це йому не сподобалось. Поведінка заарештованого чимось тривожила майора Ухналя. Заарештований не каявся, не намагався викрутитись. Він займав цілком незалежну моральну позицію. І це не подобалось майору. Закрадався сумнів, що службове становище його, майора, не зовсім морально чисте. Адже до цього випадку він був певен, що живе чесно і чесно робить свою справу слідчого у КДБ. Потім ще трохи походили по квадрату. Сава розслаблювався, а Володимир Якович зиркав на голі Савині груди і втягував ніздрями тонкий приємний запах поту. Ішли коридором. У Сави в очах оранжева темрява від переміни освітлення. Прийшли в камеру. Півень знову сів біля тумбочки в позу монаха літописця, а Сава ліг горілиць і переживав враження травневого дня. Коли це брязнули ключі, і наглядач сказав півневі, щоб той збирався з речами. «Куди це вас?» – пошепки запитав Сава. «Не знаю. Ви часом не наговорили на мене?» – так само пошепки запитав півень, скочуючи матрац. «Я цим спортом не займаюсь», – з гідністю відповів Сава, сидячи на стільці, доки Володимир Якович склав у миску шматки хліба, вузлики з цукром і пакет з київськими сухарями. Змінювали обстановку. Винесли півневе ліжко, тумбочку, стілець. Забрали книжки, і Сава залишився сам. Село Лісники, 1969-1970 роки. Підтримайте наш канал на канапі. Підпишіться.